Селям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь» в рамках марафона «Сейф АТР. Голос Крыма Майя Буты» в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма и не только. Но для начала традиционно подключим к нашему эфиру журналиста Романа Спиридонова прямо из Ньюзрума, который с нами уже на прямой связи и готов рассказать о главных новостях повестки дня. Ром, приветствую, мы слушаем тебя. Приветствую, Гурсу, приветствую всех, кто смотрит сейчас наш эфир. Служба новостей «Заман» готовит свой выпуск к 19 часам. Традиционно он будет в эфире. Ну а пока я подробнее расскажу о некоторых новостях, которые будут в нашем выпуске. Оккупанты обыскали дом политзаключенного Энвера Ситосманова в селе Тыловое под Севастополем и увезли на допрос его брата Эрнеста. В декабре 19-го Южный окружной военный суд Ростова-на-Дону приговорил Энвера к 17 годам колонии строгого режима по надуманным обвинениям в терроризме и участии в запрещенной в России организации Хизбут-Тахрир, но силовики не оставляют в покое и его родных. Это уже третий обыск в доме, где жил осужденный. ФСБшники ворвались вчера в 6 утра, тогда, когда живущий там брат совершал намаз. Силовики заломали ему руки, 3 схватили за ноги, а 1 держал в удушающем захвате. Только после того, как Эрнесту стало плохо, следователь приказал отпустить его. После этого Ситосманова отвезли на допрос, который длился 6 часов. Он отказался подписывать протокол обыска и давать какие-либо показания против себя и своих близких. Парня отпустили после того, как он согласился подписать документ о неразглашении того, что было на допросе. Оккупанты просят Следственный комитет и ФСБ России открыть дело против 12 граждан Украины за водную блокаду. Об обращении к силовикам заявил так называемый вице-спикер оккупационного парламента Ефим Фикс. В этом списке Андрей Сенченко. Он в марте 14-го занимал должность заместителя главы администрации президента, лидер крымско-татарского народа Мустафа Аджемилев, председатель Меджлиса Рифат Чубаров, вице-президент Всемирного конгресса Ленур Ислямов, экс-постоянный представитель президента Украины в Крыму Борис Бабин, первый и 5-й президенты Украины Леонид Кравчук и Петр Порошенко. Оккупационные власти намерены подать иск на Украину из-за перекрытия севера Крымского канала, ведь Днепровская вода на 85% обеспечивала полуостров водой. Оккупанты уже потратили более 100 миллиардов рублей на то, чтобы возобновить запасы пресной воды, но безуспешно. На оккупированном полуострове массово введены ограничения воды. Отключить от платежной системы SWIFT. Европарламент представил проект резолюции по России. Евродепутаты обсудили ситуацию с оппозиционером Алексеем Навальным и увеличение военного контингента на границе с Украиной и подготовили новый пакет санкций. В нем, кроме отключения от системы SWIFT, остановка строительства газопровода «Северный поток-2», прекращение импорта российской нефти и газа, а также санкции против российских олигархов с заморозкой активов их семей и аннулированием виз. Также в проекте документа Европарламент призывает Россию вывести войска из Донбасса, вернуть Украине контроль над Крымом и гарантировать свободный проход судам в Черном море и соблюдать соглашение о прекращении огня на Донбассе. Это основные новости. Кроме этого, мы будем говорить о так называемом суде над лидером крымско-татарского народа Мустафой Джемилева, который проходит в оккупированном Крыму. Расскажем о ситуации с коронавирусом на полуострове и многое другое. Поэтому смотрите наш эфир, следите за новостями в 19:00 на украинском языке и в 21:00 на крымско-татарском. Гульсом. Сагул Роман. Это был наш журналист Роман Спиридонов прямо из Ньюзрума. Не пропустите вечерние выпуски новостей «Заман» на крымско-татарском и украинском языках. Ну а мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8073 419 41 58. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу. atr.tv – это наш адрес. Подписывайтесь на сайт телеканала ATR, atr.tv.
ua. Сегодня ваша подписка поможет нам продолжить нашу работу на нашем информационном фронте. Ну а я перехожу к обсуждению вышеупомянутых новостей романом и не только. И начну со следующего. Свыше 50 депутатов Европейского парламента представили проект резолюции, в которой предлагается отключить Россию от платежной системы SWIFT и прекратить закупку российских запасов нефти и газа в случае вторжения России в Украину. Об этом говорится в резолюции, опубликованной на сайте Европейского парламента. Кроме прочего, при вышеуказанном сценарии парламентарии предлагают замораживать все европейские активы российских олигархов, близких к российским властям, и не только. Активы их семей также могут быть заморожены в Европейском Союзе. В проекте резолюции также говорится о том, что ЕС должен снизить свою зависимость от российской энергетики, и поэтому настоятельно призывает институты ЕС и всех государств-членов остановить завершение строительства газопровода «Северный поток-2» и аргументирует это таким образом. ЄС повинен ясно дати зрозуміти, що ціна за таке порушення міжнародного права і норм буде високою. Політичний аналітик Андрій Вейрінський зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас. Селям алейкум. Доброго дня, Гульса. Есть ли перспективы у этой резолюции? Ну, наскільки я чув з вашої підводки і інформації, ініціатори цього прекрасного проєкту документу, який дуже 100% тішить українських глядачів і українських громадян, є 50 депутатів Європарламенту. Так. Зважаючи на те, що в Європарламенті 705 депутатів, мені здається, на жаль, що ця кількість є вкрай низькою, якщо дивитися на потенційні результати голосування. Тому нам дуже подобаються пункти, переважній більшості людей, але не треба себе обманювати тим, що такий документ буде проголосований. Даже если мы предположим, что такой документ проголосован, но он ведь носит все равно рекомендательный характер, он ведь не обязан, насколько я понимаю, не обязывает выполнять условия, прописанные в этой резолюции, или же нет? Ну, насправді, все-таки Європарламент – це ж не парламентська асамблея Ради Європи. Це, так чи інакше, це законодавчий акт, який в подальшому потребуватиме імплементації на рівні урядів країн, окремо кожної. І того це ще більше ускладнить процедуру його імплементації. Тому, дивіться, справа не в тому, чи він не буде проголосований, в принципі, виходячи з конструкції із умовних коаліцій чи представників європарламентарів, які знаходяться в Європарламенті і якості делегатів від своїх країн. Тому говорити про те, що навіть з точки зору символізму будуть віднайдені. Давайте так, поговоримо про конструкцію Європарламенту. Європарламент – це депутати, які обираються від відповідних учасників Європейського Союзу. Вони представляють політичні сили, які формують більшості в парламентах своїх країн. Так історично складається, да? Відповідно, якщо голосує в цілому більшість депутатів Європарламенту, то логіка повинна бути наступна, що ці країни конкретно готові ці кроки, в силу того, що голосують їхні політики, імплементовувати в себе в внутрішньому законодавстві. Відповідно, ми повинні з вами тоді за такою ж логікою говорити, що і Німеччина, і Франція будуть відповідні санкції впроваджувати на рівні власних особистих рішень і власних законодавчих органів. На сьогодні ми про це говорити не можемо. Тому, знову ж таки, я повторюсь, хороша ініціатива, імпонує, гарна, красива, але не більше, ніж проєкт. 50 європарламентарів – це настільки велика кількість людей, яка б давала нам підстави якимось оптимістично дивитися в майбутнє. Більше того, серед європарламентарів є представники різних політичних сил, деякі з них підтримують опозиційні наші фракції з приводу тих чи інших питань. І це дає нам підстави говорити насправді про те, що консолідація, як така, до якої ми звикли в Європейському Союзі, чи ми хочемо в неї вірити, вона теж є доволі умовною, і вона має як мінімум плюралізм думок з приводу політики, які варто вибудовувати з Російською Федерацією. Я маю глибокі сумніви, що парламентарі, делеговані до Європарламенту від Італії, від Іспанії, від тієї ж Німеччини, підтримують схожий проєкт резолюції. Тому ті, хто її ініціювали як політичний крок, ті, хто її, напевно, позиціонують і поширюють, в тому числі в Україні, вони носять скоріше, виконують завдання медійне, виконують завдання багато в чому політичне,
але як мінімум нераціонально з точки зору імплементації відповідних санкцій в внутрішньому законодавстві і розриві відносин економічного характеру з Російською Федерацією. Я би хотів подивитися просто, як ці опозиційні, скоріш за все, опозиційні до власних урядів парламентарі будуть пояснювати своїм громадянам, де вони братимуть газ і нафту для проведення опалювального сезону чи, скажімо так, постачання відповідних ресурсів для своїх, підкреслюю, громадян, не для України, а саме для своїх. Відповідно, вони зробили цей крок, апріорі розуміючи, що жодних наслідків від нього не настане. І все. А как вы думаете, какие обстоятельства могут заставить европейских парламентариев принять подобные законопроекты, ввести подобные радикальные санкции в отношении России? Вот если мы говорим даже про SWIFT, ведь в последнее время очень активно начали говорить про отключение России от финансовой системы SWIFT, и даже в самой России начали говорить о том, что они готовы к этому и разрабатывают некие альтернативные варианты SWIFT. З приводу того, що може стати причиною, очевидно, якщо йти логікою, яка зрозуміла українцям, це агресія Російської Федерації по відношенню до країни-члена Європейського Союзу. Такою країною може бути Польща, можете обрати, в принципі, будь-яку із тих, з ким Україна межує на західному кордоні. Але такого не буде. Російська Федерація абсолютно чітко розуміє, що агресія по відношенню до члена Європейського Союзу, будь-яка мілітарна, вона тягнутиме за собою наслідки, які пов'язані не лише з протидією Європейському Союзу і санкціями, а відкритим військовим конфліктом. Для цього треба бути абсолютно бездумним, абсолютно збожеволівшою людиною для того, щоб дати такий наказ. Саме головне, треба мати, як мінімум, для цього якийсь інтерес. Такого інтересу ні з точки зору економіки, ні з точки зору політики в керівництві Російської Федерації немає. З приводу відключення SWIFT, бачите, Європа сама дає прекрасні рецепти того, як можна співпрацювати, допустимо, з Іраном, який відімкнений від SWIFT. Є паралельна система взаємних розрахунків, яка здійснюється компаніями Європейського Союзу, які мають фінансово-господарські відносини з компаніями в Ірані. І нічого функціонує. Тим паче, поступово за останніх декілька років відбувається перепрофілювання зовнішньої торгівлі Російської Федерації з Китаєм. І я можу приблизно в цифрах помилятися. Все-таки частка Європейського Союзу, вона значна, вона оцінюється більше, ніж близько 50, взаємний товарообіг, він оцінюється близько 500 мільярдів доларів еквіваленту. Але частка Китаю, вона зростає, вона зросла в російському товарообігу, тобто зовнішньої і внутрішньої торгівлі, скажімо так, експорту і імпорту, вона зросла за останніх декілька років на 15%. Тобто Росія абсолютно чітко розуміє, що її запасний вихід, її потенційна співпраця, її фінансово-господарські взаємовідносини, вони повинні бути диференційовані і орієнтуватись не лише на Європу, а більше все-таки тяжіти до Китайської Народної Республіки, де якраз уже з огляду, допустимо, на золотовалютні резерви Російської Федерації, значна частина яких номінована в юані, вони можуть собі дозволити не використовувати SWIFT як міжнародну платіжну систему. Тому, розумієте, і висловлювання з приводу того, що Росія до цього готова, очевидно, що вона до цього не готова. Але і Європа не готова до того, щоб припинити взаємні розрахунки з Російською Федерацією, які здійснюються через цю міжнародну платіжну систему. Те, що до цього начебто нас схиляють, і те, що підсилення санкцій може бути шляхом використання механізму SWIFT, ми ж з вами обговорювали ще в період каденції пана Трампа. І я не думаю, що до зустрічі Путіна і Байдена відбудуться якісь загострення відносин чи з однієї, чи з іншої сторони, які даватимуть нам можливість говорити про те, що готові перейти на новий якісний рівень санкцій країни Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Тому все-таки ми повинні з вами дочекатися цієї зустрічі, зрозуміти насправді, чи досягнуті певні понятійні домовленості з приводу розвитку відносин Росії, Сполучених Штатів, Росії, Європейського Союзу. І саме головне навіть не стільки політичні, а військово-політичні. Тобто відносини НАТО і, скажімо так, ставлення НАТО і стратегія розвитку НАТО по розширенню складу своїх учасників на оглядне десятиліття. Вона, до речі, повинна бути представлена і проголосована країнами-учасниками, здається, в червні. І, виходячи з цього, будуть прийматися рішення як з приводу стримування Росії, чи навпаки, допустимо, досягнення компромісів в частині, яка стосується припинення конфліктів, які на сьогодні мають місце у відносинах сторін. Про обострение, про вероятную встречу Путина и Байдена поговорим чуть позже подробнее. Я хочу вот какую новость еще обсудить.
поговорить. Вице-спикер оккупационного парламента Крыма Ефим Фикс сообщил, что рабочая парламентская группа обратилась в ФСБ и российский следком с просьбой возбудить уголовное дело в отношении 12 граждан Украины за водную блокаду Крыма, в том числе и водную. Давайте послушаем, о каких гражданах Украины идет речь. Просим провести процессуальную проверку, возбудить уголовное дело в отношении граждан Сенченко Андрея Владиленовича, Джемилева Мустафы, Чубарова Рифата Абдурахмановича, Бабина Бориса Владимировича, Порошенко Петра Алексеевича, Ислямова Ленура Эдемовича, Сташука Василия Андреевича, Луценко Игоря Викторовича, Поросюка Владимира Зиновьевича, Путилова Андрея Станиславовича, Воробьева Александра Степановича, Кравчука Леонида Макаровича. С нами сейчас на прямой связи Володимир Парасюк, народний депутат України 8-го скликання. Пане Володимире, вітаємо вас. Селям алейкум. Доброго дня. Так, ну что ж, я могу вас поздравить. Вас внесли в список граждан Украины, которые нанесли колоссальный ущерб оккупантам. Вы рады? Якщо чесно, я вам скажу, що всі ці новини в мене тільки викликають сміх. І, якщо чесно, я дуже не люблю коментувати рішення, які були прийняті окупаційною владою, тому що коли ти даєш оцінку їхнім діям, то ти їх десь там формально тримаєш в якомусь певному політичному процесі. Вони для мене є злочинці, вони для мене є окупанти. І тому, знаєте, коментувати всі ці дії, це неправильно раз. А по-друге, я поважаю вас, поважаю себе, і тому немає ніякого сенсу. Треба зрозуміти одне, що в Росії логіки нема. Це країна-злочинець. І повірте мені, що ті події, які відбувалися в той час, коли блокували півострів, треба розуміти, які рішення були прийняті з сторони України. В першу чергу це була акція, яку започаткували корінні жителі півострова, це кримські татари. Це вони були ініціатором і покликали всю Україну допомогти їм в цій акції. Друге, ми є незалежна держава і ми приймаємо рішення самі. Нам не потрібні якісь там, не знаю, підказки з сторони невідомих формувань, тим більше, якщо вони які окупували частину нашої країни. Ну і третє, ми мусимо розуміти, що це є частина інформаційної війни. Зараз Крим потерпає від того, що немає води. Ми бачимо по всіх новинах, і російська влада повинна зробити знову міф про фашистів, про таких от злих людей, які їм відключили воду. І вони оцей міф, який вже повністю себе вичерпав, вони далі його підігрівають такими заявами. Але ви зрозумієте, що завтра, післязавтра люди, які лишились на окупованих територіях, відкриють крани і звідти вода не потече. І вони будуть далі запитувати в окупаційної влади, а чому немає води? Ну добре, вони злочинці. Так, а ви саме злочинці, тому що ви свій народ призводите до того, що ви от такими речами нас просто мучите. І тому це все частина інформаційної війни, і я дуже не хочу бути одним з її елементом, бо тому що, напевне, мої вислови поріжуть на цитати, а я хочу одне донести. Для мене Росія – це ворог, яка окупувала Крим, яка веде війну проти України. І я хочу, щоб вони в цьому статусі завжди були. Всі ці люди, які зараз в Криму називають себе владою, це все терористи, це все люди, які окупували нашу територію, які спрямовано працюють проти нашої незалежності. Вони, знаєте, вони написали, що що там було питання про геноцид і так далі. Хай Росія відповість як послідовник Радянського Союзу за геноцид кримсько-татарського населення і геноцид українського народу. Ми, українці, ще раз кажу, кримські татари прийняли таке рішення, і знову ж воно було ініційоване саме тими людьми, які там жили. Я з Львова не приїхав сам блокувати півострів. Я послухав тих людей, які серед кримських татар, яких я знав, які подзвонили, сказали: Володя, приїжджай,
і ми це зробимо. Тому от така от ситуація. А те, що вони говорять на своїх телеканалах, ну слухайте, вони багато чого говорять, але там правди і логіки нуль. Тому менше звертати на це увагу і йти своїм шляхом. Єдиний мінус – це, можливо, вони будуть позиватися в різні, ну, якщо відкриють кримінальне провадження, їхній слідчий комітет, бо я знаю по собі, вони можуть подавати в Інтерпол в розшук, і людям, які є з цього списку, будуть мати проблему з перетином кордону, але європейські країни сприймають це, ну, вони розуміють ситуацію і немає ніяких претензій до українців. А от що стосується там країн, з якими Росія має якісь внутрішні договори, то можуть виникнути серйозні проблеми, і може навіть бути таке, що там людина поїхала, наприклад, і взяли депортувати, ну, відправили в Росію, там як нібито злочинця. Тому вони мені ці проблеми створювали. Я вже це раз пережив, але повірте мені, не страшно, і я знаю, что это все закінчиться и все буде в нас добре. Дякую. Пане Володимире, и вот можно еще один вопрос, буквально минутка и займет вашего времени. А как вы оцениваете последние заявления советника главы Офиса президента Андрея Ермака относительно возможной подачи воды в Крым и использования воды как элемента торга между Россией и Украиной? Как джокер? Дивіться, ми ще раз говоримо про те, як ми сприймаємо півострів. Ми розуміємо, які люди відповідають за те, що там має відбуватися. Тому за столом переговорів мають сидіти лідери кримсько-татарського населення. Так як ми всі говоримо про те, що більше автономії, цей край повинен мати чіткий юридичний статус. На жаль, його досі ніхто до кінця не довів. Це все знову ж зависло в кабінетах Верховної Ради. І за моєї каденції ми хотіли ще більше надати прав кримсько-татарському населенню. І тому, якщо Андрій Єрмак знову ж прийняв собі такі якісь там рішення або припускає такі якісь твердження, то він хай спочатку запитає в тих людей, які пережили всі оці от знущання сторони Росії, які там жили, які втратили свої корінні такі от місця, де вони народились, а тоді вже висловлює свою думку. Я підтримую будь-яке рішення, яке приймуть ваші лідери, які скажуть, яке прийме ваш народ, правильніше. І повірте мені, так як ми живемо всі за одною конституцією, я буду дуже тішитись і буду виконувати ті рішення, які будуть прийняті знову ж корінним населенням, які спокон віків там жили. Дякуємо вам за підтримку, пане Володимире. Чохсагу у нас Володимир Парасюк був з нами на прямому зв'язку, народний депутат України 8-го скликання. Пане Андрею, что скажете? Действительно, есть ли вообще смысл обращать внимание на вот эти вот заявления представителей оккупационных властей, на вот эти попытки подать в суд и начинать изымать какой-то, считать ущерб и каким-то образом давить на Украину? Вот в этом вопросе есть ли смысл вообще об этом говорить? Моє глибоке переконання, сенсу про це говорити взагалі немає, але ми тим не менше про це з вами говоримо. Тому, судячи з усього, доведеться, незважаючи на те, що ця заява, вона за великим рахунком, вона ж лише на користь політикам, тим, які в ній перечислені, і окремим фізичним особам, на кшталт тієї особи, яка щойно включалася в паралельному ефірі. Ну, вона фактично робить для певної категорії громадян їх 100%, ще більшими патріотами, раз ситуація виглядає таким чином, що Російська Федерація за такий крок, який називається обмеження можливості водопостачання, планує здійснювати щодо них кримінальне переслідування. Але це кримінальне переслідування, воно так само, як і для внутрішньої аудиторії Російської Федерації, є лише політичним закликом, і так само і для українських фігурантів, зокрема і для Петра Олексійовича Порошенка, воно не тягнутиме жодних правових наслідків. Не думаю, що вони планують відвідувати Російську Федерацію в оглядному майбутньому. Це раз. А друге, я не думаю, що країни Європейського Союзу, які, можливо, теоретично колись будуть розглядати подання про проведення, про затримання, про розшук, затримання і доставлення до слідчого комітету Російської Федерації цих осіб, вони розглянуть і віднесуться до нього серйозно. Вони сприймуть це як політичне переслідування раз, а друге, вони дадуть мотивовану відповідь про те, що насправді це рішення України з приводу щодо території
і щодо Автономної Республіки, яка є частиною її суверенної території, а як наслідок, якщо ви, окупаційна влада, вважаєте, що ви не можете забезпечити потреби тої території, яку ви ж і окупували, то визнавайте це на міжнародному рівні і відмовляйтеся від окупації. Це черговий аргумент на користь того, щоб Росія відмовилася від тих дій, які вона вживає. Тому десь так. Соединенные Штаты Америки поддержали создание Крымской платформы и заявили о своей готовности присоединения к ней для прекращения российской оккупации Крымского полуострова, сообщают в офисе представителя Госдепа США. США вітають нову ініціативу України «Кримська платформа» і з задоволенням чекають продовження співпраці з Україною, а також нашими союзниками і партнерами про припинення російської окупації Кримського півострова і агресії на сході України. Пане Андрею, мы с вами много раз уже обсуждали в этой студии Крымскую платформу. И вот сейчас мы видим действительно активную работу в Министерстве иностранных дел Украины, нашей дипломатии в этом направлении. И вот уже буквально через 3-4 месяца должно состояться первое заседание Крымской платформы, то есть инаугурационный саммит. Вот какой итог работы в рамках этого саммита вы бы считали наиболее успешным? В будь-якому випадку найбільш успішним результатом роботи цього саміту буде той, який тягнутиме за собою наслідком повернення Автономної Республіки Крим до складу суверенної України і виведення збройних військових формувань, а також спецпідрозділів і громадян Російської Федерації, які незаконно там знаходяться. А к такому результату платформа може привести? Чи є у платформи засоби для того, щоб досягнути цього результату? Я поки не відбувся установчий з'їзд, поки я не зрозумів складу учасників, суб'єктів, які будуть приймати в ньому участь, які вони готові взяти на себе зобов'язання, я вам відповісти не можу. Ми говоримо з вами про платформу як форму, а форма завжди наповнюється змістом. І ось цей зміст – це якраз взаємні права і обов'язки, які беруть на себе сторони її учасників. Цього ми з вами, на жаль, не знаємо. А як наслідок обговорювати форму, не розуміючи зміст, це все рівно, що говорити про, про певну, скажімо так, повітряну кулю. І то вона може бути наповнена або повітрям, або певним газом, або гелієм, або водою, або іншими рідинами. І ми ж не знаємо, насправді, чим вона наповнена. Вона просто куля. І станом на сьогодні платформа – це дійсно така сама куля, яка може набувати певної форми. І заяви Сполучених Штатів, дивіться, в світі, насправді, і в тому числі політика Сполучених Штатів, яка в подальшому проєцюється в активні дії, пов'язана з захистом неціннісних інтересів. Бо, ви знаєте, мені вже, не те, що воно набридає, але як мінімум трошки починає, скажімо так, бути неприємним діалог, в якому ми чомусь розглядаємо підтримку іноземних країн, яка відбувається вербально і декларативно, як підтримку цінностей демократії. Захист і активні дії, в тому числі з використанням збройних військових формувань, відбуваються тоді, коли країна, яка допомагає, має економічний інтерес щодо суб'єкту, по відношенню до якого вона здійснює відповідний захист. Якщо Сполучені Штати, теоретично, ми говоримо про них, приймуть участь в розробці шельфу в акваторії Чорного моря, де до певної міри їхні збройні сили будуть захищати кошти інвесторів, які спільно разом з Нафтогазом чи іншою компанією будуть видобувати вуглеводні, то тоді ми зможемо з вами говорити, що в Сполучених Штатів, крім символічних речей, є ще речі, які пов'язані з економікою, з їхніми підприємствами, з їхнім бізнесом, з їхніми працівниками і, саме головне, з благополуччям їхньої нації. Тоді вони будуть зацікавлені. Хорошо, а вот сейчас, если отбросить реально все патетичные, пафосные слова относительно ценностей, демократии, поддержки и так далее, что Украина сейчас для нынешней США, для военно-политического класса США является? Моє переконання, що Україна є засобом. Україна апріорі в ситуації з Російською Федерацією є жертвою агресії значно сильнішого противника, тою жертвою, яку не захистили її союзники. Це для нашого з вами сприйняття. Але ця жертва і ця жертовність, як статус жертви, дозволяє використовувати цей статус для того, щоб в протистоянні
навіть я не скажу військово-політичному, скоріше от політичному протистоянні з Російською Федерацією, дозволяти тиснути на цього суб'єкта Сполученим Штатам. Більше того, Росію зараз намагаються використовувати як засіб тиску у протистоянні з більш вагомим противником, яким є на сьогодні Китай для Сполучених Штатів, тому що стратегічним противником і опонентом саме економічному пануванню Сполучених Штатів на земній кулі є саме Китайська Народна Республіка. І розуміючи це, що союз технологій, якими володіє, допустимо, Китайська Народна Республіка, і ресурсів, безмежних природних ресурсів, якими володіє Російська Федерація, можуть створити союз, який багато в чому потенційно перехопить ініціативу першої економіки і, скажімо так, першої скрипки, які є на сьогодні в Сполучених Штатах, і змушує Сполучені Штати шукати засоби для пошуку, в тому числі компромісу з Російською Федерацією. І повертаючись знову ж таки до економічної складової, тому що вона важлива. Розумієте, от коли ми з вами говоримо про те, що в Сполучених Штатів є стратегічні союзники, не Україна їхній стратегічний союзник. Найближча до нас економіка, яка є для них стратегічним союзником, є економіка Польщі. Польщі, ви можете згадати, допустимо, глобальні економічні проекти, в які в Україні інвестує Польща. По пам'яті, от з того, що я за останніх декілька років читаю, тому що в нас складні відносини з Польщею, да? Хоча ми говоримо про те, що ми є союзниками і маємо спільні кордони, з глобального є угода з польським банком, якщо я не помиляюсь, нашої комерційної мережі «Епіцентр» про кредитування під доволі хороший відсоток, здається, 3% річних, да, це одна із інвестицій, чи інвестицій в формі інвестування спільного бізнесу польського банку і української мережі будівельних, побутових і інших товарних супермаркетів, да, які формують робочі місця в країні, будівництву елеваторів. Здається, сума угоди оцінюється близько 1,3 чи 1,5 мільярда доларів, да, еквівалент, чи євро. Це не настільки важливо. Так от, польський уряд буде захищати цей проект, тому що там концентруються його фінансові інтереси, в тому числі. Якщо б в Україну, за аналогією навіть з цією кредитною угодою, яка теж створить чималу кількість робочих місць в Україні, вкладали Сполучені Штати, не кошти фінансової допомоги військової, там 250 чи 300 мільйонів, які освоюються на придбання їхньої ж зброї, чи освоюються їхніми ж інструкторами, які навчають українців. Да? Тобто гроші не виходять з кругообігу, які стосуються американського ринку, а вкладали саме в економіку України, то вони б і мали інтерес захищати їх. Чому, як ви гадаєте, в 2014 році, коли почалася активна фаза військового конфлікту, да, і анексія Криму, чому почали з українських проєктів виходити Ексон, які повинні були розробляти, допустимо, сланцеві породи на території сходу України. Тому що якщо Ексон би залишався, да, чи ExxonMobil, чи там ще одна компанія була із однієї з п'ятірки найбільш потужних нафтовидобувачів і газовидобувачів у світі, теж американського походження, якщо б вони залишились і щодо їх об'єктів здійснювалася агресія, то американці повинні були б захищати їх мілітарно. Але вони вийшли, і тим самим, за великим рахунком, сказали про те, що Україна інвестиційно не приваблива, але свою інвестицію можна ж було б захищати. І з огляду на те, що вони це зробили, значить, вірогідніше за все, в активну фазу вони не хочуть вступати. Хоча в Ірані, допустимо, чи в інших країнах Перської затоки, які багаті вуглеводнями, якраз і здійснюється військова інтервенція, військовий захист, під предлогом цінностей, демократія, лібералізм, повален тоталітарний режим і так далі і тому подібне, але в першу чергу природа цих конфліктів, навіть якщо, дивіться, це знову ж таки інформація, розумію, що вона загубиться в інформаційному потоці, але Іран і санкції по відношенню до Ірану, вони в першу чергу пов'язані з тим, що ця країна є одним із найбільших, якщо не найбільшим у світі, суб'єктом, який має поклади вуглеводні. А Китай і протистояння Китаю Китай є тим суб'єктом, який має найбільший ринок споживань вуглеводнів. Як наслідок, союзницькі відносини між Іраном і Китаєм, які, до речі, теж розвиваються доволі таки непогано, і були інвестиційні угоди укладені, вони є кістка в горлі для Сполучених Штатів, чого вони теж допустити не можуть. Тому, якщо перевести діалог з площини цінностної в площину прагматичну, бо американці, при всій повазі, вони прагматики. Вони будували своє суспільство саме на грошах. І коли ми це переведемо, коли ми зрозуміємо це і зрозуміє Офіс Президента,
то тоді ми будемо говорити трошки про інший рівень діалогу, як в Кримській платформі, так і в питаннях, які стосуються реінтеграції Донбасу. Ми повинні фінансово зацікавити суб'єктів захищати Україну. Вот в таком случае, пане Андрей, у нас, к сожалению, не так много времени, вот буквально 2 минутки остается. Вот в таком случае на возможном саммите, на возможной встрече Байдена и Путина в июне месяце этого года, за какими скобками останется Украина? Україна буде лише одним із питань, це точно. І Україна буде, ну скажімо так, тим питанням, в якому сторони можуть досягти компромісу за умови, що вони досягнуть їх в більш вагомих питаннях. Вона не буде ключовою. Ну, ми, на жаль, ми суспільство, яке схильне гіперболізувати своє значення. Яке наше значення країни з точки зору економіки в глобальному світі? Ми є джерелом робочої сили. Робоча сила переміщається абсолютно спокійно, незалежності від військового конфлікту. І якщо дивитись по по експортній продукції, ми є джерелом вкрай екологічно брудного виробництва чорних і кольорових металів, які в вигляді заготовок експортуються в країни Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Китаю, де відбувається вторинне перероблення значно більш чисте. Тобто, з формальної точки зору, в Україні є природні ресурси, які ми видобуваємо, переробляємо на застарілих технологіях, шкодимо своїй екології, а в подальшому цивілізовані країни зроблять цього продукту з доданою вартістю. Ми втрачаємо своє логістичне значення, про яке ми звикли з вами говорити. Ми за декілька років перестанемо бути газовим хабом чи газовим транспортиром для Європейського Союзу. Відповідно, наша вага знову знизиться. Якщо ми говоримо про один пояс, один шлях, він іде в обхід нас. Якщо ми говоримо про транспортне сполучення з використанням акваторії Дніпра чи Дунаю, то давайте згадаємо, хто у нас північний сусід. І давайте згадаємо, як зараз у нас вибудовуються відносини з ними. І тут ми прийдемо з вами до висновку, що всі наші плюси і всі ті козирі, які у нас насправді є, ми не масштабуємо і не покращуємо, а ми лише їх девальвуємо. І за таких умов ми точно не є центром всесвіту. Дякую вам, пане Андрію Чохсалому, за дуже змістовну відповідь. Андрій Вігерінський був з нами на прямому зв'язку, політичний аналитик. Тем временем украинским военным не стоит терять бдительность после заявления главы МИД РФ Лаврова об отводе войск к границе Украины. Об этом сообщил Сергей Кривонос, генерал-майор ВСО и бывший заместитель секретаря РНБО Украины. Вот его цитата. Попередні 3 тижні було брязкання зброєю, залякування. Показали свою спроможність і агресивність. Потім виступили, що вони прибирають свої війська, розташовані вздовж наших кордонів, а зараз продовжують тиснути. І справа полягає в тому, що обіцяти не значить одружитися. Так само і тут сказати, що прибрали війська і здійснити реально – це зовсім різні речі. Тому завдання номер 1 – завжди тримати наше керівництво для росіян в напруженому стані, щоб ми завжди очікували якоїсь несподіванки. Россия начала частичный вывод войск с территории временно оккупированного Крыма. В то же время отвод российского войска от восточной границы Украины в Воронежской области так и не наблюдается. Об этом сообщил глава Государственной пограничной службы Украины Сергей Дейнеко. Після анонсованої заяви міністра оборони Російської Федерації Шойгу про те, що з 23 квітня вони почнуть відведення військ, дійсно наша розвідка спостерігає, що процес цей частково розпочато. На даний момент ми бачимо цей процес на території тимчасово окупованого Криму. Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас. Салям алейкум. Салям алейкум. Расслабляться не стоит пока що? В будь-якому випадку. Справа в тому, що це відведення військ, про яке тільки що ви казали, воно є не справжнім відведенням, якщо так можна сказати, тому що війська не відводяться на свої пункти постійної дислокації, де вони мають знаходитись. Вони просто відходять на декілька кілометрів, десятки кілометрів від наших кордонів. Хіба що в Криму вони вивозять ці війська. Там дійсно спостерігається деяке відведення військ. А ті війська, які на східному кордоні в нас знаходяться, вони відійшли на відстань, яку можна подолати в будь-якому випадку менше, ніж за добу. Тобто це не можна вважати повноцінним відведенням військ, тому пильність втрачати в будь-якому випадку не можна.
саме про це було на засіданні Генерального штабу вчора нарада, де навіть долучалися представники Сполучених Штатів Америки, долучались дані розвідки, і вони підтвердили, що це відведення військ не є таким, яке можна вважати відведенням, що припиняє загрозу нашим кордонам і припиняє загрозу полномасштабного вторгнения. А как вам видится, все же есть реальная угроза полномасштабного вторжения России в Украину, либо это просто, вот как говорят многие аналитики, что это вот пока что такая демонстрация силы, это шантаж с целью добиться неких политических преференций, добиться неких компромиссов со стороны Украины в рамках переговорных процессов? Ну, навряд чи це якось може вплинути на переговорні процеси. Я думаю, що оця демонстрація сили, ну давайте так, поступово. По-перше, чи можливо повномасштабне вторгнення? Такою кількістю військ, яке зосереджено, ну майже там 150 тисяч людей, на наших кордонах повномасштабне вторгнення неможливо. Бо це не є ударна групіровка, яка може зробити наступ по всій лінії зіткнення. Це може бути якась локальна провокація, це може бути наступ в якомусь одному напрямку, невеличкому там коридором, буквально там 10-20, ну до 50 кілометрів. Це не є групіровка, яка може атакувати. По-друге, ну повномасштабно атакувати. Так. По-друге, навіщо це робиться? Ну, нас вони не налякають, тому що ми бачили, ну, багато чого бачили, ми знаємо, як вони себе поводять. Це тиск навіть не на нас, а тиск на Сполучені Штати, на європейських наших партнерів, на Францію та Німеччину, щоб вони, як то кажуть, почали хвилюватися з приводу того, що це повномасштабне вторгнення цілком можливо. Якщо буде повномасштабне вторгнення, ми ж розуміємо, що це буде, якщо не світова, то це буде європейська війна. І до цієї війни будуть долучені і Сполучені Штати, ну, принаймні, Німеччина та Франція точно, а скоріше за Сполучені Штати. Тому вони цього дуже не хочуть, і вони, ну, ми бачимо, як підтримка на міжнародній арені України потрошечку зменшується. Вже добудується, скоріше за все, Північний поток-2. Позиція Макрона трошечки змінилася, позиція Меркель трошечки змінилася. Дякувати Богу, що є Сполучені Штати і Велика Британія з Канадою, які нас продовжують підтримати. От крейсер, авіанесущий крейсер Королева Єлизавета має зайти в Чорне море. Ну, це британський крейсер. Американці розвернули свої кораблі, а британці зайдуть. Ну а вчера ведь в Черное море зашел катер береговой охраны США. Это несет какой-то месседж, по-вашему? Звичайно. Ви розумієте, справа в тому, що ці кораблі, які заходять з Сполучених Штатів, британські кораблі, ну я хочу вам сказати, що після війни з Наполеоном ніхто не переміг на морі Велику Британію. Воювати з нею на морі безперспективно, бо це велика морська держава, і воєнно-морський флот Британії, він, ну, поки що був непереможний. Це демонстрація сили. Ну, це відповідь на бряця. Вони, росіяни, показали свої м'язи, намагалися налякати наших партнерів, ну, трошечки може налякати наше керівництво, чи подивитися, як наше керівництво на це відреагує, злякається чи ні. Ну, і відповідь вони отримали, що навіть невеличкий береговий крейсер – це корабель, який здатний нанести дуже велику шкоду застарілому Чорноморському флоту Росії. Пане Олексію, я предлагаю підключити к нашому ефіру Микола Лазаровича, професора, директора Центру інформаційної аналітики, доктора політичних наук та учасника російсько-української війни. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Микола, вітаю вас, селям алейкум. Салам алейкум. Пане Микола, как вы думаете, обострение ситуации у границ Украины, стягивание к ней российских войск и так далее может каким-то образом повлиять на переговорные процессы в рамках Минского и Нормандского формата? Я думаю, що такі процеси, які відбуваються чи відбувалися, вони можуть вплинути на багато аспектів, в тому числі і безпосередньо пов'язані з цим. Як вони будуть впливати, сказати без сумніву важко, але мені здається, що світ вже трохи втомився від того, що робить Росія, і відповідно думаю, що якісь наслідки все ж таки будуть. Сейчас активно и всерьез обсуждают возможную встречу президента Украины Зеленского с президентом России Владимиром Путиным. Как вы
думаете, есть ли сейчас целесообразность в такой встрече, есть ли в ней смысл, и если да, то может ли она привести к каким-то конкретным результатам? Я вам чесно скажу, що я не вірю в переговори з паном Путіном, зокрема і загалом з Росією. До тих пір, поки для них чи на них не буде серйозного тиску від світової спільноти, ми якогось результату навряд чи отримаємо. Тому що Росія завжди грає вдовго. Вона грає одночасно на кількох дошках, якщо говорити шахматними термінами. Відповідно, вони будуть вимагати від нас того, що ми запропонувати їм не зможемо. Тому що червоні лінії обов'язково мають залишитися. Так, вони сьогодні навіть можуть поставити питання про те, яку роль має відігравати українська мова в нашій країні. Це червоні лінії. Ми не можемо на це погоджуватись. Скажімо, я був там на війні не для того, щоб щось втрачати. І в цьому плані переконаний, що так, якщо є змога розмовляти, треба розмовляти. Але чи це принесе нам користь? Велике питання. Тогда есть ли смысл во всех переговорных процессах нормандском, в Минском? Это просто процесс ради процесса, затягивание времени для чего? Ну, тут треба дивитися, з якого боку. Якщо говорити про Росію, так, це процес для процесу. Якщо говорити для нас, ми намагаємося хоч якимось чином впливати, показати свою миролюбиву політику, про те, що ми хочемо досягнути миру, про те, що ми не хочемо, щоб в нас продовжувалася війна. Але знову ж таки, одна сторона не може нічого вирішити. В цій ситуації мають вирішити по меншій мірі дві сторони. А якщо брати до уваги і нормандський формат, то це і Європа. А якщо брати ширше, то, можливо, і Сполучені Штати могли би під'єднатися до такого процесу. Поки що, мені здається, не виглядає так, що ми найближчим часом домовимося про мир. Дякую вам дуже, пане Микола. Микола Лазарович був з нами на прямому зв'язку. Професор, директор Центру інформаційної аналітики, доктор політичних наук та учасник російсько-української війни. Пане Олексій, вот буквально минутка у нас еще есть. Как вы думаете, встреча Путина и Зеленского изменит что-то? Она поможет добиться мира? Или же в нынешней ситуации смысла в ней нет? В цій зустрічі смисла ніякого нема. Ну, по-перше, я вважаю, що ця зустріч не відбудеться, тому що в неї Путін не бачить в неї сенсу. Він же каже, що ми можемо зустрітись і обговорювати україно-російські відношення, але не стосовно Криму та Сходу, де у вас йде внутрішня громадянська війна. Він ставить рамки, за які він не хоче виходити, Путін. Це буде такий формат буде перемовин. Про що Зеленський має поговорити з Путіним? Яким чином? Знаєте, якщо є хвилинка, я можу встигнути. Ви знаєте, будь-який виступ лідера якоїсь країни стосовно міжнародних відношень, є тільки три причини, чому це робиться. Перша причина – це для зовнішнього сигналу для партнерів, для інших країн, як ми плануємо щось зробити. Інколи це буває для внутрішнього споживання. Ну, наприклад, коли кажуть, що ми хочемо до нормандського формату долучити там Сполучені Штати, Канаду та Британію. Пробачте, нормандський формат – це 4 країни. І кожна країна має на це погодитись. Як вважаєте, Росія погодиться долучити Сполучені Штати до цього формату? Звичайно, ні. Тому це правда, це висловлення йде виключно для внутрішнього споживання. Для нас з вами, для мешканців України. І третя причина – це, пробачте, звичайно, дурість. Не то якось покори. Тому, що це за... Давайте зустрінемося в Ватикані. Давайте на Марсі зустрінемося. Давайте з Ілоном Маском домовимося. Ну це просто неможливо чути інколи. Тому що вони не знають, що робити сьогодні. І вони намагаються знайти якісь шляхи і кажуть, аби що сказати, щоб тільки якось ми на це відреагували. Давайте долучимо Ватикан, давайте долучимо Сполучені Штати. Росія буде проти. Росія сказала чітко, Путін, розмовляємо про відносини Україна-Росія. Донбас за дужки, Крим за дужки. Про що розмовляти? Чого? Очі подивитися. Дякую вам дуже, пане Олексію. Чох Сагол нас
Олексій Гетьман був з нами на прямому зв'язку. Військовий експерт, ветеран російсько-української війни. А зараз к нам присоединяється Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського нацуніверситету імені Мечнікова. Пане Володимире, вітаю вас, салям алейкум. Добрый вечер, витаю. Многие политические аналитики говорят о том, что пока не состоится встреча Байдена с Путиным, о встрече Путина с Зеленским говорить не приходится. Вы согласны? Ні, не згоден. Я не бачу, що прив'язку. Це окремий процес. Звичайно, що є певний трикутник Вашингтон, Москва, Київ, але я б так не сказав. Я думаю, що можуть відбутися обидві. Як Путіна з Байденом, так і з Путіним. Шансів, звісно, у відсотковому такому значенні на те, що Путін зустрінеться з Байденом, більше, оскільки вже Байден запропонував таку зустріч, і поки що думаю, що Кремль схиляється до того, щоб вважати це навіть своєю невеличкою дипломатичною перемогою. І тому я думаю, що вони можуть зустрітися, коли в червні тут буде в Європі з візитом пан Байден. Але щодо зустрічі Зеленського з Путіним, то там я бачу більше перешкод. І дійсно політичних таких бар'єрів з обох боків. Перш за все з боку України, чи дійсно в Україні українські лідери і суспільство наше будуть сприймати таку зустріч, які будуть очікування. Я думаю, що зазвичай для нас краще зустрічатися з Росією в такому багатосторонньому форматі, як, наприклад, той нормандський формат, хоча він і не дуже ефективний, але все одне кращий, ніж зустріч один на один Путіна з Зеленським. Тому думаю, що для нас краще все ж таки залучатися, намагатись залучати інших партнерів, наших союзників до цих перемовин з Москвою. Но если говорить про возможные переговоры Байдена и Путина, кому больше нужна эта встреча, по-вашему? Ну, вона дуже важлива для обох сторін, я думаю. Для Путіна дійсно це важливо, бо це сприяє його статусу міжнародному. Він весь час намагається показати росіянам, всьому світу, самому собі, що він впливовий лідер, що з ним рахуються, що це є велика держава. Тому, власне, я думаю, що вони одна з причин, з яких було це скупчення військ і ескалація навколо наших кордонів, це те, що Росія надсилала той сигнал Заходу і, перш за все, новій адміністрації американській Байдена, що з нами треба рахуватися. Ми впливова сила в регіоні і майте це на увазі. Ну і отримали певний сигнал, так, окей, ми знаємо, що ви впливова сила, ми вас визнаємо. І через це навіть є пропозиція зустрітися і обговорити питання. Тому, а з американського боку вони також хочуть підтримувати діалог з Путіним, бо просто обірвати діалог, не розмовляти з ним, повністю його ізолювати, це буде означати зменшення можливості і важелів для Америки впливати на поведінку Росії. Задля того, щоб впливати навіть критично, навіть негативно, навіть робити тиск на Росію, все одне треба мати оці відкриті канали зв'язку. І треба зустрічатися. Бо дійсно це дві великі держави, одна наддержава Америка, інша велика держава, і їхнім лідерам треба час від часу зустрічатися. Головне, в якому форматі буде ця зустріч, який характер. Поки що розмова телефонна остання Байдена з Путіним показує, якщо читати американський реліз, прес-реліз, що доволі жорстко, принципово Байден з Путіним говорив. Якщо такий підхід збережеться, то це ніяким чином не буде означати слабкість Америки чи здатність і готовність Америки поступатись, в том числе украинскими интересами. Президент США Байден в своем обращении к Конгрессу заявил, что не пытается усилить напряженность с президентом России после введения новых санкций за кибератаки и за вмешательство в выборы США. Давайте послушаем его прямую речь и продолжим. With regard to Russia, I know it concerns some of you. Що стосується Росії, я дуже ясно дав зрозуміти президенту Путіну, що хоча ми не прагнемо до ескалації, їх дії матимуть наслідки. Я прямо і пропорційно відреагував на втручання Росії в наші вибори і кібератаки на наш уряд та бізнес. Але ми також можемо співпрацювати, коли це в наших спільних інтересах, як ми вчинили при продовженні договору про скорочення ядерних озброєнь, і як ми працюємо над вирішенням кліматичної кризи. We can also cooperate
when it's our mutual interest. Пане Володимире, вот переведите на человеческий язык с дипломатичного. Что это означает? С одной стороны, Байден называет Путина убийцей, потом ему звонит, предлагает встретиться, а потом вводит санкции. Сейчас говорит о том, что мы не хотим портить отношения, мы хотим налаживать наши отношения, но мы вот вводим санкции. Вот как это все объясняется? Це пояснюється дипломатією. Це таке дуже, я думаю, гарна і кваліфікована комбінація заходів чи засобів впливу на Росію. Спочатку піднімається риторичний градус, робляться заяви про те, що Путін вбивця, а потім слідує телефонний дзвінок, є розмова, є контакт. Потім йдуть санкції. Тобто це таке цікаве чередування мір чи заходів впливу на Росію, яка, власне, робить російське завдання трохи важким, бо вони не просто супротивник Америки, але не просто партнер. Тобто тут не нова холодна війна, але з іншого боку і немає нового перезавантаження на кшталт того, що Обама робив у 2009 році. Тобто це комбінація чередування засобів впливу на Росію, і це дуже цікаво, якщо дійсно ця адміністрація буде продовжувати слідувати цим шляхом. Я думаю, що може бути певний коефіцієнт корисної дії тут. Хоча, подивимось, бо зрозуміло, що дійсним підсумком, чи впливова буде, чи успішною буде така позиція політика Вашингтону зараз, буде, чи відбудуться зміни в поведінці Росії, в тому числі щодо України. А будет ли ужесточение санкций, как вы думаете? Последние же санкции, которые ввели, они ведь не настолько радикальные, не настолько эффективные, как говорят и оценивают многие аналитики. Може бути, цей варіант залишається, але американці не хочуть викладати всі свої карти на стіл. Це дуже важливо. Якщо ви просто задієте всі санкції, які теоретично ви можете задіяти, все. У вас не залишається жодних важелів більше для впливу на позицію. Тому американці викладають ці помірковані санкції, але кажуть, що якщо Росія буде продовжувати вести себе так, як раніше вела, і ескалацію щодо України, то ми можемо задіяти більш такі серйозні, радикальні санкції. Дякую вам дуже. Чохсагол, у нас Володимир Добовик був з нами на прямому зв'язку, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського нацуніверситету імені Мечнікова. К нашому ефіру присоединяється Сергій Фурса, експерт з міжнародних та фінансових питань, інвестиційний банкір, колумніст. Пане Сергію, вітаю, ассаляму алейкум. Добрый день. А как вы думаете, как будут развиваться в дальнейшем отношения между Соединенными Штатами и Россией? И видите ли вы вот сейчас такую холодную войну между двумя странами? Ну, смотрите, холодная война может быть между равными странами. Россия не является равной страной для Соединенных Штатов, поэтому Россия ведет себя плохо в нашем участке мира, и Америка пытается ее воспитывать, чтобы она так не делала. Да, этот процесс я вижу. Насколько это воспитание будет эффективным, посмотрим опять же. Возможно, если бы не было санкций, не было американской позиции, то и поведение России было бы уже гораздо хуже. Недавно стало известно, что российское судно «Академик Черкский» начало укладку труб для газопровода «Северный поток-2» в водах Дании. До этого мы помним, что Минюст США утвердил 2 пакета новых санкций против «Северного потока», однако пока что решение по ним окончательно не принято. Что будет по «Северному потоку-2»? Будут ли США препятствовать завершению его строительства? Ну, видите, США пытаются препятствовать, но при этом сохраняя трансатлантическое единство. Ведь если там Трамп действовал как слон в посудной лавке, и для остановки Северного потока-2 это, может, было бы более эффективно, то Байден понимает важность дружбы с Германией и сохранения отношений с Германией. Они пытаются остановить Северный поток так, чтобы не выходить из этих союзнических настроений. Получится у них или нет, я не знаю. Если честно. Это сейчас, знаете, как встретите вы или не встретите динозавра в Киеве. 50/50. Потому что тут просто есть объективный фактор. Это экономический интерес Германии, который заключается в том, чтобы Северный поток-2 работал. Экономический интерес Штатов поставлять газ в Европу, и, соответственно, им не нужен этот Северный поток-2 с дополнительным газом от России. Ну вот, собственно говоря,
пока что идет борьба этих экономических интересов. Аналитики говорят, что осталось примерно 5% работы для завершения Северного потока-2, даже если Северный поток достроят. Что нужно для того, чтобы запустить в эксплуатацию Северный поток-2, и будут ли страховать компании его, как думаете? Ну, опять же, если американцы ведут санкции, то не будут. Угу. Поэтому... Угу. Ну, смотрите, сейчас мы, сидя тут в Украине, не знаем, да, и не можем понять, что там происходит. Это мы можем просто дождаться того, что же в итоге решится. Скажите, а вот мы просто, да, чтобы наши зрители понимали, почему мы обсуждаем Северный поток-2, почему это настолько важно. Вот в случае, если предположим, что Северный поток-2 достроили, что это будет означать для нас? Как для нас, для Украины, для украинцев, для обывателей повлияют все эти процессы? Ну, смотрите, тогда транзит газа пойдет не по территории Украины, а в обход Украины. И как минимум Украина потеряет транзитные доходы, которые там в этом году должны составить порядка $2 миллиардов. 2 миллиарда долларов для украинского бюджета – это достаточно значительная сумма. Плюс станет вопрос энергетической безопасности, потому что когда газ идет сейчас русский по нашей трубе, мы его очень успешно отбираем в тех участках, в которых нам это удобно. И пусть формально мы не покупаем газ у «Газпрома», у нас нет юридических отношений с «Газпромом», это позволяет нам избежать шантажа со стороны «Газпрома», но газ идет российский и по трубе, и нам это очень удобно. Если этот газ не будет идти, нам нужно будет налаживать всю нашу трубу для того, чтобы весь газ, который мы импортировал, шел прямо из Европы в обратную сторону реверсом, как сейчас. Это достаточно технически сложно, и это может создать определенные технические проблемы. Ну и третье, на самом деле, многие говорят, опять же, утверждать, правда это или неправда, я не могу, говорят о том, что наличие транзита по территории Украины является сдерживающим фактором для Росії от агресії. Дякую вам дуже, пане Сергію. Чохсагул, у нас Сергій Фурса був з нами на прямому зв'язку. Эксперт з міжнародных та финансовых питаний, инвестиционный банкир, колумнист. Ну а я, к сожалению, вынужден завершать этот блок. Буквально через несколько минут в этой студии вас поприветствует мой коллега Ситумер Ситумеров в программе «Рамазан Берекеті». Не пропустите, Коршкинч. Маривчы, нешырчы, драматург ве публицист Асан Сабри Айвазов алупка көйінде майысының 6-сында 1878 сенесі дүнияға келді. О елке тасыны иптидайы мектепте алды. Медреседе оқыды. Медреседе оқуыны бітіріп, мектеплерде муалlimlik yaptı. Sonra bilgi seviyesini yükseltmek maqsadıyla ketip, İstanbul ve Kayır üniversitetlerinde tahsil aldı. Асан Сабри Айвазов çetel memleketlerden qaytып kelgen son, başta Baku şehirinde neşir etilgen Hayat adlı gazetada muarir olup çalıştı. Sonra Karasu Bazar şehrinde Abdurashid Midiyev ile beraberlikte Vetan Hadimi namında gazeta çıkardılar. Асан Сабри Айвазов Vetanı Kırım'a avdet olgan son 1913 senesinden başlap Kadimi Bahçesaray'da İsmail Gaspralı tarafından çıkarılgan Tercüman gazetasında çalışa başladı. İsmail Gaspralı 1914 senesi vefat etken sonra Асан Сабри Айвазов tercümanın baş muariri oldu. Sonra o Ahmetçit şehrinde Millet dep adlandırılgan gazeta neşir etti ve aynı zamanda Kırım Milli Kurultayı reisi vazifesinde bulundu. Асан Сабри Айвазов публицист olmak ile beraberlikte hem yazıcı, hem dramaturg, hem de acayip edebi tercüman edi. Anneciğim neredesin? Kel, neden bu alga kaldık? Gibi bedi eserler ile bir sırada Ivan Turgenev, Anton Çekhov, Lev Tolstoy, Avrupa edebiyatından Knut Gamsun, Longvili gibi müelliflerinin işlerini Kırım Tatar tiline tercüme etti. Асан Сабри Айвазовның icadi ömür faaliyeti gayet gürlegen vakitte o Bolşevikler tarafından repressiyaga uğrab 1938 senesi aprelinin 17'sinde vahşice öldürüldü. Асан Сабри Айвазовның Neden bu alga kaldık piyasasından küçük bir parça. Seyitbek, şimdi biz ne işleyelim? Avrupalılarının kulturası fenadır diye cahil mi kalalım?
Абдулислам. Хайр evladım. Hoşa sim hoşa. Hazreti Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beşikten mezara kadar ilim aranız buyurdukları gibi ilim nerede olsa da gidip alınız buyurmuştur. Avrupalılarının ilimi ve marifini, fenoni ve sanayisini alınız. İhtirat ve keşfiyetlerini de öğreniniz. Milli mekteplerimize sokunuz. Ana lisanınızga tercüme ediniz. Binaenaleyh Avrupa'ya gideceğinizde birbirinize lisan-ı milli bulunur ise size büyük bir siladır. Her yerde sizi selamete çıkarır. Elinizde İslamiyet, lisan gibi bir kuvvet olur ise Avrupa'nın ateşi sizi yakamaz. Mamafih ne Frankistan'ın Paris'i, ne Almanya'nın Berlin'i, ne de İngiltere'nin Londra'sı, ne de Avrupa maişeti millet ve kavmiyetinizi unutturamaz. İşte bizim fikrimiz budur evlatlarım. Toxta deyler bana. Dur, aşıkma o kadar. Bir olacakның öz zamanı, vakti var. Deyler sabır etken, mutlak muradını tapar. Sanki benim sabır etmege vaktim var. Күнде гүлде, saniyeler sayılı ekende, babasız osken ballar koz yaş dökkende, toprağım düşmandan cefa çekkende, deyler ki, geçer bu, kulak asma o kadar. Sanki benim başka bir vatanım var. Aydı gurbette yürüştüm dünya malına. Dolanasın ende etrafta sallana sallana. Kaytmağa doğmuş bir evin olmasa, şu dünyanı fetih etkensin. Ne fayda? Bizde ne sabır etmege vakit, ne de başka vatan var. Susmağa devam etkence, bu zulüm bizni de yutar. Beklemedi kuş avanı, taze meftanı mezar. Bizim şu istiklalini bekleyenimiz kadar. Selamun aleyküm sayғылы телесерджилер. Хайырлы ақшамлар олсын. Рамазан берекеті программасыны сейір етесіз ве сізнен бері берлікте. Мен Сейтумеров бұл саат девамында бұл Рамазан айының 17-ші күнінің ақшамыны бері берлікте кечірмеге Аллах Тағала бізге епімізге насип ейлесін. Ве программамызны әдетіміз үзіре Құран-ы Керим аyetlerinden башлайжамыз. Ве бүгін бізге Ат-Такасур сүресіні саяси мабус Энвер Мамутовның оғлы Умар Мамутов оқып бережек, келіңіз діңнейік.
Selam aleyküm, benim adım Umar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takasur hatta zurtumul makabir. Kalla sawfa ta'lamun. Summa kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. La tarawuna al-jahim. ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم آمين. Ramazan hayırlı olsun. Çok sağ olsun bizim kardeşimiz. Böyle Takasur suresinin okup programımızı yaraştırdı. Allah Teala bu balacıkların babalarına tez vakitte hapislerden çıkarıp azat etip korantalarının kavuşmağa nasip eylesin ve yardımcı olsun. Biz ise programımızı devam etemiz ve bağımız şimdi Kırım'ın sollar koyu bu Eseyitler rayonunda yerleşken koy ve andaki imam İskender Ağa Celalov bizden canlı bağda. Selamun aleyküm İskender Ağa. Aleyküm selam Ömer Bey. Hayırlı akşamlar olsun İskender Ağa. Ramazan ayları da hayırlı olsun. Umumen sollar koyunda Ramazan ayı nasıl geçe ne aytabilirsiniz bizge? Elhamdülillah sağ olunuz. Allah sizden razı olsun. Bizler elhamdülillah Müslüman olarak evet anlatırmak gerekmiş. Ramazan ayında güzel şekilde geçirmek gerekmiş. Evet ben belirsim Kırım boyunca bütün olgan köylerin içinde öyle bir Ramazan ayın güzel şekilde geçirmekteyimiz. Hem de bizim de koyumuz çete kalmadı. Bizler de elhamdülillah bana Allah'ın büyüklerini yerine getirip Ramazan ayında güzel şekilde geçirmekteyimiz. Bala çakalarman kart yaz demeyip orazanı tutup elhamdülillah böyle etip ötkizemiz. Allah'a bin çok şükür olsun. Maşallah, maşallah. Aslında bu Ramazan ayı endi ikinci yıl böyle karantin şaraitlerine rastgele. Aslında teravihler, iftarlar geçirip olasız mı? Çünkü bazı yerlerde insanlar çaresini taparlar, geçirirler. Sizde nasıl bu vakta vaziyet? Bizde tekrarlar evvel bizler buğa pek mukayet olmak gerekmiz. Mukayet olduk. Çünkü bilseniz gerek endi bizim koyumuzda olgan cami aytıp olamam belki ama bir ibadethane desem adaşmam. Elhamdülillah bizler halkman toplanıp şu Allah'ın Ramazanı yakınlaşkandan evvel tekrar koz kulak bolup şu Ramazan ayında teravihlerimizle hem Ramazan ayında olan iftarlarını geçirmek niyetlendik. Bugün Allah'a çok şükürler olsun, sağ olmak demek isterim halkımızga, köy cemaatimizge. Elhamdülillah teravih namazlarımız ötkazemiz. Camimizde toplap, kartla yaş demeyip hepimiz toplanıp Allah'ın razılığını kazanmak şu teravih Ramazan ayında şu teravihlerin geçirmek mecburumuz. Çünkü bilseniz gerek bizler Müslüman olarak şu teravih degende bu tek Ramazan ayında geçirmek gerekli namazlar. Ben belesem etken ibadetlerimizde şu teravih namazlarımızdan orazalarımızdan Allah subhanahu wa ta'ala bizden razı olsun hem kabul eder inşallah. İnşallah. Aslında Ramazan ayını bazı alimler aytalar bu medrese ayıdır ve biz hepimiz Müslüman olarak şimdi bu medrese içinde bulunamız. Aslında bu dersler Ramazan ayı nasıl bizlerge dersler vermekte, neni öğrenmek gerekmiz bu ay devamında? Doğru ayttınız ki bu öyle bir ay ki 12 ayın sultanıdır. Şimdi bizler Müslüman olarak Allah'a boysunup bizge şu babalarımız, analarımız terbiye etkenine şu Ramazan ayını yakınlaşkanda özümüzün amellerimizini şu Ramazan ayında temizlemek niyetlengen edik. Şimdi ben belirlesem
Teala Kur'an diyor. Bizde bütün amellerimizin, ibadetlerimiz etkenimizi özümüzge üçün yapamız. Ama eğer bizler bugün Ramazan ayını Allah razılığını kazanıp da Allah üçün tutsak, İnşallah ahirette Allah subhanahu wa ta'ala şu özü merhametlerini şu Ramazan ayımızına tutkan için Allah razılığının için Allah subhanahu wa ta'ala bizlerge verir. Ondan sonra aytmak isterim, ben halkımızga da bir nasihat etmek isterim. Çünkü bilseniz gerek bizler bugün ana baba özümüz olup durup da şu ballarımızga terbiye etip şu Ramazan ayında beraber Ramazan ayında geçirsek inşallah ben belesem hem onlar da sevap kazanırlar hem bizler de sevap kazanır. İnşallah. Çünkü bizde haberimiz yok idi şu Ramazan tutkanımız için bizim ana babalarımız bizge terbiye etip öğretip sabah durup aşamak gerekmez böyle etip öğretkendir. Allah onlarına razı olsun hem de vakıya bizge geçirmektemiz. Bizim membellesin boyun borcu, onlarga da öyle bir terbiye verip, güzel şekilde şu Ramazan ayını geçirmek hepimizde Allah nasip eylesin. Amin. Aytkanınız gibi olsun. Aslında şimdi Ramazan ayında bütün halkımız, bütün dünya Müslümanları işte birbirine sıcak öyle toplaşıp çok hareketler yapmaya tırışalar herkes. Aslında bu muhitini Ramazan'dan son nasıl saklayabiliriz ve başka aylarga nasıl bu ko'tarilgan ruhimizni keçirebilamiz? Doğru ayttınız. Elhamdülillah. Gene aytmak isterim. Bizler Müslümanmız. Endi bu Ramazan ayında etken ibadetlerimizni inşallah başka bir aylarında tapıp olamak. Çünkü Ramazan ayı bu öyle bir ay ki Allah subhanahu wa ta'ala aytkanı gibi bu ayın içinde etken ibadetlerimizni başka bir ayın içinde ibadetler etseniz de onu tapıp alamazsınız. Endi hatip sizge aytayım Şütümer Bey, bizler şu mana bugün yaşlarımızga bir koz taşlasak göremiz ki yaşlarımızga sağ bolsunlar bugün tırışalar Ramazan ayında etken iftarlarını çapmalalar, kartlarımızga hürmet etip kartlarımızga bir izzet görsetip öyle ayların içinde savaplarını kazanmak için tırışalar. Evet bizler de bugün buna görmek mümkünmüz. Kıyın alda olgan din kardeşlerimizga öyle bir vaziyette ağır bir vaziyette düşken insanlarga da koz kulak olmak gerekmez. Evet bu aylar geçkenden son biz öyle bir sıcakmen kalamız ki bu sıcakmen inşallah yılın içinde ötkezmek mecburmuz. Hem de biz o ayların şu Ramazan ayını istetecekmiz. Evet bir gün istetecekmiz. Ama kelayakan Ramazan aylarga da Allah kısmet etip da şu kene sıcaklarmen o Ramazan'ı kavuşma hepimizge Allah nasip eylesin. Ondan sonra aytmak isterim ki bizler bugün hatip sizge aytayım cemaatimizge anlatıp mecburmuz. Çünkü bu ayı bilseniz gerek başı rahmet, ortası mağfiret, üçüncüsü sonunda, üçüncüsü 10 günleri cehennem azabından kurtarmak. Bizler buna bugün yaşamaktamız şu mağfiret günlerinde. Allah subhanahu wa ta'ala etken ibadetlerimizde inşallah Allah subhanahu wa ta'ala bu ayda hem günahlarımızı affu eyletip ama aytmak isterim. Tek şu Ramazan ayında boysunayıp da Allah'a değil de saygılı cemaat. Hem de başka günlerinde, başka aylarında bizler şu Allah'a boysunup, Allah'ın razılığını kazanıp bu yaşayışta eğer bizler doğru yolma, İslam yoluna gitsek inşallah Allah subhanahu wa ta'ala bizden razı olur. İnşallah. Çok sağ olunuz İskender ağa, bizden bağlanğanınız için Allah Teala bütün yapkan ibadetlerimizin tutkan ve tutacak orazalarımızın cümlemizni kabul ve makbul eylesin. Saygılı teleseyirciler, hatırlatam bizden canlı bağda Sollar kasabasının imamı İskender ağa Cilalov bulundu. Biz ise yayınımızı devam etemiz ve nege sizni dikkatinizni celp etmek istedim. Aytkanım ki bir programmanın başında bugün Ramazan ayının 17. günüdür.
Ve aynı bu 17. günde İslam tarihinde Müslümanlar hayatları için çok mühim böyle hadiseler olup geçken. Geliniz başlayaq. Hicretten evvel 13 yıl evvel 17. Ramazan ayının gecesinde bazı rivayetlerge göre Cebrail aleyhisselam Peygamberimizge Qobada oturgan Peygamberimizge kelip Kur'an'ın birinci ayetlerini indirdi. Hepimiz bilemiz bu ayetlerini. İqra bismi rabbikellezi halak degen ayetinin sözlerinin birinci ayet indirildi ve peygamberlik devri başlandı. Muhammed aleyhissalatü vesselam insan olarak peygamber oldu bu gecesinden. O 17. Ramazan gecesiydi. 17. Ramazan ama indi hicretten son 2. yılda Müslümanlar birinci savaşa çıktılar ve savaşlandılar. Bu Badr savaşı olup geçti. Ne vakit 313 bazı rivayetlerge geçken gibi Müslüman askerleri çıktı. Binge yakın Kureyşit askerlerine ve bu birinci savaşta Müslüman ordusu galibe kazandı ve bilemiz bu Badr savaşında iştirak etkenler sahabilerinin statusu da pek yüksek oldu tarih boyunca ve üçüncü mühim böyle hadise 17. Ramazan 224. sene hicretten son Amoriya kalesi Müslümanlar zapt etken ediler. Bu o vakitleri Vizantiy devletinin toprakları idi ve Amoriya asıl böyle bu tarihi ve mühim bir şehir idi onların büyük imparatorluğunda. Ve onlar Müslüman topraklarına sınırlardan geçip birkaç kere işte böyle nabek yapkanlar ve Müslümanların padişahı Mutasim Billah onların cezalamak için böyle işte nasıl derler atvetne reaksiya onlarga askerlerin toplap işte savaşa çıkıp bu tarihi kale 17. Ramazan 224. senesi zapt etilgen idi. Ve devam etmemiz elbette Ramazan ayı bu camiler ayıdır çünkü Müslümanlar bu ayda hem teravihler hem Kur'anlar bu camilerge barıp okuylar ve dünyada meşhur olgan, belli olgan tarihi ya da kadimi camilerini sizin göstermege ya da tanış etmege devam etmemiz. Bugün ise biz Kırgızstan hükümetinin paytahtına Bişkek'e uçup gideceğimiz ve birkaç yıl evvelsi anda Orta Asya'daki en büyük cami kurulgan. Bu caminin adısı ise İmam Sarakhsi Camisi. Geliniz seyreteyik hazırlagan video levhamızını. Orta Asya'nın büyük camisi barışık, iman ve marif merkezi olabilir. Bu camini 2 sentyabr günü 2018 sene Türkiye Prezidenti Recep Tayyip Erdoğan ve Kırgızstan Prezidenti Sooronbay Jeenbekov açtılar. Cami Türkiye'nin desteğiyle kuruldu. Türkiye'nin Prezidenti Erdoğan bu cami birlik timsali olmalı dep kayıt etti. Caminin mimarcılığı Osmanlı devrine ait. Kuruculuk 2012 senesi başlangan edi. Kuruculukta Türkiye'den kelgen ustalar ve mimarlar iştirak etti. Camini Ankara şehrinde Hoca Tepe mahallesinde olgan camiga oşatmak istegenler. Bu yanı cami İmam Sarakhsi adını taşıy ve bu karar apansızdan alınmagan. Abu Bakr ibn Abu Sahil al-Sarakhsi 1900 yılı Türkmenistan topraklarında dünyaya geldi. Ulu alim ve İmam Sarakhsi birincilerden bu topraklarda Hanefi mezhebini teşvikat etti ve onun bilgilerini tesir etti. İmam Sarakhsi birçok kitaplarının müellifi oldu. Cami 4 şekilde kurulgan. Onun 70 metrege yetken 4 minaresi var. Bu camide 9.000'den başlap 30.000'ge kadar insanlar için namaz kılmak mümkün. Caminin etrafında 800 arabaga turak yerleri hazırlangan. Bugünkü günde Sarakhsi adını taşıgan camisi Türkmenistan Cumhuriyeti'nin ve Orta Asya'nın variyeti oldu dep saymak mümkün.
Жамының азбарында шадырван ве чешмелер ясалған, этрafында есе Туркменистан муфтылығы ерлешежек. Жамының этрafында есе келечекте медреседе ерлешежек ве талебелерні Құран ве ислам дініне огретежек. Шүппесіз ки жамылер құрмақ гүзел, севаплы ве муим бір иштір. Пейғамберіміз хадисінде біздерге кім Аллахның евіні, яни жамыны құрса, ona Allah cennette ev kurar deb bizlerge buyurgan. Evvel ezelden camiler musulman cemiyetlerinde merkez olganlar ve şimdiki zamanda da bu adetini yanıdan yaşartmak gerekmiz. İşte saygılı teleseyirciler, meraklı ki Türk din kardeşlerimiz bütün dünyada böyle yardım edip camiler kura ve düşünüp bakaya aslında başka devlet, başka hükümet ama başka devletlerde barıp bu camiler olsun dini meselelerini yerine getirmek için yardımcı olalar. Allah onlardan razı olsun ve bilemiz ki Ukrayna devleti ve Türkiye Cumhuriyeti arasında anlaşma olarak Kiev'de de inşallah bir-iki yıl içerisinde belki de koyarak böyle Dulber yani merkezi cami ve Kiev'de yaşayan Müslümanlar da böyle güzel yerge barıp öz ibadetlerini yerine getirirler. Biz ise yayınımızı devam etemiz. Dilaver Halilov imam bizge Ramazan ayı, Kur'an ayı ve Kur'an ise hikmet çokrağı rubrikasına geçemiz ve andaki Kahf suresinin 45-46 ayetlerinin manasını ve anda olgan hikmetini ve ibretini bizge gösterecek. Geliniz seyreteyik. Selamun aleyküm saygılı cemaat. Kur'an bereketi ayınız hayırlı olsun. Bugün ben size Kahf suresinin 45-46 ayetlerini açıklamak istedim. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُهُ الرِّيَاحُ وَكَانَ اللّٰهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقْتَدِرٌ. Yani Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'deki tercümanı onlara şunu misal göster. Dünya hayatı kökten indirgen su gibidir. Bu su sayesinde yeryüzünü ekinini birbirine karışkan, ardından da rüzgar savurgan çör çöplük alına gelgendir. Allah her şey üzerinde iktidar sahibidir. Yani sayılı cemaat, Allah Teala bu dünya hayatını sudan misal getiriyor. Yani dünya hayatı bu su gibidir. Yani Allah Teala yağmur yağdırıyor, su yere düşkenden son, toprağa karışkandan son her bir şey yeşeriyor. Yani bahçeler, otlar yeşeriyor ve çiçekler açay ve güzel manzaralar peyda oluyor. O dülberlik peyda oluyor, insanın gözünü almayı istemiyor o dülberlikten ve bir vakit geldiğinde o dülberlik gayip oluyor. Yani kuruyor, çürüyor, toz toprağa karışıp ve yok olup gidiyor. Bana insan hayatını Allah Teala bu ayette öğretip birbirine tengleştirip bizlere ibret veriyor Allah Teala. Yani insan da bu hayata gelen son yaş oluyor, gençliğin yaşlılığına seviniyor ve gençliğinin достижение diye isteklerini insanlara gösteriyor ve dostlarından, komşularından üstün olmaya çalışıyor. Yani tırışıyor insan. Ve bu dünyadaki hepsi zinetlerden kullanmaya istiyor insan. Ve akça kazanı başlay, akça kazanı bayı ve unutuyor öbür dünyayı. Unutuyor. Ve bu dünyada her bir gençin nefsinin isteklerini yerine getirmeyi istiyor. Ama da ne oluyor? Bana bu otlar gibi, bu bahçeler gibi manzaralar nasıl kayıp olsa insanda öyle vakti geliyor. İnsan ya keçiniyor ya da insan o baylıklarını joyay. Ama insan baylıklarını joygandan son
o gençlerin savap işlerinden ve yaramay yapkan amellerinden bir kalıyor. Ve insan peşman oluyor. İnsan gene de bu hayatı yeniden başlamak istiyor. Endi güzel yaşamak için, iyilik işler yapmak için, savaplar kazanmak için. Ama güzel bu hayatı yaşayan, yani bilip yaşayan, bu dünya fani olganını bilip yaşayan insan o onsuz da biliyor. Onun için o insan doğru yaşay. Allah Teala'nın savaplarını becerip. Yani Allah her şey üzerinde iktidar sahibidir. Kaf surenin 46. ayetinde Allah subhanahu wa ta'ala böyle diyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El malu vel banuna zinatul hayati dunya vel bakiyatu salihatu hayrun inde rabbike savaben ve hayrun amala. Yani tercümanında Allah subhanahu wa ta'ala diyor ki servet ve oğullar dünya hayatının zinetleridir. Ölümsüz olan iyi şeyler ise Rabbinin üzerinde hem savap cihetinden da hayırlı hem de umut bağışlamağa da layıktır diyor. Sağ cemaat bunda bana Allah subhanahu wa ta'ala bize anlatıyor ki ibret veriyor. Yani bu dünya baylıkları, servetleri ve oğullarımız, yani Allah veren bize evlatlar, bala çağalar, bizim ailelerimiz, bu hepsini fani olganını Allah Teala bize bildiriyor. Yani bu dünya, bu balalar bir gün kalıp gidecek. Ama biz Allah'ın üzerine varacağız. Onun için Allah'ın üzerine varganda biz ne cevap verecek? Onun için bizde güzel ameller oluşu gerek. Yani yaxşı ameller, Allah Teala bize bunu gösteriyor ki bu dünya hayatına görende, bakanda bizim umudumuz yaxşı amellerimize oluşu gerek. Yaxşı ameller bu nedir? Bu Allah'ın bize vergen emirleri, yani farzları. Bu namaz kılmaktır, oruza tutmak, acılığa varmak, ömründe bir kere çaresi olsa, umreye varmak, Kur'an öğrenmek, Kur'an okumak, Kur'an'ı öğretmek ve ana babalarımıza hürmet etmek, balalarımızı İslam ruhunda östürmek, apaylarımıza güzel alakada olmak, komşulardan güzel alakada olmak ve iyilik görgende iyiliği emir etip fenalığı görgende fenalığı men etmek ve bütün etrafımızdaki olan komşularımıza ve insanlara faydalı olmak. Bana bu iyilik işlerdir. Onun için Allah Teala bize diyor ki bu sizin bağlılığınız ve oğullarınız bu dünyanın bir ziynetidir diyor. Bu fanidir. Bu kalıp gidecek her bir şeydir. Ama da biz bilişimiz gerek ki biz demeyik ki, yani Allah Teala demeyik ki bırakmak gerek her bir şeyi. Yani bu tıbbi şeydir. Yani insan doğuluyor, insan osi, vakti geldikte insan evleniyor ve insan oluyor, onun rüzgarı oluyor. Yani gençsin rüzgarın bakışı gerek. O çalışıyor ve kazanıyor. Ama burada mesele ne de o tıbbi şey, insan kazanacak, insan her daim öyle yaşayıp geldi. Bunda Allah subhanahu teala bize bildiriyor ki bu dünyaya bağlanmayız diye Allah Teala. Bu yalancı dünyadır diye. Bu dünyayı biz temel yapmayışımız gerek. Biz temel yapışımız gerek ve bizim maksadımız tek öbür dünyaya oluşu gerek. O için sağlı cemaat, benim ricam budur ki biz hepsimiz unutmayız. Bizi Allah'tan gelgenimizi ve Allah'a kaytacağımızı. Ama bu dünyayı biz biliyoruz ki kalıp gidecek. Biz bu şeyleri gördük. Bu yıl gibi. Mana bar keli her bir şey yeşeri, her bir şey gülleti, sevindiri. Kış keli her bir şey kuruyor ve kararıp kalıyor. Mana insanın ömrü böyle işte. Sayılı cemaat, Ramazan aylarınız hayırlı olsun. Allah sizden razı olsun. Tutkan oralarınızda Allah kabul etsin. Çok sağ olsun Dilaver ağa. Халилов Сауырчи kasabasının imamı Kahf suresinin 45-46 ayetlerinin manasının ve andaki olgan hikmetlerinin bölüştü. Biz ise programımızı devam etemiz ve növbetteki bağlantımız bu Novoalexeyevka kasabası ve andaki imam Hüseyin Bey Tohlu bizden canlı bağda. Selamun aleyküm Hüseyin Bey. Aleyküm selam.
Hayırlı akşamlar olsun. Cümlemizge mübarek olsun. Son Hüseyin Ramazan ayını nasıl Novoalexeyevka karşıladı ve nasıl geçiriyor? Buyurun. Şükürler bu yıl geçken yıla bakanda Allah şükür olsun tikaran adamlar indi huzur alıştı indi bu hastalık olanı için işte tikaran sıkıntılar yaşadı halkımız. Hani gene de işte geçken yılda gibi bu da yıl işte ibadetlerimizi taşlamayan namazlar, işte teravih namazları, başka ibadetler yapıyorlar. Allah razı olsun halkımızda. Hem de bu yılda geçken yıllara bakan tikaran indi adamlar havici yollar. Tikaran bu şehirge çok göz emniyet vermeyenler işte orazanı da tutarlar, ibadetlerini de yaparlar şükür Allah'a. Demek teravihler, iftarlar evvelsi olgan gibi geçirilir sizin kasabanızda Novoalexeyevka'da. Elhamdülillah. Bu yıl başladık. Orazanı geçken yılı gibi başladık. Biz geçken de yıllık bir gün geçti. Ne tarih var, ne cami kapattık da ne teravihini taşladık. Hem de şükür Allah'a birisi de hastalanmadı aramıza. Birisi de bu hastalıktan ölmedi. Çünkü hastalık, ecel ya ne de musibet Allah'ın emrindendir. Aslında imam olarak bu Ramazan ayı ende bilemiz tez uçup kete. Ana ende 17. gününe geldik. Ende demek bayırdan aşağı düşemiz. Bilmi görmey kalarımız ayda bitip ketecek. Bu ayının böyle nafile geçirmemek için nasıl tavsiyeler verir ediniz? Bilirsiniz insanın yaşına kadar arttırgan sonra o başka bir sıfatta düşünmeye misal için evvelki zamanlarda Ramazan gelgede bu teravih namazları olganda bize tırışırdık ne zaman dedik tez namazlarını geçirmek. Ama yaşın ziyadeleşken sonra bu Ramazan ayın niyetini anlamaya başlarsın. Onun için bu bilirsiniz bu yılda öyle bir fikir, öyle bir duygular, öyle bir teravih namaz 20 rekat olsa öyle bir tez geçi yani tikaran başlarsın. Yani böyle bir sıkılıp yani sanki senin sevgili bir dostun aman ayrılacaksın. Onun için tikaran pişman etmeye başlarsın. Yani bu ayda ne diyeyim sizge? Böyle bir ayda işte tez geçi. Onun için daha senin kıymetini bilmek gerek. Hem de bu ayda işte ziyadeci ibadet yapmak gerek çare olan kadar ama bilirsiniz bu şimdi bar vakitte insanlar bizim regionda çölge çalışırlar. Hem de boldurup gelir hem de iftardan sonra namazını kılgan sonra teravihde kalarlar. Herkes dayanmay. Keleşte çalışıp kimse 8 kimse 20 rekatta kalı namazını kılarlar. Ama tırışmak içeri olan kadar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tilleriniz yani Allah'ın almaktan korumasın. Yani sulu olsun her zaman. Ve bilemiz ki Ramazan ayı bu böyle Müslümanlar her daim birbirine yardım edecek ayıdır. Yardım kolu uzatılacak ayıdır. Ve Kırım Müslümanları Dini İdaresi'nin muftisi bizim Türk din kardeşlerimizin Diyanet Vakfı'nın bilemiz çeşit Ukrayna'nın şehirlerine yardım böyle Ramazan yardımlarını tarqatkanlar ve Novoalexeyevka'ga da bilgenime göre bu yardımlar barıp çıktı mı? Çok sağ olsunlar gelip çıktılar inşallah Allah razı olsun. Bu Diyanet Başkanlığı'nın başlığının bu koordinatörü İsa Bey'le beraber ve Ayder Rustemov Mufti Bey'le beraber gelip yardım rızıklar dağıttılar ama bilirsiniz ne etmek gerek. Tek Ramazan ayı tek değil insanlara yardım bir fayda gelecek ayıdır. Müslümanın fikrinde yani gönlünde yani öyle bir stratejisi her zaman konusunda yani başka insanlara faydalı olmak. Peygamberimiz ayette sallallahu aleyhi ve sellem sizin aranızda en yaxşısıdır kimdir ki başkalarına fayda getirgenlerinden. Bunun için elbette
Çok sağ olsun, Allah razı olsun. Ama bizler başka da günleri işte yuhlamayız, tırışırız adamlara bir parça fayda getirmeye. Aslında Ramazan ayı bilemiz 12 ya da 13 günden son bitecek ve bunda bu ayda çok ibadetlerge dalamız. En misal olarak camiye bile katnamagan insan teravihlerge katnay, böyle pis sözlerini kullanılan insanlar bu ayda talep edilenlerini kullanmamak, ibadetli insanlardan da çoklaştıralar ibadetlerini. Ama Ramazan ayında bitkende bunlar hepsi bazılarda yazıklar olsun ki bitti. Şimdi bunu hepsini Ramazan muhitini nasıl özümüzün başka aylarına da alıp ketebiliriz? Nasıl tavsiyeler verir ediniz? Ne sizge bilesiz ayetlerim. Yani şimdi zamanda bizler için tek Ramazan günleri değil de insan olmak her gün gereği. Anlarsınız? Yani bizim yüreklerimiz bilirsiniz, bizler şimdi öyle bir vakitte yaşayamız. Bizim evvelki hartlarımızın yaşayan sıfatına baksanız, ben pek çok sevim hartlarımıza var. Ben de çok halmasalar da öyle eski bu hartanamızın, harbalarımızın yani öyle bir nezetleri evlerinde var, duygular var. Onlar bilirsiniz zamana uymadılar, zaman onlara uydu. Her zaman evlerine huzur, siyadet edi, öyle bir duygular edi, temiz. Onlar tırışlar nasıl ağırdı yaşamalılar insaniyete çıkmamak için. Her zaman tırışırlar halkının beraber olmak. Misal için şimdi zamanda özünüz bilirsiniz bazı insanların çok sürdesi yaşayışmış denesi konfor ziyedilişti. Konfor ziyedilişten sonra insanın egoizmi da nefsi olmaya başlayır. İnsan özünden gayrı bir kimsenin tanımayı. Onun için bizler yine de bu Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine kayıtmasak insaniyetlikке, merhametlikke, büyüklerge hürmetke, yani hayırseverlikke, yani vatanperverlikke kayıtmasak bizge bir oraza nasıl aytayım yardımcı olmaz. Çünkü Ramazan ayında insanın fırsatı ziyedilişi, yani insan olmak, roza tutkanda şeytana olan bağlana aşağı, onun için sebep de azlaşıyor. Ama Ramazan bitken sonra sebepler de ziyedilişi, insanın nefesi çizilir. Ben bilesem en yaşlısı olur da her zaman tırışmak gerek etrafta nerede olursa olsun ağır vaziyette olan kardeşlerimizi ziyaret edip onların acısını beraberlikte yaşamak, yaşayışını yaşlılıkta düzeltmeye tırışsak belki de Allah Teala bizim yüreklerimizi yumuşatır. Peygamberimiz ayeti sallallahu aleyhi ve sellem siz duysanız sizin yürekleriniz katı olganınıza yani duyular vazgeçkenize varınız bir muhtaç yani bir oksuz balanın başını sipanız ya da bir muhtaçlara yardım etiniz. Siz şehirde yaşayıp oldunuz bu şeylerin birisi. Nerede biz yaşasak bizler bu şehrin nasıl aytayım egregor diyeceğimiz uya hem de robot gibi olmaya başladık yavaşlıktan. Şimdi de yaşamış şeyimizde gadgetler peyda oldu, kompüter, gadget, telefonlar bizler endi o'z aramızda konuşmayıp telefonla yazışamız, birbirimizin aramıza bir duygular geçmiyor. То есть, выручите терджиман edeyim. По причине появления сегодняшней вот этой техники, да, допустим, телефонов, гаджетов, всяких разных приспособлений, люди сами потихонечку становятся механическими. И чувств между ними, живого общения нету, и ара бозула. Поэтому желательно çok önemlidir. Bir-birimizge misafir olarak varmaya. Ben şehri Kiyev'de yaşanan şunu çok duydum. Bir kimse birbirine misafirge yürümeyin. Bir kimse birbirini davet etmeyin. Dıştan birbirini korup işini becerdi tamam. Havi zapravkada ya da kafede içilir ya da restoranda öyle bir sıcaklık aradan vazgeçti. Onun için tırışmak gerek bu günlerde de başka günlerde. Büyüklerimizi birinciden ne kadar halkalar çünkü halklarımız az kaldı. Onların hürmetini ziyadeleştirmek. Büyük ağalarımızı,
абыларымызды, хартанымызды, харбабаларымыздың, анамыздың, бабаларымызды ердаханы қадіріне қиметini бермек. Çünkü ана баба сақ болғаны біздер енді хартаны, харбаба қиметini білмейік. Var, bilemiz, var olğana bizge yeterli. Ama baba, ana vazgeçken sonra bu dünyadan başlayırıq ağlamaya, ya anam ne için bizleri taşladın, bir yanıma olsaydın. Ben her zaman aytıyorum, cenazelerde başka yerde. Ananın, babanın, hartanın, harbanın ölgen sonra ağlamaya gerek yok. Sağ olana varıp, kıymetini biliniz, hürmet etiniz, gönlünü kazanınız. Anlayız? Şimdi bu ayda da öyle bir mübarek bir ayda varıp onların kim dargın sıfatta olsa varıp hartanın, harbaların, anaların, babaların gönlünü kazanmak. Soy sopların, akrabaların, misafirlerine yürümek. Bu dünyaya bir kimseden yetiştirmedi. Çünkü zamanlar hepsi elbette bazı insanların koranta gün geçirmek için mecbur çok çalışma. Bazı insanların durumunu orta bir joru. Ayarınız bir gün haftada, bir gün olsun, 2 gün olsun. Bu da devlette subota, воскресенье, rahatlık günleri. Bizler cuma günleri, cuma bitken sonra apakayını bağlarını alıp analarınıza, babalarınıza, hatanınıza, harbalarınıza, söz ağalarınıza, ablalarınıza varıp ziyaret etiniz. Bu akraba duyulunu yani gene meydana harmaya çalışmak gerek. Bu çok önemli bir şeydir. Hem de bu münafiklik bize çok peyda olduğu şekilde zamanda bizler birimizge kolemiz selam aleyküm ama yüreğimizden bu selamlar gelmiyor. Bu şeyler de bizler çalışmasak çok, çünkü Kırım'da da durum çok iyi değil. Bazı insanların bu Rusya işgal olan sonra durumları düzeldi, işleri zeydileşti, akçaları peyda olan sonra insanlıktan da çıkmaya başladı. Bunda da aynı şu. Çok sağ olun Hüseyin Bey bizden bağlanğanınız için ve umut etem ki Ramazan ayında böyle programlar dinlep, bu nasihatların dinlep, inşallah halkımız az olsa da güzelliklerini özlerini alarlar. Çok sağ olun. Saygılı teleseyirciler, hatırlatan bizden Canlı Bağdanov Alekseyevka kasabasının imamı Hüseyin Tohlu bulundu. Ve sonki fikrimiz Hüseyin Bey'nin edi akraba bağları hakkında. Elbette ki bizim İslam mübarek dinimizge göre akraba bağları pek yüksek derecede durmak gerektir. Aslında akraba bağlar bu ne ve nasıl onlarını tutmak gerekmez? Kırım Müslümanları Dini İdaresi'nin müftisi Sayder Hoca Rustemov bizge tafsilatlıca bunu açıkladı. Keliniz seyreteyik video levhanı. Akraba bağı dinimizde ne kadar mühimdir. Akraba bağın hakkında meraklı hadisler var. Resulullah sallallahu ayta ki akraba bağı Allah'ın arşına muallaktır. Düşününüz ki akraba bağı Allah'ın arşına muallaktır. Ve ondan sonra Resulullah sallallahu ayta ki eğer de birisi o akrabağın muhafaza etse Allah subhanahu teala onu muhafaza eder. Ve kim o akrabağını yırtsa, yani bölse, parçalasa Allah subhanahu teala onu öyle de parçalar. Düşününüz ki ne kadar tehlikeli aslında, mühim olan aslında bir mesele. Ve başka hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki kim Allah'a iman ete ve kıyamet gününe iman ete öz akraba bağlarını muhafaza eylesin, saklasın. Akraba bağını muhafaza etmek ne demek ki? Yani münasebetlerini korçalamak demek ki. Birbirimizden konuşmak demek ki. Birbirimizge yardım etmek gerek vakitte ihtiyaç çıksa, eğer de birisi hastalansa, eğer de birisi muhtaç fakir olsa ve bakınız başka bir mühim olan nokta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ve ayette ki eğer de bir insan bir öz akrabasına iyilik gösterse demek ki bu akraba bağını korçalamak değil. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiske göre izah edilir bu hadiste bizzat akraba bağının korçalaması bir akraba senden laf etmeye istemi,
сенден саңа зиярет етмей, ама сен бұна рағмен ona iyilik yaparsın ve onu ziyaret etsin. Bu demek ki hakiki manasında akraba bağını saklamak. Akraba bağının parçalanması ya da muhafaza edilmemesi aslında büyük bir günahtır. Çünkü Allah subhanahu teala ayta ki Kur'an-ı Kerim'de akraba bağının bozgan adamların hakkında Allah subhanahu teala laf yörsedi ve onun sonundan ayta ulaikellezine la'anahumullah. Yani bu insanlarını Allah subhanahu teala lanet etti. Yani düşününüz ki yani eğer bir insan öz akraba bağını korçalamasa Allah subhanahu teala onu lanet etti. Peki bu büyük bir günahtır. Büyük bir günahtır. Ve karşısında elbette ki biz ne görüyoruz dinimizde? Gene de hadislerge istinaden. Kim akraba bağını saklasa, korçalasa, muhafaza eylese, Allah subhanahu teala onun umurunu arttıra, Allah subhanahu teala onun rızkını arttıra, Allah subhanahu teala bütün yapkan işlerde ve amellerde bereket bağışlay. Onun için saygılı vatandaşlar, eğer de aranızda bir belki olgan mazide yani keçken şeyler var. Onların hepsini belki birisinin canı ağrıdı. Hepsini unutmak gerek. Helallaşmak gerek. Aslında bir Müslümanın başka bir Müslümana karşı erkek olsun ya da kadın olsun mühim değil. 3 günden ziyade birbirini konuşmamak caiz değildir. Çünkü artık onun amelini Allah subhanahu teala kabul etmeyecek. Bilemiz ki Allah subhanahu teala eğer pazar ertesi ve cuma akşamı Allah subhanahu teala amellerini, o kulların amellerini kabul etti. İşte bu günlerde Resulullah oruçta tutaydı. Ve onun için bir Müslümanın başka bir Müslüman can ağrısı varsa, ne bileyim bir problemler varsa 3 gün müddet veriliyor ona. Bunların hepsini halletmek ve ilallaşmak. Çok sağ olsun Ayder hocamız. Böyle tafsilatlıca bu mevzunu açıkladı ve hepimiz hatırlatmak gerek mesajlı teleseyirciler. Akraba bağlar dinimizge göre pek yüksek derecede durmalı ve bir taraftan hem de mesuliyetliğimiz var bu akraba bağları için. Demek yakınlarımızın güzel münasebetlerde bulunmak. Hem de ikinci tarafı var. Bakınız Allah Teala kim akraba bağlarını yaxşı seviyede tuta, korçalay, onlarga hem de ömrünü çoklattıra, hem de rızkını çoklattıra, hem de işlerinde yardımcı ola. Ve bunu biz hepimiz istemiyoruz mu? Elbette belirtsem istemiyoruz. Onun için bu akraba bağlarına da dikkatli olmak gerekmez. Ve odan da gayrı mühim nokta bu mevzuda hepimizin aramızda şeytan işte çeşitli türlü şeyler yapabilir, açıf peyda olmayabilir, böyle anlaşmamlıklar peyda olabilir. Ama onlara hepsini bizde 3 gün var, onlarını yerine getirmege. Demek 3 günden ziyade eğer de can ağrısı olsa ya da açıf olsa 3 günden son bunu unutmak gerekmez. Ve Ramazan ayı bizge en güzel imkandır bu şeylerini doğrulamak da bu akraba bağlarını gerekli şekilde kurmağa. Yayınımızda devam etmemiz. Bugünkü programımızın sonki rubrikası bu tefsir rubrikası. Bugün ise Tebareke Mulk suresinin 13. ayetinde Allahu Teala bizim yaratıcımız bizlerge neler aytkan da ve onun aytkan sözlerinin manası nedir? Geliniz dinleyek. Ramazan ayı mübarek olsun. Ramazan bereketi tefsir rubrikamızga hoş geldiniz. İşte bu dersimizde inşallah Tebareke Mulk suresinin 13. ayetlerini açıklayacağımız. Allah-u Teala bizlerge bu ayetin vasıtasıyla bizlerge yaxşı ameller yapmağa hepimizge bu Ramazan ayında nasip eylesin. İşte Allah-u Teala bu ayette şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah ve esirru kavlekum ev ijheru bih. İnnehu alimun bizatis sudur.
Sadakallahul azim. Bu ayette Allah-u Teala şöyle buyurmaktadır. Ey insanlar, isteseniz o lafınızı, sözlerinizi saklanız, gizli tutunuz. İsteseniz de açık bir şekilde onlara aytınız. Allah bunların hepsini bilir. Çünkü Allah-u Teala kalbinizde olan, göksünüzde olan her şeyini bilmektedir. İşte bu ayetin tefsirine kirgenimiz vakit biz görüyoruz ki bu ayetin esbab-ı nuzul sebebi de vardır. Yani bu ayet ne için Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e indirilmiştir? Bunun sebebi nedir? Biz bunu açıkladığımız vakit tefsir alimi şöyle aytmaktadır. Abdullah İbn Abbas radıyallahu anh şöyle ayta, bu ayet müşrikler için indirilgendir. Çünkü müşrikler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vaktinde, zamanında şöyle aytkanlar. Onlar Peygamberge yaramay sözler aytkanı vakit Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e Cebrail aleyhisselam şöyle aytkandı. Müşriklerin ne aytkanlarını Peygamberimizge nasıl aytkanlar, ne de aytkanlar Peygamber bileydi. Ve Peygamberimiz bunlarını müşriklerge anlatkan idi. Müşrikler bunu eşitkenleri vakit acaba Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunları ne de kayırdın bile. İşte Muhammed'in ilahı Allah'ı bizni eşitmesin deyip bizler sözlerimizni gizli saklı öz aramızda laf etmeye, fısıldamağa, Muhammed'e karşı aytmağa başladılar gizli bir şekilde. İşte Allah-u Teala onlara da meydan okumaktadır. Onların ne kadar zayıf olganını bu ayette göstermektedir. İsteseniz saklı laf etiniz, isteseniz de Muhammed'e karşı, Allah'ın peygamberine karşı, Allah'ın istegen şeylerini yani dinine karşı çıksanız bile ben onlarını bilem. Sizin kokunuzda olan şeylerini de vesveselerinizi de bilem. İşte Allah özünü alim bir şekilde göstere, her şeyini bilgendir, her şeyini eşitkenini göstermektedir. Çünkü Allah-u Teala her şeyden münezzehtir, temizdir. Allah-u Teala her şeyini bile. Ve gavurlar, müşrikler o vaktinde neler yaptılar? Allah-u Teala onların niyetlerini, maksatlarını, onların aytmagan şeylerini de bilmektedir. İşte Allah-u Teala onların zayıf bir, zelil bir, zavallı bir alığa göstermektedir. Onlara ne kadar onlar zayıf olganını hepimizge göstermektedir. Bu ayetke bakkanımız vakit acaba Allah-u Teala bizlerini bu ayetin ne anlatmağa tırışkanını göstermeye çalışsak eğer biz bilecekmiz ki biz bu dünyada yaşayımız ve bizim alımız, hareketimiz gizli olsun, saklı olsun. Biz tek ve yalnız Allah'a ihlaslı bir şekilde her şeyini yapmak gerekmez. Biz Allah'a inanganımız vakit öz hareketimizni, öz aklımızı, niyetimizni tek ve yalnız Allah için yapmak gerekmez. Bizlerge bunu göstermeye çalışa. İşte Allah-u Teala özünü en yüksek seviyede olgan, her şeyini bilgendir ve bizim hareketlerimizni bizden daha yaxşı bilgendir ve bizlerini her saniye, her vakit bizim hareketimizni en yaxşı şekilde bilmektedir, bizni görmektedir. İşte Allah-u Teala bizlerge öz amellerimizde her daim ve bu Ramazan ayında daha da çok ameller yapmağa hepimizge nasip etsin. Çünkü Allah-u Teala bizim yapkan işlerimizni bile ve görmektedir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İşte saygılı teleseyirciler, tafsir rubrikasında seyir ettik ve bugünkü ayette meraklı manası var. Bakınız Allah açıklay bizlerge. Allah biz istegen aytacak şeylerimiz açık aytsak da, içinde tutsak da o hepsini bilmekte. Bu şey neni göstermekte? Allah bizim yaratıcımız olup bizim içimizde bilgen şeylerini bile. Onun için Allah'tan her daim utanmak gerek. Fikirlerimizde bile. Allah Teala bizim fikirlerimizni her daim doğru etip dinimizge uygun etip ve bu fikirler ile yaşamağa nasip eylesin. Ve Ramazan ayı umumen alganda en güzel vakit denişmege. En güzel vakit yani güzel böyle
тербие алмаға ең güzel вақыт өмірімізні кірлі сайфелерін айландырып, яны теміз сайфеден өмірімізні башламаға ве девам етмекте. Аллах Тааля bu ayını bu için bizlerge berdi. Eğer de Ramazan ayında bunu yapmasak ne vakit yapacağımız? Eğer de Ramazan ayında biz tahat tapmasak, özümüzni değiştirmege, özümüzni da yaxşı tekarançık olsa da yapmağa ne vakit onu yapacağımız? Bu ay cennet kapıları açık ay. Bu ay cehennem kapıları yapık ay. Bu ay cin ve şeytanlar zincirde oturgan vakittir. Onun için hepinizni davet ettim birinciden özümü ve hepimizni dan da güzel olmağa tırışmağa aynı bu ayda. Saygılı teleseyirciler, hatırlatam, Ramazan Bereketi programmasını seyrettiniz. Eyliklerde görüşeyik. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Окупанти обшукали будинок політв'язня Енвера Сейтосманова в селі Тилове під Севастополем і відвезли на допит його брата Ернеста. У грудні 2019 року Южний окружний військовий суд Ростова-на-Дону засудив Енвера до 17 років колонії суворого режиму за надуманим звинуваченням в тероризмі і участі в забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Але силовики не залишають у спокої його рідних. Це вже третій обшук. ФСБівці увірвалися вчора о 6 ранку, коли його брат робив намаз. Силовики заламали йому руки, троє схопили за ноги, один тримав в задушливому захопленні. Тільки після того, як Ернесту стало зле, слідчий наказав відпустити його. Після цього Сейтосманова відвезли на допит, який тривав 6 годин. Він відмовився підписувати протокол обшуку і свідчити проти себе і своїх близьких. Хлопця відпустили тільки після того, як він підписав папери про нерозголошення того, що було на допиті. 100 днів на чолі Сполучених Штатів. Президент Джо Байден відзвітував перед обома палатами Конгресу за свою роботу в Білому домі. Говорив про пандемію, економіку та протистояння російській загрозі. Заявив, що не прагне посилення напруженості у стосунках з російським президентом Путіним, але ворожі дії матимуть наслідки. Президент Байден також готовий співпрацювати у спільних інтересах, зокрема щодо скорочення ядерних озброєнь та зміни клімату. With regard to Russia, I know it concerns some of you. Що стосується Росії, я дуже ясно дав зрозуміти президенту Путіну, що хоча ми не прагнемо до ескалації, їх дії матимуть наслідки. Я прямо і пропорційно відреагував на втручання Росії в наші вибори і кібератаки на наш уряд та бізнес. Але ми також можемо співпрацювати, коли це в наших спільних інтересах, як ми вчинили при продовженні договору про скорочення ядерних озброєнь і як ми працюємо над вирішенням кліматичної кризи. We can also cooperate when it's our mutual interest.
В Росії заявили про затримання 16 буцімто українських неонацистів. Обшуки відбулись в Іркутську, Краснодарі, Саратові, Тамбові, Тюмені, Читі, Анапі, Пущино та Переславлі-Заліському. Затриманих парубків назвали прихильниками українського молодіжного радикального руху МКУ. Вони, на думку силовиків, причетні до насилля, пропаганди екстремізму, а також буцімто готували теракти. Зокрема, підриви кількох урядових будівель та збройні напади. Підбурював росіян до заворушень, на думку слідчого комітету, українець. Окупанти просять свій слідчий комітет та ФСБ відкрити справу на 12 громадян України за водну блокаду Криму. Про звернення до силовиків заявив так званий віце-спікер окупаційного парламенту Юхим Фікс. У переліку Андрій Сенченко. В березні 2014 року він обіймав посаду заступника голови адміністрації президента. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, голова Меджлісу Ріфат Чубаров, віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар Лінур Іслямов, екс-постійний представник президента України в Криму Борис Бабін, перший і п'ятий президенти України Леонід Кравчук і Петро Порошенко. Окупаційна влада хоче позиватися на Україну через перекриття Північно-Кримського каналу, адже Дніпровська вода на 85% забезпечувала потреби півострова. Окупанти вже витратили понад 100 мільярдів рублів на те, щоб відновити запаси прісної води, але безуспішно. На окупованому півострові масово введені обмеження водопостачання. Один український військовий дістав кульове поранення біля Зайцевого на Донеччині. Йому надано першу допомогу, боєць у задовільному стані. Також на підступах до Катеринівки та Красногорівки окупанти били з мінометів 120-го, а біля Водяного – 82-го калібру. Там же ворог закидав заборонені протипіхотні міни ПОМ-2. Крім того, в районі Авдіївки, Золотого 4 та Світлодарська ворог гатив з гранатометів різних систем та кулеметів. На всі 15 ворожих обстрілів українські захисники відповіли вогнем. А сьогодні зранку окупанти тричі відкривали вогонь в бік позиції об'єднаних сил. Так, неподалік населеного пункту Опитне окупанти відкривали вогонь із мінометів 120-го калібру, а біля Павлополя ще й з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Поблизу Світлодарська противник застосував станкові, протитанкові та автоматичні станкові гранатомети. Бойових втрат серед українських захисників за поточну добу немає. Контррозвідники СБУ викрили агентурну мережу терористів ЛНР, які готували хімічну атаку проти українських військових. Вони планували розпилити хлор в пункті дислокації одного з підрозділів на Луганщині. Також ворожі агенти за гроші збирали і передавали своїм кураторам дані про розташування, озброєння та пересування українських бійців. В затриманих вилучили електроніку та спеціальні схеми місцевості. Їм оголошено підозру у державній зраді. Маршал Шапошніков ледь не підбив себе своєю ж ракетою. Російський фрегат саме проходив випробування після модернізації, але щось пішло не так. Нова крилата ракета «Калібр» вилетіла, закрутилася і пірнула в море. Це та сама ракета, якою нещодавно кремлівський очільник Владимир Путін лякав ворогів Росії. А фрегат «Маршал Шапошніков» невдовзі має приєднатися до Тихоокеанського флоту. Гуманітарні пакети з продовольством мусульманам Києва роздали турки Німеччини. Через неможливість провести масовий іфтар, вечірню трапезу в священний місяць Рамазан, мусульмани вирішили роздати харчові набори, щоб кожен, хто потребує, і той, хто постить, зміг провести розговіння в родинному колі. У мечеть Духовного управління мусульман Криму запросили переселенців з Криму та Донбасу. Кампанію по роздачі гуманітарних пакетів організувало управління у справах релігії Туреччини спільно з тюркськими діаспорами Німеччини. За словами гостей з Німеччини, там проживає близько 5 мільйонів тюрків і функціонує більше 1000 мечетей. Ці продуктові набори куплені на пожертви мусульман Північної Баварії. Навіть якщо між нами тисячі кілометрів, свою мрію проведення іфтара за одним столом ми вирішили реалізувати таким чином. Ми не можемо зібратися за одним столом, тому ділимося хлібом з нашого столу. Від мусульман тюркських громад Німеччини вам невеликий наш подарунок на Рамазан. Ми приїхали його вам передати.
Allah kabul etsin. Lütfen buyurun. Buyurun. Очень большое спасибо, что в такое трудное время, я же плакать начну, что наши мусульмане нас так поддерживают. Большое спасибо. Дай Бог им удачи в своих делах, чтобы у них работа шла хорошо. Им хорошо, и нам будет хорошо. Спасибо. Аллаха шикр. Бигзур Ахмед, большое спасибо всем за заботу о том, что в такой большой, великий праздник нас поддерживают наши соотечественники, наши одноверцы-мусульмане. З початку священного місяця Рамазан представники управління у справах релігії Туреччини спільно з кримським муфтіятом роздали продуктові набори вже більше ніж 2000 родин мусульман. Ukrayna'daki bütün yardımları bizler değil. Допомога надходить не тільки від нас. Єдиновірці з Туреччини та інших країн, представники громадських організацій завжди поруч з нашими єдиновірцями з України. Надавати допомогу, хоч і невелику, це наш борг. Це більше, ніж обов'язок, оскільки ми думаємо про братерську підтримку. Нехай Аллах буде поруч з тими, хто надає допомогу. Нехай збереже нашу державу і наш народ. Ишітесіңіз ма? Мен ақта ұмыттыңыз ма? Мен мұндамын. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. Хаджи Герай Қырым ханлығыны тізгенде 29 yaşында еді. Тахминен 350 ел девамында Қырым ханлығы девлет оларақ үкім сүрді. Исмаил Гаспринский Терджиман газетіні 28 yaşında нешір еті башлады. Номан Челебиджихан Қырым татар милли құрылтайны 33 yaşında тізді. Бекир Чобанзаде 27 yaşında профессор olarak Latin әліпбесini Түрки devletlerге teşviqat etті. Шайыр Амди Герайбай 29 yaşında milletçilikte qabatlanıp Moskvada Butyrka hapisxanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetхан Султан бірінші кере қараманлықны 23 yaşında қазанды, 25 yaşında ise 2 defa қараман oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetке qarşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet күрешіне кірішті ve bütün ömrünü Kırım Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için күреш meydanı açıktır.
Тоқта дейлер маңа. Тур, ашықма о қадар. Бір олажақның өз заманы, вақыты бар. Дейлер сабыр еткен, мұтлақ мұрадыны тапар. Санки менің сабыр етмеге вақытым бар. Күнде гүлде, саниелер сайлы екенде, бабасыз оскен балалар көз яш төккенде, топрағым душмандан жефа чеккенде, дейлер ки, кечер бұ, құлақ асма о қадар. Санки менім, башқа бір ватаным бар. Айды ғұрбетті ирыштың дүния малына. Доланасың енді етрафта, саллана. Қайтмаға доғмыш бір евің олмаса, шу дүнияны фетиқ еткенсің. Не файда? Біздене сабыр етмеге вақыт. Не де башқа ватан бар. Сусмаға девам еткенже, бұл зұлым бізні де ютар. Беклемеді құш аваны, тазе мефтаны мезар. Бізім шу истикляльна беклегеніміз қадар. Селям алейкум, хайрлы акшамлар, сайгылы АТР телеканалының телесерджилері. Бүгін информацион программасына сейретесін. Студияда сіздер үшін мен Гүлсум Халилова чалшам. Невбетеке 35-40 хал девамында Қырым ве Қырым етрафында юзберген сон кеве актуаль хаберлерінің музакере етежекміз. Сізде бізім яйынымызға қошыла білесіңіз. Экранларыңызға режиссерларымыз телефон номерасыны тақдим ете 073-419-41-58 Вайбер вастасыйлы студиямызға телефоншмаға имканыңыз бар. Еді скайп адресімізні де қолана білесіңіз atr.tv. ATR телеканалының сайтына да абоне олыңыз. atr.ua күчік арифлерінен латин уруфатынен бүгін сізін абонеңіз біздерге ішімізні девам етмеге ярдым олажақтыр. Қырымдан бүгін алынған хаберлерге көре işgal етілген Қырымның İşğalcı mahkemesinde Kırım Tatar halkının lideri Mustafa Gacimilev'ge mahkeme davası devam etti ve bunun bağlı tavsiyatlarını bizge şimdi Zayra Gasmilya tarif etmege hazır. Kurultay Merkezi Seçim Komisyonu'nun reisi bizle canlı bağda. Zayra, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Zayra, o'tkirilgan mahkeme ketişatını paylaşınız lütfen. Білесіңіз, бұл mahkemenin böyle bir mahsus farkları yok. Bu video delillerin bakıldı ve yazı olan delillerini de yazı şekilde olan delillerini de bakıma başlandı. Yarın da kısmet olsa bu mahkeme devam edecek ve inşallah yarından bu adliye tarafından görsetilgen şartların sorumlu başlanacak. Ben hazırlanayım. Yarın inşallah ben birinci olarak bu mahkemeye katılacağım. Ve bu bütün olan bugün geç olan mahkemelerde asıl da Mustafa Kabal demeye
böyle bir delillerini getir almadılar. Ne için degende aslında Mustafa'ga onların olmagan bile sınırların geçmedi, bozmadı ve onu bu taraftan kabatlemeye çareleri yok ve başka bu cinayet işte bu sanki bu tüfekler var, başka silahlar yanlış tutulgan böyle bir şeylerde de nasıl da kabatlemeye çareleri olmadı. Ama ben bileyim nasıl olsa da nasıl bu kabatlegen tarafından şartlar ve adliyeci tarafından gösterilen şartlar ne aitsa da nasıl olsa da bu siyasi ısmarış ve bu siyasi mahsus yapılan cinayet iş sonra evet kabatlanacak ve öyle bir karar çıkarılacak. Mına siz yarın katılacağım dep ayttınız da men şu sormağa isteyim erdaim olgаны gibi yani destek olarak mı koşulacaksınız ya da şartlık mı edeceksiniz? Şart olarak. Aha, şart. Bu Rifat Ağa Çubarov'un mahkemesinde bizim semerdeşlerimiz bergen şartlık olarak gibi yani bu gibi ifadede bulunacaksınız. Doğru mu anladım? Ben de Rifat Ağa Çubarov'un mahkemesine iştirak ettim. Şart olarak Nariman Celalova ve başka bizim semerdeşlerimiz. Bu yerde de aynı şekilde 3. Mayıs'ta bu demek Kalancak'ta 3000 arasında olan bizim semindeşlerimiz biz de Mustafa'nın görüşmeye geldik ve bu hakkında olan gibi doğrusuna aytmağa geleceğim de iştirak edeceğim. Ya mına şunu sormağa isteyim. Zarağa nasıl düşünüyorsunuz ki Rifat Ağa Çubarov'un mahkemesinde de şartlık ifade bergensiniz. Nasıl düşünüyorsunuz? Mına sizin ve diğer başka Kırım Tatar Milli Hareket iştirakçılarının, faallerinin bergen bu ifadeleri mahkeme ketişatına ve hükümge çıkarılacak hükümge bir şekilde tesir edebilir mi? Bunun aslında emniyeti var mı? Bilesiniz, tesir kadilerge bir tesir demek kararlarına tesir etmez. Ama mahkeme kendi mahkeme var olan zamanda evet tesirleri var. Var kendileri de duydular bu cinayet iş uydurulgan, yalan çıkarılgan bir şeyler ve bu sebebinden evet bu Rifat Ağa Çubarov'un adliyecisi onun anlaşma düzülmedi. Bu devlet tarafından gösterilgen. Ve o adliyeci başta asıl da bizlerinin bak tutmayı istemezdi. Nasıl mahkeme olan aytma da istemezdi. Ama benim çıkıştan sonra, Nariman çıkıştan sonra ikinci demek 3. şart etken zamanda oyunda pres aldığına çıktı da ve biraz demek önde kendini başkaca duyup dedi ben duydum bu yerde Rifat Ağa'nın kabahatı yok ve o hakkında endi mahkeme yürüyüşü hakkında çıkıp videolarını yazıp kendi komentarlarını verip başladı. Evet, Mustafa Ağa'nın mahkemesinde Nikolay Pomozov Efendi bayağı başka mahkemelerde de iştirak etti. Bütün olan şeylerini açıklamay, kameralardan utanmay, korkmay ve olan şeylerini bütün cemaatga bildiriyor. Nasıl düşünüyorsunuz? Zayrağa tahminen ne vakit endi işgalciler özünün kararını mahkemede çıkara bile ve ne için aslında bu mahkemelerinin ketişatı bizler için birinciden mühim? Çünkü biz bilemiz zaten liderlerimiz Ukrayna ana kıtasında bulunalar. Zaten bilemiz ve illüziyalarını beslemeyemiz. İşgalciler ceza verecekler, ceza hükümünü çıkaracaklar. Öyle olsa ne manası var aslında bu ketişatının? Manası demek
bu hükümet tırışa evet Kırımskaya platforma anons edildi. Ve halkara muhaşatkamada bizim liderimiz Mustafa Ağa Cemilov, Rifat Ağa Çubarov başkanları Kırım'ın hakiki vaziyetini anlatanlar. Ve bu uyarılan çeşit Kırım'da yaşayan ya başka kimselerin yalanların yalan olan dünyaya bildirirler. Onlarını endi demek karamamağa, onlarga iftira taşmamağa, onlarını cinayetler dep tanıtmağa ve bütün dünyaya demek ki siz kimden dinleysiniz? Mustafa Cemilov, bu residivist o daima türmelerde yatkan adam bu kanunga ters aygıra umur boyunca bu demek aydut o. Siz aydutlarını ne dinleysiniz diyecek. Rifat Çubarov o da şimdi aydut demek teşkilatlara kırıp bu da aynı şekilde davranacaklar ve onlara mahsus böyle kararlar gerek. Ve bu asıl da bütün hareketler tek bunun bağlı Kırım'ın vaziyetini bugünkü alda kaldırmağa ve bugünkü demek bayrakların aslında bugünkü hükümetin padişahların aslında kaldırmağa bu bütün siyaset bunun bağlı ve bizim milletimizin devletten değil de topraktan da vazgeçtirmek için ben birkaç kere endi bu hakkında yazgan edim. 21 April'de Maktavlı emir var eken, ferman var eken, bizim olmayacak rehabilitasyoner olgan eken. Ben sizlerge aytdım, bu ferman yalanı da işte. Onun bir küçüğü yok, bir nesi yok. Neçin degende eğer rehabilitasyon gerek, buna bu Rusya Federasyonu'nda 91 senede 26. Nisan'da yakında 30 yıl doğdu çıkan kanunga esaslansan demek rehabilitasyon, siyasi rehabilitasyon, teritorial rehabilitasyon, medeni rehabilitasyon olmak gerekler ve eğer kaysı bir millet kendi toprağından sürgün edilse toprağına kaytarılmak gerek ve eğer devletleri olsa devletleri de kaytarılmak gerek ama hiçbir şey öyle davranışlar olmadı. Bizim milletimiz nasıl Özbekistan'da sürgünlükte, Tacikistan'da, burada nasıl kaldılar, öyle de kalmalar. Bizim devletçiliğimiz nasıl olmadı, öyle de yok. Bizim demek bugün vaziyetimiz Kırım'da tek gerginleşiyor. Eğer konkuresiniz tentüler kete, bu kurantalarını kaysı kurantalarda bir adam kapalı, iki adam kapalı, üç adam kapalı, tekrardan toplananlar, tekrardan tentüler geçe ve bu tek liderimizge karşı değil de böyle bir uydurulgan bir yargılarını asmağa terörist, ekstremist, cinayetçi bu bütün milletimizge öyle bir yargılarını asmağa bu diskriminatsiya yapmağa böyle bir davranışlar sonucu vakitte ziyade başlandı ve devam etti. Şunu soramağa isteyeyim de Zahir ağa, işgal etilgen Kırım'da bilemiz ve sonra Rusya'nın teritoriyası Rostov-na-Donu şehirlerinde Kırım Tatarlarga karşı sizin de yukarıda aytıp geçkeniz gibi mahkemeler devam ete ötkeriler. Şimdi bu mahkeme bina o günde vatandaşlarımız annen öyle şekilde böyle toplu kütlevi şekilde toplaşmağa devam etemeyen siz bunu közleysiniz mi ya da biraz azaldı toplangan vatandaşlarımızın miktarı? Evet, vatandaşlarımız toplana ama şimdi Ramazan ayında biraz zor ona bayağı yol var.
Ebet akrabaları tırışamadı varmağa, birkaç adamlar destek etmeye. Yakında Kurman rayonunda bu Kurman Troika diler uçevlerin kapalgan anaların mahkemeleri olmak gerekedi ve bu mahkemeler 21. Mayıs'ta çevrildi. Bu yerde de cemaat koşuldu. Ben özümde bari iştirak ettim. Demek bu Rusya anayasasında bir adamlık piket mümkündür, yasak değildir. Kanunlar böyle ruhsat verirler. Ama polis kadınları sayılar mümkün değil ve böyle demek hareketlerge karşı cinayi iş değil, administratif işlerini açıp, memuri işlerini açıp bu mahkemelerine başladılar. Çok sağ olun Zahiraga, bizle bağlanıp sorularımızga aşikarlık getirgeniniz için, sorularımızga cevap bergeniz için. Zahir İsmailya, Kurultay Merkezi Seçim Komissiyonu'nun reisi bizle canlı bağdaydı. Zahiraga İsmailya'nı ve sizlerini bütün Müslüman ümmetimizini da bir kere Ramazan ayının hayırlamağa da ister edim ve endi Rus tiline geçem ve nevbeteki misafirlerimiz ile bu bölükni devam этемос. Мы продолжаем информационно-аналитическую программу «Бугунь». Прошло вот такое информационное сообщение. Группа депутатов Европейского парламента призвала заблокировать строительство российского газопровода «Северный поток-2». Также они просят отключить Россию от международной системы передачи межбанковских платежей SWIFT. Об этом говорится в проекте резолюции, опубликованной на сайте Европейского парламента. И эту резолюцию сегодня, как подтверждают народные депутаты, в том числе поддержал Европейский парламент. То есть Европейский парламент принял резолюцию относительно Северного потока-2 и относительно отключения России от международной системы передачи межбанковских платежей SWIFT. Полное название резолюции такое: Россия идея Алексея Навального, наращивание ее военной мощи на границе с Украиной и российском нападении на Чешскую Республику. Документ поддержали 548 евродепутатов, 111 воздержались, 25 выступили против. В резолюции говорится в частности о том, что Россия представляет внешнюю угрозу европейской безопасности. Кроме того, власти страны ведут внутреннюю войну против собственного народа путем систематического подавления оппозиции. С нами сейчас на прямой связи народный депутат Украины, фракция «Европейская солидарность» Яна Зінкевич. Пані Яна, вітаю вас. Селям алейкум. Так, вітаю. Европарламент принял резолюцию относительно Северного потока-2, относительно возможного отключения России от международной системы SWIFT в случае ее полномасштабного нападения на Украину. Как вы оцениваете это информационное сообщение? Ну, я вважаю це надзвичайним досягненням. Дійсно, міжнародна підтримка наших партнерів є надзвичайно важливою. Стосовно цієї теми вже давно велися обговорення, і я радію, що нарешті це вдалося. Я думаю, що, мабуть, все ж основним стимулом було не тільки ситуація на кордоні з Україною, а й водночас і розслідування стосовно Чехії та вибухів, які там відбулися. Це також зіграло велику роль. Но, насколько я понимаю, эта резолюция все же носит рекомендательный характер. Что она нам все же дает? Ми повинні розуміти, що кожний маленький крок або наших міжнародних партнерів, наших сусідів США, інших країн, вони важливі, тому що в комплексі вони все рівно створюють тиск на агресора. І ми повинні розуміти, що Росія – це не та країна, яка має право бути в цивилизованном суспільстве. А как вы думаете, вот все же в случае вот самого плохого сценария возможного полномасштабного вторжения России в Украину, вот какая будет практическая реакция наших западных партнеров? Действительно, будут ли они принимать вот подобные радикальные решения и какую практическую помощь нам могут оказать?
Я думаю, що все ж будуть приймати участь, особливо, звісно ж, ті міжнародні партнери і наші сусіди, які вже до цього активно залучалися, тому що вони також достатньо часто були постраждалими від цієї країни в різних ситуаціях. І також нам, звісно, дуже грає на користь переобрання президента США, тому що ми всі повинні розуміти, що Байден, він достатньо прихильний поки що до України і не прихильний до Росії. Тобто це достатньо сильний аргумент і сильна підтримка. Ну і також потрібно зважати, що в Росії вже не вдасться все так просто, як в 2014 році, тому що тоді армії не було, забезпечення не було, казна держави була фактично розкрадена після Януковича, і ситуація була катастрофічна. А зараз ми маємо вже понад 500 тисяч учасників бойових дій, з яких 400 тисяч в стані продовжувати воювати. Дуже велика кількість людей, які мають тепер тактичну підготовку, тому вже так просто Росії її плани не вдасться. То есть можем ли мы сказать, что с обострением ситуации, со стягиванием российских войск к границам Украины и не только Украине сейчас удалось консолидировать международную коалицию в поддержку Украины? Мы можем вот точно это утверждать? Так, я так вважаю. А как вы думаете, что это было со стягиванием вот войск, железа к границам Украины? Потому что вот несколько недель назад, еще буквально неделю назад, все задавались вопросом, а нападет Россия и не нападет. А сейчас вопрос другой. А что это было? Как по-вашему? Потрібно розуміти, що Росія, незважаючи на те, що вона задекларувала відведення військ, вона їх не відвела. Ми повинні розуміти, що окупаційні війська так і надалі знаходяться в окупованому Криму та на Донбасі, тобто не відведені всі 100% сил. І також я думаю, що, мабуть, все це велось для того, щоб вирішити болючу тему для Росії, а саме водопостачання в Крим. І мене дуже турбує те, що велика кількість депутатів монобільшості, на жаль, поділяє ідею, що в гуманітарних цілях потрібно надавати воду в Крим. А я є категоричним противником цієї ідеї, тому що ми повинні розуміти, що окупант несе повну відповідальність. Якщо він створює екологічну катастрофу на окупованій території, він може забратися, звільнити наш Крим, і тоді Україна може повернути і відновити водопостачання. До цього це буде посібництво окупантам, на жаль, незважаючи на те, що дійсно гуманітарної користі від цього буде дуже багато. Но ведь в стратегии Украины, которую приняла Украина недавно относительно Крыма, четко сказано, что вода в Крым будет поступать только после деоккупации полуострова. То есть я так понимаю, что сейчас никакой зрады относительно возможной подачи воды в Крым и так далее нет. Так, на щастя, на даний момент, в принципі, законодавчо все так і є. Але потрібно розуміти, що зараз дуже багато тез звучить стосовно прямої зустрічі пана Зеленського і пана Путіна. І потрібно розуміти, що як не крути, так Путін наш ворог, але він дуже досвідчений дипломат і політик. І я не впевнена в тому, що коли Путін поставить якесь питання на вибір, наприклад, ви нам даєте воду в Крим, а ми вам щось, наприклад, звільняємо якусь частину території Донбаса, чи робимо нарешті стале перемир'я, я не впевнена в тому, що Зеленському вистачить сили і мудрості відмовлятися від таких ідей. А как вы думаете, вот последнее заявление советника главы Офиса президента Андрея Ермака Сергея Куницына относительно воды, относительно того, что вот вопрос воды может стать джокером во взаимоотношениях России и Украины, что это нужно использовать, это как вот это его были мысли, или же все-таки это была ретрансляция тех идей, которые уже есть, и вот такая вот проверка общества на реакцію? Я впевнена, що це ретрансляція, тому що за понад 1,5 роки, а вже 2 роки президентства Зеленського, ми дуже часто бачимо, коли відбуваються певні вкиди інформації, не обов'язково самим Зеленським, там, чи Арахамією, чи головою Верховної Ради, там, чи Єрмаком, але якимись наближеними особами для того, щоб перевірити реакцію суспільства, наскільки суспільство критично це сприйме,
І тому те, що пропустять, або те, на що не реагують, на жаль, достатньо часто якраз і втілюється. І ми дуже часто бачили в 2019 році, коли якраз відбувалися протести, що не переходити за червону лінію, саме активне громадянське суспільство не дало зробити критичні поступки. Как вы думаете, в случае, если в рамках переговорного процесса Россия не сможет добиться со стороны Украины каких-либо компромиссов, не сможет добиться путем шантажа своих целей, есть ли реальная угроза вторжения России в Украину, в том числе на южную часть материковой Украины, для того, чтобы открыть доступ к Северокрымскому каналу? На жаль, я вважаю, що так. І, в принципі, по тих стратегіях імовірних розвитку подій, які обговорюються, може бути не тільки наступ як з південної території, а й водночас з напрямку там, де знаходиться зараз ОС, і в тому числі з північного. Звісно, активні бойові дії на північному напрямку і напрямку ОС будуть більше як відволікаючий фактор, тому що ми розуміємо всі основну причину, для чого це робиться. Саме для того, щоб підхопити ще частину території Південної України. Дякую вам дуже, пані Яна. Дякую. Яна Зінкевич, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», була з нами на прямому зв'язку. А зараз до нашого ефіру доєднується Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України до Європейського Союзу, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Пані Іванна, вітаю вас, салям алейкум. Алейкум ассалям, правильно казати? Так, правильно, дуже правильно. Пани Ивановна, ну что ж, относительно резолюции, которую приняли в Европейском парламенте, которая предусматривает в случае полномасштабного вторжения России в Украину отключение ее от международной финансовой системы SWIFT и делает невозможным завершение строительства Северного потока-2. Что скажете, насколько это важная резолюция для нас, что она, какие пункты, какие детали, возможно, вы видели документ, она предусматривает, что она нам дает? Ну, ви знаєте, по-перше, це дуже важливо, що Європейський парламент, на відміну від інших європейських інституцій, як Європейська комісія чи Європейська Рада, сьогодні проявив таку ініціативу в жорстких формулюваннях стосовно того, що якщо Російська Федерація далі буде ескалювати ситуацію навколо України, стосовно України, то вони рекомендують, і це насправді, на жаль, рекомендаційний характер носить ця резолюція, здійснити ті кроки, про які ви говорили, здійснити також відмову від закупівлі російського газу і нафти, зупинити будівництво Північного потоку-2, накласти додаткові санкції на російських олігархів, включно з неприпустимістю їхніх подорожей до країн Європейського Союзу. Тобто всі ці речі є надзвичайно важливими. Але я думаю, що надважливим є політичний сигнал, тому що Європейський Союз, як ми бачимо, на відміну від, скажімо, окремих країн Західного світу, він трохи повільніше рухається завжди у своїй реакції. Також я думаю, що для нас це є таким чітким також сигналом для того, що і ми вдома у протидію цій російській новій ескалації мали би зробити принаймні кілька кроків. Наприклад, нарешті заборонити те, що дозволила Верховна Рада цього скликання за участі монобільшості, заборонити імпорт електроенергії з Російської Федерації і з Білорусі, взагалі припинити навіть натяки на розмови про подачу води в окупований Крим для російських військових баз фактично. Тобто я сподіваюся, що ця резолюція, вона трохи витверезить і наших очільників в Україні і дозволить нам вести нормальний діалог далі з нашими партнерами, які готові просувати цей порядок денний і спільно стояти разом з Україною в протидії країні-агресорці. Как сообщают многие аналитики в разведке, угроза полномасштабного вторжения России в Украину, она все же остается. Вот в случае такого
плохого сценария, в случае самого худшего сценария, вот после принятия этой резолюции, на какую практическую помощь западных партнеров мы можем рассчитывать? К примеру, если она носит рекомендательный характер, можем ли мы на нее ссылаться? Безумовно, що можемо, але це означає, що зараз для нас є додаткове вікно можливостей працювати з окремими країнами-членами. Насправді в Європарламенті проголосували практично представники усіх країн-членів Європейського Союзу і різних політичних сил. Це теж дуже важливо. А це означає, що і за лінією партійною, і за лінією якраз дипломатичною з країнами-членами Європейського Союзу Україна мала би максимально зараз посилити свій діалог для того, щоб очікувати, в разі такого найнеприйнятнішого ескалаційного подальшого розвитку подій, розраховувати на не тільки слова підтримки чи висловлення від інституцій європейських суто стурбованості чергової, а на реальні ось такі жорстку протидію Росії. До речі, і високий дипломатичний представник Європейського Союзу пан Борель, він сьогодні, виступаючи в Європейському парламенті, вперше, напевно, за весь цей час своєї каденції сказав про те, що, напевно, Європейському Союзу треба готуватися до того, що вони на довгий час будуть знаходитися в конфронтації з Російською Федерацією. Це важливо, тому що якщо спадають окуляри рожеві у нового складу Європейської комісії, то це означає, що разом з Європейським парламентом ми можемо, якщо хочете, тиснути на те, щоб дієва була допомога Україні у разі подальшого посилення атак Російської Федерації. Как вы думаете, почему Россия вот сейчас начала эскалировать ситуацию? Ви знаєте, я думаю, що від Російської Федерації тут є кілька тих аудиторій, на яку спрямовані були ці дії довкола України. Насамперед, це внутрішня аудиторія Російської Федерації, тому що і економічна ситуація не найкраща, і пандемія теж б'є і по Російській Федерації, плюс вибори в Думу знову ж таки насуваються восени, і це потрібні якісь інші дії, які могли би відволікти внутрішню аудиторію. Інша аудиторія – це ми, українці, на території України, які українці, всі громадяни України, які мали би змобілізуватися у відповідь на цю додаткову агресивну поведінку Російської Федерації. І третя аудиторія, не менш важлива, це очільники західних держав, зокрема новий президент Сполучених Штатів Америки. В такий спосіб Путін добивався уваги Байдена, він її добився. І, власне, на даний момент з цією пропозицією зустрічі між Байденом і Путіним для нас з'явилося вікно можливостей, щоб використати цей час і бути готовішими, краще підготовленими до можливого гіршого розвитку подій, але одночасно і скористатися цим для налагодження реальної підтримки від країн цивілізованого західного світу. И последнее. Сейчас всерьез обсуждается возможная встреча Зеленского с Путиным. Прямые переговоры двух президентов. Не настораживает ли вас эта история, и есть ли смысл в этой встрече? Ви знаєте, я належу до тих людей, які вважають, що пан Зеленський продовжує грати у сценарні ігри замість того, щоб виконувати справді роль, не грати роль, а виконувати функції державного діяча і головного очільника країни. І, на жаль, я вважаю, що це дуже ризикована ініціатива пана Зеленського. Я вважаю, що він не готовий до цієї зустрічі, і Путін зуміє скористатися, якщо б вона відбулася в будь-якій точці світу, то Путін зуміє скористатися нею на користь себе. Тому я належу до тих, хто намагається застерегти пана Зеленського від такого бездумного і непродуманого кроку. Тим більше, що пан Зеленський вже за 2 роки свого керівництва показав, що в жодній із царин, якими він займається, він не має стратегії і не має
розроблених шахових партій на кілька кроків наперед. І він діє рефлексивно, діє достатньо і імпульсивно, і достатньо емоційно, замість того, щоб діяти продумано, системно і підготовлено. Дякую вам дуже, пані Іванна. Дякую. У нас Іванна Климпуш-Цинцадзе, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», була з нами на прямому зв'язку. Тарас Семенюк, оглядач міжнародної політики, експерт з медійними комунікацій, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас, салям алейкум. Добрый вечер, салям алейкум. Пане Тарасе, а вы как думаете, есть ли смысл в прямых переговорах Зеленского с Путиным? Могут ли они в ближайшей перспективе состояться? З точки зору стратегічної, очевидно, переговори двох президентів мають відбуватися, так, тому що не розірвані остаточно всі дипломатичні канали. А коли канали дипломатів працюють, це означає, що армія, принаймні мовчить, не стріляють на фронті. Ті от поодинокі вистріли, які ми бачимо, там ескалації, це в певній мірі є радше як провокація, аніж подібне щось до серйозної війни. Тому переговори повинні тривати, але тут дуже важливо пам'ятати таку річ, яка країна, які цілі має для цих переговорів. От, до прикладу, давайте розглянемо дуже просту ситуацію. От війна на Донбасі, цей конфлікт. Як кожна сторона підходить до вирішення цього конфлікту, до пропозицій. В менеджменті є дуже є дві цікавих тактики: управління конфліктом заради якоїсь вигоди та вирішення конфлікту заради теж якоїсь цілі, заради якоїсь мети. Тому, на мою думку, мета Росії – це управляти конфліктом заради того, щоб він тлів постійно в Україні і щоб для України було складено можливість вступу до НАТО та Європейського Союзу. Ну і відповідно це за собою тягне там і внутрішні розколи суспільні, так, і економічну стагнацію, і так далі, і так далі. Україна вже ж переслідує ціль дуже просто вирішити конфлікт, завершити його, щоб повернути тимчасово втрачені території, налагодити економічну співпрацю з тимчасово втраченими територіями і таким чином зберегти територіальну цілісність і переходити, скажімо, до інших глобальних проблем, які, наприклад, повернення Криму. Тому от ці дві стратегії сьогодні і Кремля, і України, вони стикаються лобами, і на моє переконання, йде певна боротьба, яка стратегія може перемогти. Ці Росії абсолютно зрозуміло. Вона хоче затягти всю цю процедуру, щоб показати Україну як країна, яка не склалась. Країна, яка фактично на пострадянському просторі, де демократичні цінності не прижились. І таким чином мова йде про те, що це мав бути приклад для інших пострадянських країн, які прагнуть демократії, наприклад, Молдова, Грузія, так, Білорусія теж, в принципі, в це число виходить, що демократія на пострадянському просторі не спрацьовує. І саме тому перемога Путіна, особливо по Україні, не є кінцево тільки військовою. Це останній аргумент, як то кажуть, яким, на відміну від тих, які вже не працювали. А основна ціль – це перемогти в політичній сфері. А скажите, вот переговоры в рамках Минского формата, Нормандского формата могут стать тем механизмом, который бы помог реализовать стратегию Украины в урегулировании конфликта? Якщо по нормандському формату наші партнери Франція і Німеччина, які себе такими називають, так, будуть сприяти і будуть на нашому боці. Але ми ж знаємо, яка є стратегія Франції. У 2019 році Макрон перед виступами, перед своїми дипломатами, скажімо, перед дипломатичним корпусом Французької Республіки сказав чітко, що курс на стратегічну співпрацю з Російською Федерацією. Тому він буде шукати маневрів. Тобто він буде зважати на те, щоб не образити умову там Росію, а зберегти власні національні інтереси в напрямку до співпраці з Російською Федерацією. Як і в геополітиці, до речі, основна їхня проблема – це в Африці, тобто де є колонії, колишні країни франкофонії, якими володіла Франція, і Російська Федерація, яка теж інтенсивно входить в Африку. Ось там відбувається геополітичне змагання. Для Німеччини це є економічна складова, запуск Північного потоку-2. Тому кожна країна зважає на свої інтереси, а вже потім заглядає на нормандський формат. Тому мене хвилює особливо те, що
партнери нас підтримують То на есть, словах, получается, наши але партнеры в нормандском формате это тоже не фокус-группа? Це не є фокус-група, але це певний показник їхнього ставлення до вирішення, скажімо, конфлікту на Донбасі. Мені би хотілося запитати і Макрона, і Меркель, а яка ваша тактика? Управління конфліктом чи вирішення цього конфлікту? Тому що я думаю, якщо б в них була стратегія на вирішення цього конфлікту, тоді 3 проти 1 – це вже сила. І таким чином можна тиснути на Росію і вимагати виходу з цієї критичної ситуації. Бо, на мій погляд, зараз Росія не бажає робити кроків для примирення, про які раніше, до речі, говорив покійний кардинал Любомир Гузар, очільник УГКЦ Греко-католицької церкви в Україні. Він казав, що шлях до миру лежить через примирення. Але це не означає, що є сліпе підкорення однієї сторони іншій. А це мова, коли 2 сторони зустрічаються, так? В цьому випадку Росія і Україна, і домовляються, яким чином вирішити цей конфлікт. З боку Росії такого бажання не бачу. Натомість постійно відбувається перекидання цього, знаєте, такого пінг-понгу, м'ячика. Типу, ви у всьому винні, ви не хочете виконувати Мінські угоди, ви не хочете робити це, одне, друге, третє. Але ж Росія теж не хоче відводити війська, як із Криму, так і з Донбасу. І таким чином ми маємо патову ситуацію, коли Київ прагне, хоче, шукає, наприклад, заговорили про Ватикан, про можливість проведення переговорів у Ватикані. Але ці переговори будуть безплідні. Про можливість переговорів в Ізраїлі. Кстати. Ну, я думаю, завтра з'явиться ще інша якась країна, так, в цьому випадку. Не має значення, де проводяться переговори. Має значення зміст і суть, або факти, які будуть після цих переговорів реалізовуватись. Або це буде продовження замороження конфлікту, про що неодноразово наголошує Путін. Ви виконуєте спочатку раз, два, три це, а потім приїжджайте до Москви і ми подумаємо. Або це буде рішення, умовно, ну, скажімо, коли Росія скаже, та, окей, ми хочемо теж миру, давайте будемо сідати за стіл переговорів. Не переводити стрілки на бойовиків. Так, а самостійно, тому що без Росії бойовики бы не були такі певні. По поводу сути и содержания переговоров, насколько реалистичны идеи президента Зеленского относительно присоединения к нормандскому формату Соединенных Штатов, Канады и Британии? Тоді це вже не буде нормандський формат, це вже буде якийсь інший формат, який буде мати абсолютно іншу назву. Так, Нормандії плюс, наприклад, або віденський формат, так, які віденські формати не завжди більш розширені коло мають представників, і особливо за океанських країн. Ну, можливо, таким чином. Зеленський шукає. Алло? Так, ми вас чуємо, але не бачимо, на жаль. Пане Тарасе? Сорвался, насколько я понимаю, телефонный звонок с паном Тарасом Семенюком, которого мы попробуем еще раз набрати. Оглядач міжнародної політики був з нами, він зараз повернувся. Пане Тарасе? Да, добрый вечер. Да, добрый вечер, салям алейкум. Да. Давайте продолжим, у нас буквально еще 2 минутки. Завершили ми думку на тому, чи може, в принципі, скажімо, до нормандського формату долучитися. Так, я думаю, що це вже буде інший абсолютно формат. Я думаю, що це вже буде не Нормандії плюс, а це буде, можливо, віденський формат, який передбачає більш розширений формат коло представників. Очевидно, Зеленський шукає можливостей, шукає шляхів. Це є добре, але ефективність цих шляхів, чи запрацюють ці формати, так? Чи, можливо, відновлення ось цього переговорів на основі Будапештського меморандуму. Навряд чи ми можемо до нього апелювати, але принаймні створювати коло країн, які би мали підтримати нас в єдиній стратегії вирішення конфлікту, а не оперування конфліктом, там керування конфліктом заради якоїсь цілі. Оце би мало це те, що має всіх об'єднувати. Зараз я бачу, що Росія не зацікавлена, а складається враження, що Росія очікує зміни певного політичного режиму в Україні, який буде більш плаский, ну такий гнучкий, там, скажімо, еластичний, з яким можна буде легко домовитись. Хоча з сьогоднішньої політичної ситуації я такої, ну, сьогоднішня пульс підтримки політичних партій про це не говорить, що така політична сила може перемогти.
Дякую вам дуже. Чох Сагом, у нас Тарас Семенюк був з нами на прямому зв'язку. Політичний аналітик, оглядач міжнародной политики, эксперт с медийных коммуникаций. А я, к сожалению, вынужден завершать этот блок. Оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. С вами мы увидимся завтра. А сейчас эфир телеканала продолжает информационная программа «Заман». А далее в этой студии вас поприветствует мой коллега Айдар Муждабаев в программе «Прайм». Не пропустить. Ал боруны, юр кетейік яйлаларға. Чал бір ава, чал бір пешрав, бір қайтарма. Чал бір нағме, барсын етсін йылдызларға. Чал, ақса да берсін дауыш далғаларға. Мен бар сесім іле ерлайымчы ай ольмеммен. Эм Порт-Артур, эм Шомполны, Уралдағыны. Сесім кетсін, эм долансын Қырымны. Барсын етсін бұжақларға, таманға. Ерларым мен бар сесімнен елге қаршы. Батақларны қайнатып, сел ақтырып. Барыме қастетмеңіз әл ұзатып. Бар келір, ұқым сүрер, ақылы олып. Ачар вишнем көпіріп, ачар бадем. Филис атар қадимдағда ағачлар. Шымал беттен келген суық боранлар. Йоқ олacak. Қачар, бақыр, борудан. Окупанти обшукали будинок політв'язня Енвера Сейтосманова в селі Тилове під Севастополем і відвезли на допит його брата Ернеста. У грудні 2019 року Южний окружний військовий суд Ростова-на-Дону засудив Енвера до 17 років колонії суворого режиму за надуманим звинуваченням в тероризмі і участі в забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Але силовики не залишають у спокої його рідних. Це вже третій обшук. ФСБівці увірвалися вчора о 6 ранку, коли його брат робив намаз. Силовики заламали йому руки, троє схопили за ноги, один тримав в задушливому захопленні. Тільки після того, як Ернесту стало зле, слідчий наказав відпустити його. Після цього Сейтосманова відвезли на допит, який тривав 6 годин. Він відмовився підписувати протокол обшуку і свідчити проти себе і своїх близьких. Хлопця відпустили тільки після того, як він підписав папери про нерозголошення того, що було на допиті. Окупаційний міський суд Армянська відхилив 5 з 6 клопотань захисту лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Відмовилися запрошувати в якості свідків захисту сина Мустафи Джемілєва Хайсєра, голову меджлісу Рефата Чубарова, його заступника Ахтема Чейгоза, а також віце-президента Всесвітнього конгресу кримських татар Лінура Іслямова та російського депутата Михайла Шеремета. На думку окупаційних суддів, невідомо, чи саме вони були на відеозаписі
відеозаписах. Натомість дозволили викликати Сергія Абісова. 3 травня 2014 року він очолював МВС Криму, а також слідчого у справі Мустафи Джемілєва, який, за словами адвоката Миколи Полозова, пошкодив матеріали справи. Когда следователь формировал материалы уголовного дела, он проткнул дыроколом компакт-диск, в результате чего на суде не удалось его исследовать, поскольку он оказался безнадежно испорчен. Вполне возможно, на нем содержались доказательства невиновности моего подзащитного в инкриминируемых ему деяниях. Также следователь известен тем, что именно он расследовал дело сына Мустафы Джемилєва, Хайсера, в 2014-2015 годах. И вполне возможно, этот следователь имеет какую-то личную мотивацию, какую-то личную неприязнь к семье Джемілєвих. 13 квітня минулого року окупанти звинуватили Мустафу Джемілєва у так званому незаконному перетині держкордону Росії, у недбалому зберіганні вогнепальної зброї та у незаконному придбанні та зберіганні боєприпасів. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар 3 травня 2014 року потрапити до Криму з Херсонської області. Тоді зустрічати його прийшли тисячі кримських татар, але окупанти його не пропустили. 100 днів на чолі Сполучених Штатів. Президент Джо Байден відзвітував перед обома палатами Конгресу за свою роботу в Білому домі. Говорив про пандемію, економіку та протистояння російській загрозі. Заявив, що не прагне посилення напруженості у стосунках з російським президентом Путіним, але ворожі дії матимуть наслідки. Президент Байден також готовий співпрацювати у спільних інтересах, зокрема щодо скорочення ядерних озброєнь та зміни клімату. With regard to Russia, I know it concerns some of you. Що стосується Росії, я дуже ясно дав зрозуміти президенту Путіну, що хоча ми не прагнемо до ескалації, їх дії матимуть наслідки. Я прямо і пропорційно відреагував на втручання Росії в наші вибори і кібератаки на наш уряд та бізнес. Але ми також можемо співпрацювати, коли це в наших спільних інтересах, як ми вчинили при продовженні договору про скорочення ядерних озброєнь, і як ми працюємо над вирішенням кліматичної кризи. We can also cooperate when it's our mutual interest. В Росії заявили про затримання 16 буцімто українських неонацистів. Обшуки відбулись в Іркутську, Краснодарі, Саратові, Тамбові, Тюмені, Читі, Анапі, Пущино та Переславлі-Залєському. Затриманих парубків назвали прихильниками українського молодіжного радикального руху МКУ. Вони, на думку силовиків, причетні до насилля, пропаганди екстремізму, а також буцімто готували теракти. Зокрема, підриви кількох урядових будівель та збройні напади. Підбурював росіян до заворушень, на думку слідчого комітету, українець. Окупанти просять свій слідчий комітет та ФСБ відкрити справу на 12 громадян України за водну блокаду Криму. Про звернення до силовиків заявив так званий віце-спікер окупаційного парламенту Юхим Фікс. У переліку Андрій Сенченко. В березні 2014 року він обіймав посаду заступника голови адміністрації президента. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, голова Меджлісу Ріфат Чубаров, віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар Лінур Іслямов, екс-постійний представник президента України в Криму Борис Бабін, перший і п'ятий президенти України Леонід Кравчук і Петро Порошенко. Окупаційна влада хоче позиватися на Україну через перекриття Північно-Кримського каналу, адже Дніпровська вода на 85% забезпечувала потреби півострова. Окупанти вже витратили понад 100 мільярдів рублів на те, щоб відновити запаси прісної води, але безуспішно. На окупованому півострові масово введені обмеження водопостачання. Один український військовий дістав кульове поранення біля Зайцевого на Донеччині. Йому надано першу допомогу, боєць у задовільному стані. Також на підступах до Катеринівки та Красногорівки окупанти били з мінометів 120-го, а біля Водяного – 82-го калібру. Там же ворог закидав заборонені протипіхотні міни ПОМ-2. Крім того, в районі Авдіївки, Золотого 4 та Світлодарська ворог гатив з гранатометів різних систем та кулеметів. На всі 15 ворожих обстрілів українські захисники відповіли вогнем. А сьогодні зранку окупанти тричі відкривали вогонь в бік позиції об'єднаних сил.
Так, неподалік населеного пункту Опитне окупанти відкривали вогонь із мінометів 120-го калібру, а біля Павлополя ще й з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Поблизу Світлодарська противник застосував станкові, протитанкові та автоматичні станкові гранатомети. Бойових втрат серед українських захисників за поточну добу немає. Контррозвідники СБУ викрили агентурну мережу терористів ЛНР, які готували хімічну атаку проти українських військових. Вони планували розпилити хлор в пункті дислокації одного з підрозділів на Луганщині. Також ворожі агенти за гроші збирали і передавали своїм кураторам дані про розташування, озброєння та пересування українських бійців. В затриманих вилучили електроніку та спеціальні схеми місцевості. Їм оголошено підозру у державній зраді. Маршал Шапошніков ледь не підбив себе своєю ж ракетою. Російський фрегат саме проходив випробування після модернізації, але щось пішло не так. Нова крилата ракета «Калібр» вилетіла, закрутилася і пірнула в море. Це та сама ракета, якою нещодавно кремлівський очільник Владимир Путін лякав ворогів Росії. А фрегат «Маршал Шапошніков» невдовзі має приєднатися до Тихоокеанського флоту. Гуманітарні пакети з продовольством мусульманам Києва роздали турки Німеччини. Через неможливість провести масовий іфтар, вечірню трапезу в священний місяць Рамазан, мусульмани вирішили роздати харчові набори, щоб кожен, хто потребує, і той, хто постить, зміг провести розговіння в родинному колі. У мечеть Духовного управління мусульман Криму запросили переселенців з Криму та Донбасу. Кампанію по роздачі гуманітарних пакетів організувало управління у справах релігії Туреччини спільно з тюркськими діаспорами Німеччини. За словами гостей з Німеччини, там проживає близько 5 мільйонів тюрків і функціонує більше 1000 мечетей. Ці продуктові набори куплені на пожертви мусульман Північної Баварії. Навіть якщо між нами тисячі кілометрів, свою мрію проведення іфтара за одним столом ми вирішили реалізувати таким чином. Ми не можемо зібратися за одним столом, тому ділимося хлібом з нашого столу. Від мусульман тюркських громад Німеччини вам невеликий наш подарунок на Рамазан. Ми приїхали його вам передати. Allah kabul eylesin. Lütfen buyurun. Buyurun. Очень большое спасибо, что в такое трудное время, я же плакать начну, что наши мусульмане нас так поддерживают. Большое спасибо. Дай Бог им удачи в своих делах, чтобы у них работа шла хорошо. Им хорошо, и нам будет хорошо. Спасибо. Аллаха шикр. Бигзур Ахмед, большое спасибо всем за заботу о том, что в такой большой, великий праздник нас поддерживают наши соотечественники, наши одноверцы-мусульмане. З початку священного місяця Рамазан представники управління у справах релігії Туреччини спільно з кримським муфтіятом роздали продуктові набори вже більше ніж 2000 родин мусульман. Ukrayna'daki bütün yardımları bizler değil. Допомога надходить не тільки від нас. Єдиновірці з Туреччини та інших країн, представники громадських організацій завжди поруч з нашими єдиновірцями з України. Надавати допомогу, хоч і невелику, це наш борг. Це більше, ніж обов'язок, оскільки ми думаємо про братерську підтримку. Нехай Аллах буде поруч з тими, хто надає допомогу. Нехай збереже нашу державу і наш народ. Nasıl bir kunlarga qaldık qardaşlar. Bu uzun yollarda taldık qardaşlar. Aman bitip yandık qardaşlar. Ko'zimiz o'g'inde sabiylar o'li. Dünya bizga baqib, bir ko'zdan ag'lay, bir ko'zdan kulya. Dunyoga nam bergan bir millat edik. Asrlar tubundan tirilib keldik.
Ватанға көз тігіп құрбанлар бердік. Бізні кене болелер біршына еле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Қалмады арамызда бірліккен еші. Шуның чүн қыздырмай ватан күнеші. Шуның чүн юрушме ей қалқым ишім. Шуның чүн бағырыңны ханжерлер тіле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Эпіміз хабардық менген қамырдай, қарышып қалмайық бір топ чамырдай. Кесіліп башладық құрған тамырдай. Яшаймыз бұларны біле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Бізні кене біревлер ойнатмақ істей. Кене дамсыз бір шорба қайнатмақ істей. Кенардан қошланып бір бақмақ істей. Бар, ойна көз яшыңны сіле. Дүния бізге бақып, бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Санки душман олдық бір-бірімізге. Урмет жоқ не өлі метрімізге. Не олды қардашлар? Не олды бізге? Кене дерсін бір белелар бастырып келе. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Алладан берілген güzel бұ топрақ, көзлеріміз кібі корланған чоқрақ, тереклерімізде сарарған япрақ, бізі кібі чекмекте ферият венале. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Ей фелек, ішіңе ақыллар етмей, татарның башында түшінже бітмей. Бір күчік арзым бар, ақылымдан кетмей. Омырлер біте, ве омырлер келе. Демесінлер, дүния бізге бақып, бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Добрый вечер. В эфире Prime на телеканале АТР и в телемарафоне Save АТР «Голос Крыма» має бути в эфире. И как бы вот этот формат уже стал для нас обычным, хотя на самом деле он необычный. И наша борьба за то, что наш канал должен вещать на Крым, продолжается. И вы нам в ней помогаете. Спасибо всем, кто борется вместе с нами, кто помогает, кто подписывается на Патреоне, кто подписывается на наш YouTube, кто помогает разными совершенно путями, передавая деньги даже с оккупированного Крыма. Чоксаголнус, дуже дякуємо вам всем на материковой Украине, в оккупированном Крыму, в других странах. Мы чувствуем вашу поддержку, и мы обязательно победим. В этом нет никаких сомнений, но чтобы побеждать, надо иметь тыл. Наш тыл — это вы. А мы продолжаем борьбу с русским миром во всех его уродливых проявлениях. И сегодня у нас на связи такой, серьезный такой борец с режимом в России. Это блогер, бывший депутат, кстати, Государственной Думы и бывший адвокат Марк Фейгин. Привет. Рад приветствовать, Айдар, и всех зрителей канала АТР тоже приветствую. Марк, а у меня такой первый вопрос. У меня такой слух прошел, что ты уехал из России. Ты на месте? В Москве, я не в Москве. Это не... хромакей моего кабинета, это... Я давно уже не там, я перемещаюсь, поэтому они хотят прекратить мою работу моего канала, отнять компьютеры. Вот сейчас они там нескольких человек так ухлопали. Там есть такой СВТВ, Светов. Вот они сейчас его посадили, отняли все компьютеры. Я знаю, что они хотят, поэтому они этого не дождутся, я их обману. Но ты находишься в пределах Рейха. Я перемещаюсь, скажем так. Ладно, я не буду тебе задавать таких вопросов. Да, там, знаешь, масса недоброжелателей за этим следит, они вычисляют мой IP, так что это нормальное положение вещей сейчас в России. Да, это называется блогер в бегах.
Да. Вот, смотри, сегодня, ну, я тут каких-то там тем накидал, но последнее то, что в новости попало, энергетическое эмбарго, отключение от SWIFT. Европарламент предлагает наказание для РФ за новую агрессию в случае, ну, продолжения боевых действий в Украине или других агрессивных действий, там, каких бы то ни было. Да, это как бы последний такой этап уже, после чего, естественно, Россия не может подняться никак, потому что экономический эмбарго прекратит поступление в бюджет этих безумных денег, но и SWIFT тоже жизни не добавит, да? Вот насколько, или сейчас вообще такой боевой дух, что россиянам, в общем, все равно воевать со всем миром, так воевать. Вот что там в атмосфере витает на той стороне? Ну, вот если говорить, комментировать то, что ты сказал, вот как раз SWIFT по ним ударит. Я целый эфир делал по этому поводу со специалистами, и они сказали, что да, конечно, платежная система внутри страны, она этого не почувствует, и ничего не произойдет, потому что уже отлаженные механизмы альтернативные SWIFT, да, внутрибанковской системы российской, и россияне внутри страны в обращении с платежами не почувствуют этой проблемы. Но если, так сказать, говорить о вне пределах России, то вот эти платеж-системы, например, MasterCard и Visa, они полностью завязаны на SWIFT. И люди, которые там выезжают за границу с целями туризма, люди, которые покупают товары через платежную систему за пределы Российской Федерации, вот это все накрывается, это все прекращается одномоментно. То есть ты уже больше не можешь получать, если у тебя российский банковский счет, и банки все, я подчеркиваю, все российские банки будут отключены от системы SWIFT, ну, помимо всех других неприятностей, то вот пластиковые карты превращаются в обычные, ну, я не знаю, можно ими наркоманам соскребать вот этот кокс или еще что-нибудь. То есть они теряют свой функционал, понимаешь? То есть больше ты с ними, выехав за границу, должен ехать с пачкой денег или иметь западный счет, какой-то вне пределов России. Иначе ты рассчитываться этой банковской картой не можешь. Вот интересно, насколько это коснется, ну пусть даже тех 5% российских граждан, которые выезжают за пределы Российской Федерации почти постоянно. Да? То есть это, наверное, существенно скажется на их возможностях за пределами Российской Федерации. Как они на это будут реагировать? Может, они до конца не понимают и думают, что SWIFT это что-то такое. Слушай, Марк, есть такие обстоятельства непреодолимой силы. Ну, фараон в Египте — это обстоятельства непреодолимой силы. Если фараон решит вот так, и будут санкции, ну, будут ездить, знаешь, как в старые добрые времена, достал котлету из кармана, взлохматил ее на барной стойке, значит, 10 тысяч долларов так на карманные, и выглядишь хорошо, кстати говоря, в этот момент. Да? Не с какой-то там карточкой вот этой буржуазной, пидорастической, ой, прошу прощения, да, вот да. Гейской картой, да. Ну, может и так, но вообще говоря, они уже привыкли к определенному образу жизни, к комфорту, потому что, ну, деньги — это обременение какое-то, там есть ограничения по вывозу этих денег и так далее. То есть там 10 тысяч долларов ты можешь только вывести. Все, больше ты не имеешь права за пределы Российской Федерации в виде наличности собой Минуточку. А в трусах, а в бюстгальтере? Вот эти... вот это уже будут зарабатывать не западные продавцы, а этим займется как раз пограничная служба, таможня и так далее. Вот они на этом погреются. Они эти трусы будут оттягивать. Так что я думаю, здесь такое, знаешь, как сообщающие сосуды. Что касается обстановки, ну, надо честно признать, вот многие как-то меня даже критикуют, а я хочу сказать, что вот в самый канун вторжения, которое пока еще не состоялось, настроения-то были у основной массы, которая и прежде поддерживала присоединение Крыма, так называемую, ну, оккупацию Крыма, да, они же ведь, собственно, остались такими же. Я не вижу вот существенных изменений в настроениях, касающихся вот именно этой страны. Что мы тут Россия, мы должны присоединить все новые территории, вообще Украина не государство, его не должно быть, это все Россия везде, нигде не кончается, границ нет. Вот, по-моему, эти настроения не изменились. Да, изменилось социальное ощущение, это правда. Потому что и пенсионная реформа, и, так сказать, которая привела к фактическому изъятию доходов накопительной части, которая пошла на Крымский мост, об этом открыто заявили. Класс, Чуланов вообще, класс, молодцы. Да. Министр финансов сказал, что у вас больше нет накопительной пенсии, а где она? Он сказал, а как вы хотели? Это вот строительство моста. Он прямо так и сказал, Марк? Прямо так сказал? Да, есть прям цитаты. Просто том, аплодирую. Она заморожена сейчас, эта накопительная часть, и все время ее разморозку переносят.
Там дальше. Ее нет, ты не можешь. Вот лично я сдавал эти деньги. Когда работал адвокатом, сдавал в этот пенсионный фонд деньги, в том числе в накопительную часть, в государственную. То есть ты инвестор Крымского моста, что ли? Нет, я невольный инвестор Крымского. Я не мог им заплатить, были бы штрафы и так далее. То есть все вносили в пенсионный фонд положенные средства, у нас их просто забирали. Я не лично вносил, а просто адвокат более специфически их платит. Вот. Но в итоге теперь этой накопительной части нет. И таких вещей очень много. Потому что, в общем, люди живут хуже, существенно хуже, начиная с 2014 года. Но вот как связать вот это социальное недовольство, вот там связать в голове с событиями, которые имели место с 2014 года в России, связанные с Украиной, оккупацией Крыма, Донбасса, вот это странным образом продолжает не связываться. Вот так я бы сказал. Ну смотри, я знаю, что ты поддержишь Алексея Навального, поэтому спорить с тобой на эту тему не стану, но давай установим простую логическую связь. Давай. Вот недавно ваше управление по вот этих вот заведений, вот этих ФСИН, что ли оно называется, да? Вот, оно издало указ, значит, какой-то там документ, разрабатывает трудовые лагеря. То есть, чтобы человек пошел на митинг, получил, допустим, какое-то взыскание и отработаешь как раб. Куда Родина пошлет, там шахту ракетную копать, валить лес. Может, ты будешь за компьютером сидеть и Родине отчислять деньги. То есть, такой принудительный труд, да? Вот. То есть, такой настоящий новый ГУЛАГ. И пояснили в МВС, в МВФ, как в СИН, господи. Вот, во ФСИН пояснили, что, граждане, не путайте, это не ГУЛАГ. Я это запомнил, вот этот не ГУЛАГ, да? Не ГУЛАГ, но все будете работать бесплатно. Вот когда ты называешь Крым не бутербродом, вроде и незаконно, а возвращать не надо. Вот тогда власти вам говорят, вот это ГУЛАГ, но это не ГУЛАГ. И вот в этом оруэлловском мире мы живем. Крым не бутерброд, а тюрьма не школа, понимаешь? Прокурор не учитель, не ГУЛАГ. Но мне кажется, это как-то можно установить связь. Вот не бери чужого, не получишь наказание, это же бумерангом прилетает все. И в том числе вот эти всякие... Кстати, готовы люди идти работать на благо Родины? Это вот Беломорканал там докапывать или чего? Да нет, конечно, никто не хочет работать. Никто никуда... Ой, алло, не слышно. Меня плохо слышно, да? Да, сейчас слышно, все нормально, говори. Да. Сейчас слышно? Да. Я прямо около микрофона. Ты понимаешь, как наш спор по поводу Навального, он касается вот какой вещи. Я же ведь осуждаю вот это его неуклюжее, глупое высказывание, от которого он сам много раз уже отрекался. И я тебе напомню, он сказал это, между прочим, знаешь, где и кому? Вот как ты думаешь? Не помню. Не помнишь, видишь? А это важная вещь. Он это сказал 2 человекам, которые делали с ним интервью. Небезвестному тебе Венедиктову и его любовнице Лесе Рябцевой. И которые его, если ты посмотришь, вот ради интереса, они его пытали прям. Вот скажи, вот что ты вот увидишь? Дело в том, что я против того, чтобы Алексея Навального ставили все-таки на одну доску с тем же Путиным. Путин принимал решения, захватывал Крым, убивал людей, отдавал приказы. А Навальный невольно, являясь представителем оппозиции, всего лишь пытается низлить определенную часть своих избирателей. Что, конечно, морально можно осуждать. Но реальности он не несет той ответственности, которую несет Путин. Согласен, конечно, не несет. Это дифференциация есть, согласись. Нет, просто мне, когда режет ухо, когда говорят выборы или избиратели. А что в России выборы есть? Нет, никаких выборов нет. А какие тогда избиратели, если нет выборов? А мы скажем так, Навальный же верит в Россию, прекрасную Россию будущего, в которой будут кого-то выбирать. Да, он говорит о России будущего когда-то, то есть не теперь. То, что тактика это не всегда дает результаты, я например, противник умного голосования, считаю это абсолютно бессмысленно, потому что умное голосование там, где есть голосование. Да? Но возвращаясь к твоему вопросу, я бы сказал так, что несомненно, россияне должны нести ответственность, в том числе и материальную, такую, и даже Беломорканал строить, потому что, еще раз повторяю, это надо связать вместе. Это не так, что как они смели нам навесить санкции. Как же они не навесили бы вам санкции, если первопричиной этих санкций является не просто то, что вы россияне, а то, что сделано вашей властью. Даже если эта власть вас не спрашивает, делаете это или нет. Равно, возвращаясь к тому, о чем в первом вопросе мы говорили, ведь смотри,
Как бы они ни относились и не поддерживали вторжение в Украину, Путин захотел, он вторгся. Не захотел, не вторгся. Развернул передислоцированные войска к постоянному месту дислокации. Разве россиян спрашивают? Они никто, они подневольные, они также оккупированы, только это внутренняя оккупация. И пока в их сознании не произойдет перелом важнейший, чтобы они осознали, что они также оккупированы, так же, как и крымчане. Разницы между ними никакой. И сейчас они, кстати, уравняются. Если ты видел эти стоны, которые идут от крымчан, и по поводу воды, и социальной неустроенности, и дороговизны, и того, что у них отбирают землю. Дорогие друзья, вы просто пришли туда, куда в состоянии, в котором живет основная масса, там, 99,9 в периоде населения России. Вы живете обычной русской жизнью. Марк, это понятно, но когда москвичи такие интеллигенты, такие в очочках, я не тебя имею в виду, говорят, ой, начались репрессии. Да ты что, деточка, репрессии начались, да? Что, тебе пришла повесточка, да? На 15 суточек укатали, да? Крымских татар сажают уже 8-й год, на 40 до 20 лет, да? А тебе вот уточка, деточка моя, штрафовали немножко на 1000 рублей, репрессии начались, да? Как это умение, откуда это русское умение не замечать чужих страданий? Вот что это за навык такой, а? Что за навык? Я тебе вдогонку пример приведу. Я когда защищал Ильму Умерова вот в этом 17-м году, который, слава богу, закончился тем, что его, как ты помнишь, обменяли на 2 оперативников ФСБ. Эрдоган отдал 2 оперативников. Ильму Умерова и Чайгоза отправили на самолете в Анкару. Из Анкары это произошло в сентябре, в конце сентября, в начале октября 2017 года. Вот в канун суда я, например, сделал заявление публичное. Оно было опубликовано еще тогда, удивительное дело, на «Эхе Москвы». Что вот смотрите, уничтожают старика, в общем-то, человека, перенесшего инсульт и так далее. Вот смотрите, что творится. И знаешь, как это откомментировал Белковский? Он сказал, что, ну, конечно же, Фегин... Ну, смысл был, что Фегин пиарится. Что он такое открытое заявление делает, публичное, в адрес властей России, это, говорит, форма пиара. То есть они не читают содержание, что вот смотрите, человека нельзя осуждать, что он ничего не сделал, это безвинный абсолютно человек. То есть это вторично. Они все время, как Путин, всегда не за содержание, а кому выгодно. Зачем кому. Вот. Что касается интеллигенции московской, с ней вообще беда. С ней беда, потому что она, казалось бы, испытывая фронту по отношению к Кремлю, они же не хотят так жить в принципе. Они не хотят не иметь свобод, не хотят бесправия, но... удивительное дело, когда они взвешивают, значит, что важнее, что больше для них имеет значение, да, значит, защита крымских татар, которых сажают и отправляют в тюрьмы, или же их благополучие, которое вдруг пошатнется, если они поведут себя как-то неконвенционально, то как ты думаешь, какой выбор они делают? Всегда в пользу того, чтобы, значит, они сохраняли этот статус-кво хотя бы, который позволяет им, ну, если уж не на 15 суток, но хотя бы на эти 15 суток отсидеть, но выйти и жить той же жизнью, которой они жили. Это люди, очень расположенные к комфорту. А кто дает комфорт в России? Власть. Только власть. А ты помнишь вот тот твит, или в Фейсбуке, какой-то из протестующих на этих акциях Навального написал, принял для себя решение, я прошу прощения за такое слово, насрать в автозаке. Вот это, мне кажется, исчерпывающе описывает российское общество, потому что ты же понимаешь, что убирать это будет другой заключенный, что полицейский это убирать не будет, да? Это называется «умри ты сегодня, я завтра», да? За мной в камеру другой, это даже у заключенных этика какая-то есть. А вот этих русских либералов нет никакой этики. Они это просто фрондируют, но фрондируют до определенного момента. Вот это сделать в автозаке он может, а вот по шее треснуть менту нет, потому что страшно. И вот эта двоякость. Но я хочу закончить эту тему. Я хотел бы, чтобы ты вот что прокомментировал. Так что это было с русскими войсками у границ Украины? Вот твое итоговое такое понимание, как ты это видишь? Вот это очень важная штука, ты понимаешь, потому что разноголосица большая по этому поводу, и экспертная в том числе. То есть людей, которые профессионально все это изучают, не потому что они умнее других, но просто они с утра до ночи этим занимаются. Все-таки обывательское мнение отличается от экспертного тем, что эксперт берет на себя вот такую ответственность, что он говорит, что я вот все подробно изучаю, я знаю, я слежу, я читаю источники и так далее. Вот с моей точки зрения наблюдателя, я считаю, что вторжение должно было быть реальным.
можно спорить, собирались они дойти до Киева, только мы не про это, про сам не факт. про это, Да. но то, что 120 тысяч, а их действительно было 120 тысяч личного состава и значительные вооружения, очень значительные, передислоцированные границы, они действительно план такой имели. Вопрос, почему этого не произошло? У этого две причины. Одна, но они решили политический вопрос. Потому что Байден все-таки первым позвонил Путину и предложил эту встречу двустороннюю в третьей стране. С какой-то точки зрения, учитывая предыдущие, предшествующие этому события, ну вроде как у Путина появился такой удобный предлог из этой ситуации выйти. Вроде и войну не начинать, и вот смотрите, он первый моргнул, как вот многие говорят, кто первый моргнет. А вторая, на мой взгляд, очень важная причина, если не решающая, вот еще немножко времени пройдет, и мы убедимся, что она решающая, это то, что в этот раз Украина действительно не осталась одна. И то, как себя вело западное сообщество, прежде всего, конечно, американцы, британцы, канадцы, прежде всего они, это продемонстрировало, что все гораздо и намного серьезнее. То есть никто не шутит. И, по-моему, Путин в это поверил. И Путин понял, что действительно шуток не будет. И что трупы поедут вагонетками, значит, домой. Марк, мы продолжим эту тему с тобой еще. Просто звонок в студию у нас. Причем звонок из оккупированного города Керчь крымского. Вы в эфире, уважаемый зритель, говорите, кто вы, и задавайте свой вопрос Марку Фейгину. Добрый вечер. Меня зовут Александр. Живу в Керчи. Не знаю, кем он оккупирован, но, по крайней мере, и вода есть, и свет, и пенсии платят вовремя, и все нормально. У меня к Марку Фейгину вопрос такого плана. Я так понимаю, что вы разносторонний специалист. Я так понимаю, что в армии вы не служили. Тогда ответьте на один простой вопрос. Почему вы решили, что, отключив Россию от СВИФТа, какое-то ухудшение будет для населения? Я считаю, что ухудшения никакого не будет. А вам бы я настоятельно порекомендовал бы приготовить сумочку, потому что за вами скоро с вашей политикой так скоро придут. Отличный звонок, блестящий звонок. Во-первых, деятель, ты меня не пугай тем, что за мной придут. Я так живу многие-многие годы, в отличие от тебя. Да? В отличие также от тебя, ты, видно, военный, потому что я понял по выражению, что артикулирует военный. Так и не надо представляться, кем ты не есть. Ты говоришь, что я военный, я здесь на службе. Оккупант, он оккупант. Оккупант это, ну, понимаешь, просто надо есть. прямо говорить, зачем же играться. То есть человек не задает вопрос, а выражает мнение. Вот мы в этих мнениях никогда не совпадем. И пугать меня сумочкой не надо. Я и не таким отвечал. Поэтому, дорогой друг, если у тебя стабильная зарплата других людей, которые от этой воды, собственно говоря, далеко расположены. А что касается СВИФТа, конечно, военным он не нужен. Потому что за границу их не выпускают. Они не могут туда выезжать за пределы. Поэтому СВИФТ военнослужащим не потребен. А вот всем остальным этот СВИФТ очень даже нужен. И поэтому с этой точки зрения непонимание этих вещей это освобождает. Потому что, еще раз повторяю, вам, дорогой друг, это не понадобится. Поэтому и задавайте вопросы, и отвечать не на что. Смотри, Марк, это звонил российские кадровые военные, судя по всему. Да, безусловно, конечно. Вот, но звонил... я, поскольку сам офицер запаса, да. я их знаю. И по поводу службы я все, что нужно, прошел, все, что мне надо. Да, там и по разговору было понятно, что российские кадровые сам не знает он, кто оккупирован, сам оккупант. Нет бы гордо сказать, да, я русский оккупант, там, да, я там полковник или там майор, или может там контрактник. Среднее звание. Не, ну слушай, то есть они все равно, даже звоня в эфир ЭТР, они скрываются. Но, наверное, знаете почему? Потому что то, что российские оккупанты смотрят телеканал АТР, это очень симптоматичный факт. Вот, это нашими зрителями стали в том числе и оккупационные войска России. А что им еще смотреть? Соловьева, что ли? Там одно гав-гав и все, и больше ничего. Да, не, причем этот человек, вот мне редакторы подсказывают, звонил очень настойчиво. То есть прорваться в эфир АТР, это для него было событие в жизни. У нас свободное телевидение. Вот, ну, так вот мы живем и работаем, что смотрят нас оккупанты в Крыму. Ну, может, что-то в мозгах повернется когда-нибудь, да? Ну, а не повернется и ладно. Все равно придется развернуться и от этой керченской воды поехать там вот к себе за полярный круг и снег грызть там и все такое прочее, к чему привык Нет, но я челюсть. таком хочу добавить, но если с водой все хорошо, тогда к чему этот вопли? К
чему эти обращения в ООН, еще там в спортлото? Ну, если все хорошо с водой, так все нормально. Зачем вам Днепровская вода тогда? Я не понимаю вот этих истерик. А вот, кстати, смотри, там то Путин говорит, нам вода не нужна, мы все опресним, то там Аксенов говорит, нам без воды никуда, ООН спасите, да. Потом еще кто-то говорит это. Что это за... Зачем они это делают? Что это за странные... Но Путин не может как бы унизить себя тем, чтобы... просить о воде или требовать воду. Это выглядело бы с его стороны слабостью. А с Аксенова что возьмешь? Ну, Аксенов это ж... Не, но он всю жизнь вымогательством занимался, поэтому вымогать... Ну, и что с него? И это чё? расходный материал. И чё? Дай воду, и чё? Да. Короче, продолжим про вот этот звонок Байдена. Многие считают, что это действительно как бы проиграл Байден игру в гляделке, да, что он моргнул первым. Некоторые считают так, некоторые считают не так. Некоторые считают, что это ложный сигнал Путину, оттяжка времени для разрядки напряженности, для возможности Украины вооружиться лучше. Да? То есть как бы Запад уже в принципе понял, что он может в любой момент на Украину кинуться. И выиграть время здесь важно. Да? Вот, во-первых, как это подают русские СМИ, наверное, визжат от счастья, что целый Байден позвонил их фюреру. Вот. И затем, какая твоя версия именно поведения Байдена в этой ситуации? Ты понимаешь, все-таки окончательно понять, проиграл ли Байден и моргнул ли первым, можно будет только в середине июня, после этой встречи. Вот если мы увидим, помнишь, мы с тобой много раз обсуждали, как вел себя, поддерживал под локоток, как ты мне всегда говорил, Трамп. Вот если будет поддерживать под локоток, и если мы увидим дубль 2 Хельсинской пресс-конференции, если ты помнишь, Трампа... Да, позорнейший, да. Вот тогда можно будет смело сказать, все проиграно, все пропало и так далее. Но сдается мне, ощущение у меня такое, что будет нечто другое. Сдается мне, что, по-моему, дубля не будет. И будет что-то гораздо более жесткое и по последствиям более печальное. Ну вообще, вот смотри, опять наблюдение. Да. Может быть, я вообще-то, у меня плохие прогнозы сбываются, а хороших я особенно не даю. Это почти у всех. Да, но я думаю, что все-таки Байден немножко выигрывает время для консолидации Запада. Вот сейчас проходит, ведь при Трампе ничего этого не было. При Трампе НАТО действовало на режиме там холостого хода в Европе, да, только чтобы не развалиться окончательно. И ругань была с НАТО у него постоянно на радость Путину и все такое прочее. А сейчас Байден проводит, сейчас вот он летит опять в Брюссель, у него поездка в Британию, в Брюссель. Семерку у него в Лондоне. Да, то есть они сшивают заново Запад, и я думаю, что иллюзий у Байдена в отношении Путина нет, но, наверное, действительно надо выиграть какое-то время. Вот сейчас, если бы он кинулся, это пришлось все делать в попыхах, а так будет уже выстроена общая западная политика по отношению к Украине. И вот эта фронтальная поддержка, и страны, которые ты назвал, но еще и Латвия, Литва, Эстония, ну, Эстония не знаю, там, но Литва и Польша точно, это люди, которые прямо заинтересованы тоже, а у них же граница, вот она, да. Да. Кстати, насчет Беларуси хотел спросить. Что там кажуть щодо Беларуси, там в Москве? Готовится уже к принятию, возвращению братского народа? Или как-то эта тема опять зависла? Она опять возникла, поставлена на паузу, и все из-за Лукашенко, который в очередной раз кинул Москву, кинул Путина, пообещал, и, собственно, было объявлено, если ты видел, но это все обсуждают, 23-го должно было пройти заседание Совета Федерации, где эта дорожная карта должна была быть утверждена. Он приехал 22-го и сказал, давайте перенесем. Ну и они, честно говоря, уже настолько привыкли к его киднякам, а может быть уверены, что деваться ему уже совсем уже и окончательно некуда. И поэтому они отнеслись очень снисходительно, вот на редкость снисходительно. Раньше всегда после таких эскапад Лукашенко начинался визг пропаганды. И, между прочим, достаточно испепеляющий. Они, так сказать, Лукашенко чистили бог знает как. Вот, например, я тебе скажу, в начале 2020 года, в январе, туда ведь приезжал Помпео в Минск. Вот сейчас уже никто не помнит. Глава Госдепа был в Минске. И, естественно, это были маневры, собственно говоря, маневры, которые предпринимал Вашингтон для того, чтобы не допустить, чтобы Минск не упал в лапы Москвы. Вот. А потом ситуация вообще переконфигурировалась. После августа 2020 года, когда прошли по итогам выборов 9 августа вот эти манифестации и так далее, естественно, особенно после того, как в январе в Белый дом пришел не Трамп, а
соответственно, Байден, сейчас все отношения с Западом у Лукашенко прерваны окончательно. Ну, многие спорят по этому поводу. У него там есть такой министр иностранных дел Маккей, который пытается снова наладить, опять играть двухвекторную эту политику. Но сейчас уже невозможно. После всех избиений, после того, что сделал Лукашенко, вернуться к прежнему состоянию уже нельзя. Слишком много всего произошло. И Москва просто спокойно выжидает, когда этот плод окончательно упадет, что называется, в руки. И поэтому они вот так невозмутимы. И я думаю, что в этом есть доля правды, потому что Лукашенко сделал такое странное заявление по возвращении, что если со мной что-то случится, а на протяжении в канун визита разговоры были о покушении на него, организован в том числе вот этой группой Федута Зиньковича, который один из них гражданин США. И, возможно, это была игра, в том числе и Москвы, для того, чтобы ему сказать, ну, знаешь, если так все дальше пойдет, в один прекрасный день тебя оппозицию убьет. Как? Вот как? Что? Да где, вот как? так вот, да. А вот так, да. ну вот так бывает, ты понимаешь? А мы-то что? Мы-то тебе предлагаем безопасность, в Москве тебя никто не тронет. Ну, приблизительно понятно, куда игра клонится, да? Я думаю, что ситуация с Беларусью, она будет решаться действительно где-то в мае-июне. Возможно, после встречи Байдена и Путина. Путин окончательно для себя решит, что лучше мы вторгнемся в Беларусь и заберем ее уже ее с концами, а на Украину махнем рукой. Останутся у нас в качестве приза Донбасс, часть Донбасса и Крым. Ну и ладно, и хватит нам этого. Ну, то есть, я понял, это логика такая, что ведь логика Путина вообще, так сказать, это бери, что плохо лежит, типа, да? Да. Вот ему показалось, что Украина плохо лежит в тот момент, и он кинулся, ну, правда, того, чего хотел, не получил в полной мере, но что-то отгрыз, да? А с Беларусью-то на самом деле, правда, ты знаешь, у меня тут был Франок Вечерка, это политический советник он у меня Тихановский. много раз выступал, я его знаю. Вот, и он утверждает, что есть в случае русского вторжения найдутся даже люди, офицеры, солдаты, которые будут стрелять в русских. Что-то я сильно в этом сомневаюсь, правда. Я тоже очень в этом сомневаюсь. Да. Я тоже сомневаюсь. Я считаю, что ситуация вот именно после поражения оппозиции такова, что опора идет полностью на, во-первых, силовые структуры, а потом, а кто в них состоит в этих силовых структурах? Это в основном сотрудники ФСБ, агентура. Это, ну вот у них вот этот Караев, министр был внутренних дел в самый острый период издевательств над манифестацией. Он кто? Сам родом из Орджоникидзе, но он осетин. Да? То есть сестра его живет в этом же Владикавказе. Спрашивается, ну вот как он может быть против Москвы? Он что, будет стрелять в кого? А там же у нее сестра. Они же понимают, с кем имеют дело. Москва — это же не шуточное место. То есть они и не чихнут, значит, всех родственников перебьют, понимаешь? То есть они слишком тесно, вот эти силовики, связаны так или иначе с Москвой, понимаешь? Со структурами там. ГРУ, ФСБ, МВД. Они все заканчивали эти учебные заведения. Все КГБ Беларуси, это, ну, руководство основное, это выходцы из выпускники институтов КГБ еще советского времени, как это ни странно, да? Ну а что здесь удивляться-то тогда? Поэтому, конечно, я думаю, что здесь преувеличено мнение, что коллаборантов там нет в Беларуси, и они этого не допустят. Но они допустили Лукашенко. Чего уж теперь говорить о Москве, который несравненно сильнее, чем Лукашенко как таковой. Поэтому силы не равны. Вот я бы так сказал. Хорошо. На другой предстоящей встрече, возможно, не предстоящей, но встреча, о которой говорят, это встреча Зеленского с Путиным. Значит, ну ты помнишь весь этот пинг-понг. Сначала приезжая, значит, на оккупированный Донбасс в любой части Донбасса, потом приезжая в Москву, значит, говорит русский царь, значит, к ноге упади. Естественно, Зеленскому это не нужно. Он говорит Ватикан, и сейчас даже у папы отреагировали. В общем, дело дошло до папы, да? И отреагировали, что, в принципе, они не против, они во всех как бы посреднических мирных инициативах они принимают участие. Вот сегодня был ответ. Что это такое от начала до конца? Вот зачем это предложение сделал Зеленский? Примет ли его Путин? Если примет, то в каком виде? И чем могут закончиться эти переговоры, если они таки начнутся? И как это может проходить? Хочу вот такой развернутый твой спич на эту тему. Я считаю, что Зеленский это делает, и вообще разговоры об этом зашли после его встречи в 16 апреля с Макроном в Париже. И я допускаю, что на этой встрече ему было предложено все-таки урегулировать ряд вопросов, дабы избежать вторжения и агрессии именно с Путиным.
и в формате, который предполагает какие-то конфиденциальные договоренности, которые не входят в рамки нормандского формата. Ну, например, вот суди сам, если бы провели нормандский формат, где присутствовал бы Меркель и Макрон, как бы они обсуждали вводу в Крым, например? Но это же не их вопрос. Да. Минские соглашения не о Крыме. Поэтому обсуждать на нормандском формате вопрос о подаче воды в Крым, ну, просто бессмысленно, да? А вот двусторонние встречи между Путиным и Зеленским, такое обсуждение возможно. Потому что, ну как, они вдвоем договариваются, либо делают, либо не делают. Это с одной стороны. С другой стороны, постоянно идет разговор о том, что, вообще говоря, нормандский формат себя исчерпал. Ну, потому что, 7 лет и ни о чем не договорились, ничего не остановили. Война, пусть и такая позиционная, продолжается. Но сейчас идет как бы проработка, а какой формат будет более эффективным. Вот если они двустороннюю встречу проведут, может, они там договорятся обо всем? Уж не знаю, на каких условиях. Может быть, так ставится вопрос. Марк, о чем договориться? Вот давай разберем с двух сторон. Да, Значит, Путин сказал, про Крым я ни с кем говорить не буду. Да, это он так сказал. Второе, про статус Крыма. Да, второе, про Донбасс, про оккупированные территории Донбасса, они не оккупированные. Зеленский говорит с этими лидерами ДНР и ЛНР, что тоже невозможно, то есть эта тема закрыта. Про воду в Крым... Гипотетически можно себе это представить, но Зеленский же уже заявил, что воды не будет до деоккупации. И как бы вода в Крым, это будет тут признано капитуляцией, народ поднимется. Ну, тут как без вариантов, да? Вот. Тогда о чем гипотетически можно договориться? Но единственное, я вот, знаешь, учитывая место переговоров, я думаю, что единственное, на что реально может рассчитывать Зеленский, это какой-то следующая партия обмена заложников, да, обмена удерживаемыми лицами. Это все вот в реальности, на что можно рассчитывать после этой встречи. Ну что там, Зеленский Украину сдаст, или Путин скажет, я ухожу из Донбасса, да, или из Крыма? Ну нет, конечно. Нет, это исключено. Ну. Исключено, но заметь, я тебе хочу сказать, что Зеленский-то действительно пытается выиграть либо время, либо хоть что-то вымолить у Путина. И Путин, понимая, а я думаю, что конфиденциальные переговоры идут, и Ермак в них вовлечен, и Козак, и так далее, о чем, собственно говоря, можно в принципе договориться. И, видимо, так сказать, и та, и другая сторона не дает возможности и гарантий, что они договорятся хотя бы по каким-то вопросам. И тогда, собственно, Путин не видит смысла в этой встрече. И поэтому они вот именно так говорят: хочешь, приезжай к нам. Ну, типа на 9 мая. Хороший же повод, да? Замечательный повод вообще. Да, супер. Замечательный повод. И поэтому, соответственно, Зеленский так и реагирует. Он мучительно ищет какие-то варианты, там, Ватикан, или же там где-то Швейцария, или еще где-то. Но Путина это не устраивает, потому что он понимает, что там не будет договоренности и того, что он хочет. Он говорит ведь о чем, да? Публично, во всяком случае. Не публично всегда предполагается другое. Будем разговаривать о церкви, о положении русскоязычного населения, еще о чем-то. Но это все темы невыгодные Зеленскому абсолютно. Совсем невыгодные Зеленскому. Не о чем говорить. Медведчуки, они будут разговаривать? А то, чтобы вернуть ему телеканалы. Вот такой простой вопрос. И что, он вернет ему телеканалы? Поэтому все понимают, что разговора не будет. Я бы на месте Зеленского все-таки настаивал на тристоронней встрече вот с Байденом. Вот давайте мы поедем, я тоже приеду к вам, где вы с Байденом будете встречаться. Вы с ним поговорите, а потом давайте со мной поговорим. Вот это было бы интересно. Но тоже странно, знаешь, Украина как такая маленькая, типа, зависимая страна, тоже нельзя так себя ставить. Война, что делать, понимаешь? У Украины зато есть союзник Соединенные Штаты, а хуже иметь союзником Москву, вот путинскую, понимаешь? Да вообще, вот я бы сказал, получается, что все, кто имел в союзниках Москву, начиная с армян, заканчивая белорусами, поняли, что это... Ну, так скажем, брак не по любви. Не по любви. Ну, а что делать? Да? Поэтому Америка лучший союзник, чем Москва. И поэтому апеллировать к ней сейчас в условиях войны – это разумно. Это разумно. Ты упомянул главу Офиса президента Украины Ермака. У меня нет никаких данных по его деятельности, никаких вообще. А ты что, думаешь, что он реально так близко общается с Козаком и с Кремлевским? Ну, послушай, он же все-таки лицо официальное, он глава Офиса президента, он вообще-то даже какой бы к нему ни относиться, он же все равно обязан, если получает поручение, он снимает трубку и звонит Козаку. А, ты имеешь в виду вот это, что он поручил, Зеленский поручил ему встречу эту организовать? Да, в частности. Поэтому может ли он решать какие-то вопросы, я не знаю. Степени его возможностей именно в части вот такого рода каких-то давать гарантий и так далее. Но, безусловно,
Ермак, он, кстати, выдержал огромный этот натиск в связи с делом ЧВК Вагнера. Если ты видел, что это дело вагнеровцев как-то ушло на периферию. И не, ну это же, слушай, это же не я и не Ермак управляют. Это же этот, ну, Беллинкет, они сейчас говорят, что готовят. Да. Фильм не появилось, значит, у него есть люфт, безусловно, оставаться в том же качестве, в котором он был у Ермака, и продолжать работу. В данном случае я считаю, что Зеленскому выгодно, чтобы громоотводом был Ермак. И все плохое. Ну ладно, ладно, бог с нее. Да. Я хотел вот о чем спросить. Все-таки ты про Россию больше знаешь, про нынешнюю. Вот есть ощущение такого... Ну, я как-то назвал российское общество и государство еще несколько лет назад Северной Кореей, да, ну, то есть путь в один конец это, да, ограничение связи с внешним миром, у нас все свое, родненькое, там вот это все чучхе, такие очучхение такое, что все идет к Северной Корее, такой второй, да. Есть вот подвижки за последнее время, или есть то какие вот в российском обществе и государстве, в законах, там, в правилах каких-то, которые говорят о том, что будет вот какой-то такой цифровой ГУЛАГ, какой-то еще там информационный и так далее? Ну, практически они ежедневные. Эти подвижки в сторону Северной Кореи, они идут ежедневно. Они идут ежедневно, и, безусловно, тоталитарные элементы, которые внутри этой авторитарной системы, она авторитарная с начала нулевых, понимаешь? Лайт авторитарная, она была уже со второй половины правления Ельцина, потому что передача власти преемнику – это уже характеристика авторитарной системы, а никак не пусть турбулентной, демократической, какой является Украина. Там все-таки президенты меняются, и их точно преемника оставить ни разу никому не удалось. Так, на секундочку. Другое дело, что появились тоталитарные элементы, которые характеризуют как Корею. Вот весь этот цифровой ГУЛАГ, борьба с интернетом, вот эти ограничения по выезду-въезду, они идут, кстати. Пока они естественные, но скоро они примут и такой нормативный характер. Вот это все уже свидетельствует, что частные свободы сокращаются. Другое дело, в чем разница с Северной Кореей? Ну, не будем говорить о географии, народе, территории, не в этом суть. Но просто Северная Корея в таком состоянии опытном живет долго, и у нее не было промежутка в виде, так сказать, 10 лет, когда вдруг люди увидели, что можно жить по-другому. Они все время после известной войны между Севером и Югом живут. Ну и плюс закрытость, она обеспечила невозможность заглянуть в эту дырочку, а как живут южные корейцы. Они точно такие же корейцы, они на том же языке говорят, исповедуют ту же религию. Все то же самое, но они другие принципиально. Это как две планеты, там Марс, Земля или там Венера, с разных планет люди. А в России ты понимаешь, как получилось? Вот если говорить о самой России, никто не вырвался. То есть вся Россия осталась одним единым целым. И она либо вся целиком спасется, мне так кажется, потому что я не очень верю, что какие-то куски отвалятся, начнут жить хорошо, а остальные Подожди, куски... а как это она целиком спасется? Вот давайте будем спасаться, допустим, якуты вместе с русскими. А якуты такие вспомнят и скажут, а золото-то чье, собственно? Вот. Правильно, да. Правильно. Вот спастись якутам отдельно, чеченцам отдельно, так сказать, и некоторым другим народам отдельно, шанс какой-то призрачный есть. Да, конечно. Очень призрачный. Вот, но русским-то, вот представьте, две России, Россия Путина и Россия Навального, невозможно. Останется какая-то одна, понимаешь? Ну, по мне, лучше не одной. Ты мою позицию знаешь. И ну, сейчас счастливо жить. Я ее не разделяю, но я еще раз повторяю, что будет какая-то одна. Вот сейчас Россия Путина. Но если не будет России Путина, будет совершенно вся другая Россия. Не, будет северный какой-нибудь край, будут какие-нибудь Поморья, будет Московия какая-нибудь там. Вот. Распад будет идти, но окраин, автономных окраин. Они имеют шанс вырваться. Имеют. И хотят, кстати сказать. Народы эти хотят. А вот русские, там, которые являются как бы титульной территорией, вот у нее шансов мало разделиться на хорошую Россию и на плохую. Слушай, ты же помнишь книгу Аксенова, где был остров Крым, где остались белые русские там после Врангеля и жили свободно. Но они, если ты помнишь, чем кончается сюжет книги Аксенова, все равно все вернулось туда же. Да, понимаешь? вот.
Хочу тебе задать, у нас ровно 2 минуты, прям вот нас отрубят иначе на новости, просто мне угрожают постоянно редакторы. Но хочу поделиться с тобой таким наблюдением. Вот говорят, денацификация, после вот краха там идеи превосходства, у немцев была денацификация, американцы их вернули как бы обратно к честным выборам, к этой идее равенства, там законы и так далее, и так далее. И говорят, то с Россией будет то же самое. У меня один вопрос только. Немцам было куда возвращаться, да? К какому-то праву, там, к чему-то еще. Конечно. А вот денацификация России, русских, дерошизация, как угодно назови, да. А куда возвращаться-то? Новгород и Псков, они вырезаны, забыты, вычеркнуты. Россия, вся история России, все мозги прошиты на вот эту великую империю, которая, защищаясь, дошла, значит, до Аляски, да. А куда россиян-то возвращать? А что им рассказывать? Кем они должны стать, став нормальными людьми, а не рейхом? Ну, я тебе скажу, что я состоял в свое время в антисоветской, в конце 80-х организации, она называлась Народный трудовой союз. Они считали, что настоящая Россия сохранилась за пределами России. Это те иммигранты, которые унесли с собой представление о том, какой Россия могла бы быть. Не той, которая была, романовская Россия, а могла бы быть. Она короткий период была в феврале, кто-то связывал судьбу там с сибирскими республиками, при Колчаке и так далее. Ну, неважно. У каждого была своя, но Россия, которая не состоялась, которая не возникла. И вот вроде иммиграция должна вернуть это особое знание, особое будущее. Но это вот тоже не произошло. Потому что нынешняя иммиграция, чтобы ты понимал, политическая, та, которая еще первой волны, второй волны и так далее, она поддерживает Путина. Ты удивишься? Да нет, я не удивлюсь, я не удивлюсь. Да. То есть особенно аристократы первые впереди паровоза бегут, что да, лучше восстановить имперскую Россию во главе с Путиным, чем она будет не пойми какой. Вот это главный месседж, который вернули. Я считаю, что процессы денацификации невозможны в России, вот, ну, подобного процесса, да, люстрации, денацификации, потому что, ты правильно сказал, это был результат оккупации. То есть пришла какая-то сила, которая справилась с этой заразой в виде национал-социализма и навязала. Конечно, навязала. Другое дело, что результат прекрасный оказался. Понимаешь, это навязывание. Что все-таки Германия стала главной страной Европы, самой богатой, самой процветающей, социально защищенной и, в общем-то, кстати сказать, самой такой мультикультурно-либеральной. Вот, хорошо или плохо, неважно, как к этому относиться. Но у России шансов нет такой страной стать, да? Вот без оккупации у нее такого шанса нет. Стать, у нее есть единственный шанс — это чудо. Чудо, которое может случиться, потому что вера в чудо — это тоже очень важная штука в России, в ее истории. В России загадочная душа, метафизика. Да. Но тем не менее, шанс на чудо есть всегда. Я считаю, что правильное слово ты употребил до слова чудо, это слово оккупация. Это самое гуманное, хорошее слово. Вот, мягкое такое, красивое, звучное, интернациональное. Я благодарю Марка Фейгина за то, что принял участие в нашем антироссийском русофобском шабаше, вот, очередном. Смотрите АТР, я передаю привет, нет, не привет, ну, что-то передаю такое мысленное оккупантам российским, которые нас, оказывается, тоже смотрят. Смотрите. Вот, мы вас научим, так сказать, чей Крым и куда надо отправляться. Вот. Я благодарю всех, кто смотрит канал АТР, кто поддерживает нас, в том числе через Patreon, другие платформы. Спасибо вам большое. Мы живем, работаем для вас, и русский рейх будет разрушен однозначно. Ишгалжилер ахияр жибарандаки тыловой коинде сияси мабус инверсит Усмановнан эвенде тинтов кечирап кардашы Эрнестна сурав алып кеткен. 2019 сенесі декабрь айында Русияның Женеве Арби махкемесі оны Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмді қабатлап, 17 жылға азатлықтан марум етті. Енді есе ишгалжилер ақырабасында тынч қалдырмай, бойынды
3 тинтуфтыр. Ишгалчылар саба саат 6-да суруп келген. Ишгалчы көбетчилер оны эллеріні бұрып ерге яткызып боғып башлаган. Тек ой ярамаган сон таққачы оны ебермеге эмір берген. Тинтуф кечірілген сон Эрнестна Ахьерға ФСБ дәресіне алып кеткенлер. Сурав 6 саат девам еткен. О тинтуф протоколыны имзаламақтан ве шатлық бермектен вазгечкен. Оны тек суравдан яққанда соралғаныны айдынлатмай жаға аққанда весеқаны имзалаған сон азат еткенлер. Эрмени базарының Ишгалчылар махкемесі Қырым татар халқының лидері Мустафа Джемилевнің давасы черчевесінде берілген 6 шикаяттен 5-ні кері қайтарған. Мустафа Джемилевнің оғлы Хайсерні, Меджлис рейсі Рифат Чубаровны, оның муавин Ахтем Чайгозны, Дүния Қырым татар конгрессінің президент муавины Ленур Ислямовны ве Русия Девлет дума депутаты Михаил Шереметны махкемеге шаат оларақ давет етмектен вазгечкенлер. Санкидерсін учмайыз күні шығарылған видеокадрларда бұл инсанлар олғанны белгіленмесі чаре сыздар. Тек Сергей Абисов шаат оларақ желп етілмесіне разылық берділер. О 2014 сенесі Қырымнан Ишгалчы ички ишлер назиры еді. Бұне берабер дава материаллары арасында олған дискке зарар кетірген тақиқатчы махкемеге давет етілмелі. Когда следователь формировал материалы уголовного дела, он проткнул дыроколом компакт-диск, в результате чего на суде не удалось его исследовать, поскольку он оказался безнадежно испорчен. Вполне возможно, на нем содержались доказательства невиновности моего подзащитного в инкриминируемых ему деяниях. Также следователь известен тем, что именно он расследовал дело сына Мустафы Джемилева, Хайсера, в 2014-2015 годах. И вполне возможно, этот следователь имеет какую-то личную мотивацию, какую-то личную неприязнь к семье Джемилевых. Кечкен сен апрелінің 13-інде Ишгалчылар Мустафа Джемилевна Русия сыңырына қанунсыз кечкенінде қабатладылар. Сөз 2014 сенесі майыс учкуны Қырымның мемори сыңырында олған вақиялар аққында кете. Окуны бинглерже Қырым татарлары Мустафа Джемилевна қаршыламаға шыққанына бақмадан Ишгалчылар оны Қырымға қоймады. Америка Бірлескен Девлеттері елбасшылығында 100 күн. Президент Джо Байден Конгрессінің 2 палата соғынды өз еші аққында есабат берді. Пандемия, иқтисадият ве Русия тежауызына қаршылық аққында айтты. Русия президенті иле кергінлік олғанны істемейм деді, ама душман ұжымы жевапсыз қалмаз деп қайдетті. Президент Байден Русия иле өзек силасы эксілтілмесі ве иклим деңішмесі меселелері черчевесінде ішбірлік япмаға азыр олғанны білдірді. With regard to Russia, I know it concerns some of you. Що стосується Росії, я дуже ясно дав зрозуміти президенту Путіну, що хоча ми не прагнемо до ескалації, їх дії матимуть наслідки. Я прямо і пропорційно відреагував на втручання Росії в наші вибори і кібератаки на наш уряд та бізнес. Але ми також можемо співпрацювати, коли це в наших спільних інтересах, як ми вчинили при продовженні договору про скорочення ядерних озброєнь, і як ми працюємо над вирішенням кліматичної кризи. We can also cooperate when it's our mutual interest. Русияде 16 Украин неонацисты яқаланған аққында хабар еттілер. Тентувлер, Иркутск, Краснодар, Саратов, Тамбов, Тюмень, Чита, Анапа, Пущино бөлгелерінде кечірілген. Яқаланған генчлеріні МКУ, Украин радикал әрекетіне әлақасы олғанында қабатлайлар. Санкидерсін олар зорбалық, экстремизм тешвиқатыны япқан ве теракт азырлай екен. Көбетшілерінің версиясына көре олар арби уджуметі пакимет биналарыны патлатмаға азырлана екен. Санкидерсін Украин оларны қозғата екен. Қырымдаки Ишгалчыларның қоқлалары Русияның таққат комитеті ве ФСБ-ны сул қамачавы үшін 12 Украина ватандашына низбетен жинайы даба башлатмаға рижа етті. Бұны Ишгалчылар парламентнан спикер муавины Фимфикс айтты. Жедвелді Андрей Сенченко о 2014 сенесі март айында Украина президенті мемориеті елбасшысының муавины еді. Қырым татар халқының лидері Мустафа Джемилев, Меджлис рейсі Рифат Чубаров, Дүния Қырым татар конгрессінің президент муавины Ленур Ислямов, Украина президентінің Қырымдаки сабық
даими темсілжісі Борис Бабин, Украинаның бірінші ве 5-ші президентлері Леонид Кравчук ве Петро Порошенко, Ишгалжелер акимиеті Украина Шимали Қырым каналыны қанунсыз блок етті дей. Днепр суы Қырым ихтияжыларына %85-шіні қапатайды. Ишгалжелер ичішке келешкен су тапмақ үшін 100 миллиард рубледен зияде пара сарф етті. Ләкин су эббір тапып оламайлар. Су анбарлары сайламаға девам ете. Сакинлер суыны жедвел бойынша қоллана. Маршал Шапошников өз ракетасының аз қалды озын урмаға. Русия фрегаты модернизациядан кечкен сон сынавлар кечереді, ама бекленілген кібі олмады. Фрегат яңы калибр ракетасын атты, ама ракета юксекке көтерілместен бұрылы башлады ве деңізге түшті. Бұл Кремль етекчісі дүнияны қорқызмаға тырышқан ракетадыр. Маршал Шапошников фрегаты яқын вақытта Тынч океан флотына қошылмалы. Алмания түрклерінден Киевде яшаған мұсылманларға Рамазан софрасы донатылмасы үшін гуманитар пакетлер. Ашайт ярдымы дағытма компаниясы Түркияның Дианет ишлері идаресі, Түрк Ислам бірлігі, Дианет вақфы, Алманияның Нюберг дин қызметлер атешілігі ве Дитип Кузей Бавьера Eyalet бірлігі tarafından teşkil edildi. Oradaki kardeşlerimizin özellikle çok büyük ilgileri, alakaları oldu sizlere. Çok yakinen buna müşahede ettik. Ve sizlere en kalbi selamlarını gönderdiler. Tabii çam sakızı, çoban armağanı küçük bir hediyeyle bugün huzurlarınızdayız. İnşallah bu gönül bağımıza bir teşekkür. Musafirler kaydetkеніне көре Almaniyada milyonlarca Türkler yaşamakta, binden ziyade cami faaliyet göstermekte. Pandemiyadan sebep bir Ramazan sofrasında toplaşmağa çare olmağını için böyle aşağı etken paketler dağıtma kampanyasını teşkil etkenler. Binlerce kilometre mesafe olsa da Ramazan'da bir iftar sofrasında birlikte olmak arzusunu bu şekilde gerçekleştirmeye çalıştık. Belki bir sofrada beraber oturamıyoruz ama dedik ki soframızdaki ekmeğimizi paylaşalım. Böylece Almanya'da yaşayan Müslüman Türk cemaatimiz, Diyanet İşleri Türk İslam Birliği çatısı altında faaliyet gösteren camilerimizden cemaatimiz sizlere ufak bir Ramazan hediyesi, bir şükran hediyesi gönderdiler. Onu size teslim etmeye geldik. Buyurun. Buyurun. Allah kabul etsin. Lütfen buyurun. Buyurun. Очень большое спасибо, что в такое трудное время, я же плакать начну, что наши мусульмане нас так поддерживают. Большое спасибо. Дай Бог им удачи в своих делах, чтобы у них работа шла хорошо. Им хорошо, и нам будет хорошо. Спасибо. Аллаха шикр. Бигзур Ахмед, большое спасибо всем за заботу о том, что в такой большой, великий праздник нас поддерживают наши соотечественники, наши одноверцы-мусульмане. Зор рахмет, Құдайым яратканым Аллаға шүкір. Амин, Құдайым яратканым. Қырым муфтияты бұл гуманитар пакетлеріні дағытқан түрк дин жемиетлерінің темсілжілеріне минидарлық мектуплеріні берді. Bizlere bu güzellikleri yaşatan başta Türkiye Reisi Cumhur Recep Tayyip Erdoğan'a, aziz Türkiye milletine, Diyanet İşleri Başkanlığı'na, DİTİB Teşkilatı'na, Nürnberg Ateşelerine, Kuzey Bavyera Eyaleti derneklerine ve Odessa Başkonsolosu Din Hizmetleri Koordinatörümüz sonsuz şükranlarımızı sunarız. Рамазан айы башлағанынан берлі Түркияның Дианет ишлері темсілжілері Қырым муфтиятының бераберлікте Қырым татарлар ведигер мұсылман халқлар яшаған Украинаның бірчоқ бөлгелеріні зиярет етіп, енді 2000-ден зияде Құрантаға бойлы пакетлеріні дағытып етіштірді. Ярдым Түркияның бірчоқ бөлгесінден ve Türkler яшаған бірчоқ мемлекетлерден келедейлер. Ukrayna'daki bütün yardımları bizler değil. Türkiye'den, diğer gönül coğrafyalarından gelen diğer Müslüman kardeşlerimiz, sivil toplum örgütlerimiz de hep bu kardeşlerimizin yanında olmuşlardır. Yine de söylüyoruz, biz Ukrayna'daki bütün Müslümanlara bir nebze olsun onlara bir maddi yardım yapmayı kendimize borç addediyoruz. Sadece bir vazifeden öte kardeşlik hukukunun gereği olduğunu düşünüyoruz. Allah yardım yapanlardan razı olsun. Devletimizi, milletimizi var eylesin inşallah. Жамиге келіп гуманитар пакетлеріні алып оламағанларға Рамазан мұйытыны дуймалары үшін евлеріне қадар бұл пакетлеріні алып бармаға ишандырдылар. Шевкет Аматулаев, Ислам Пинка, Заман, АТР.